Розділ 7. На другий день вибрався Славко до Кранцьовської зараз по другім сніданку. Ішов у бадьорім настрої духу. Цілу передопівніч перегадкував над тим, які його вигляди на любов Кранцьовської. Переконався, що дуже добрі. Видів, що вона його любить і все для нього зробить. Ішов тепер, як на жнива, збирати врожаї, що їх доля так щедро для нього засіяла. Серце в ньому хололо, а ціле тіло проймала солодка дрож. У мислі його розбирало дожидання забороненого, а тим самим милішого щастя. Ідучи попри читальню, почув Славко відти крики. Поглянув і побачив, що читальня вже докінчена. Вступив до середини. У правій кімнаті находилася крамниця, вже заповнена товарами. Петро Оском'юк обібрався за крамаря. Стояв за лядою і продавав. Купцями були самі діти, що їх поприсилали родичі за справунками. Поміж ними стояв Гринько. Закупив усю ковбасу і не знав, що з нею діяти. Держав у руках пляшку горілки і намовляв Петра, аби з ним пив. Петро не тільки не хотів пити, але ще кричав на Гринька, щоби вступився і не заважав йому. «Але я вас дуже прошу, напийтеся зо мною. Напиймося, Петре, за Варвару, аби вона ще сконала сьогодні до вечора». «А я тебе дуже прошу, відчепися ти від мене по добру», – відповів йому Петро. Діти стояли, позирали на Гринька і тиснули в кулачках гроші. «Пийте, Петре!» – достоював свого Гринько. «Я хочу з вами цілу ковбасу з'їсти». «Зараз ти будеш їсти пісок на дорозі, лиш не вступишся». Петро зачав питатися дітей, за чим вони прийшли. Як побачив Славка, сказав йому, що будинок вже скінчений. «Зовсім скінчений?» – запитався Славко. «Зовсім». Славко задумався. Щось мав зробити після скінчення будови і не міг собі нагадати, що. Петро говорив далі. «А вчора засудили Неважука на 3 доби, а нашого Потурайчина на 4 тижні. Та Неважукові байдуже, він таки сьогодні пішов сидіти. Але за Потурайчиним нам жаль. Подався ще на рекурс до Вищого суду, коби йому Господь поміг. Отак воно, паничу. Мужикові ніщо не вільно, зараз пани замикають. Але ми собі так постановили, що нехай нас усіх посаджають до криміналу, то ми свого не покинемося. Дуже ті поляки не люблять, як русини приходять до розуму». «Потурайчин на 4 тижні», – сказав Славко, не розуміючи навіть, що Петро говорив. Він тільки чув слова, та не розумів їх значення. «Це не те», – думав про себе, – «я щось інше мав зробити». Вийшов на двір, бо Петрова бесіда перебивала йому думки. Тут на самоті пригадав собі. Має роздумати над тим, що йому тепер із собою зробити, адже 2 роки вже минає від часу вигаданих іспитів. Родичі йому скажуть, нехай уступає де до якого обов'язку. Що ж йому тепер діяти? Думав і не міг придумати ніяк. Стояв стовпом і дивився в землю. Не завважив навіть, як попри нього вилетів Гринько за Петровою підмогою. Не чув Гринькового відказування, хоч Гринько кричав порядно, але не на Петра. Відказував на Варвару і присягався, що вона ще здохне до вечора. Славко думав заєдно, що йому тепер робити, куди йому дітися. Ага, нагадав. Адже йти там під Лубен. Чого ж він тут іще стоїть? Пішов бігцем на те своє давнє місце, ішов хутко, широкими кроками, трохи наперед похилений, неначе тікав перед чимсь. Застав Лубин на давнім місці.
Це був лубин мішаний, синій і жовтий, під приорання. Синього більше, як жовтого, але цвіту на нім уже взагалі менше, бо головні гони вже відцвіли. На них показалися купками, як би хто поналіплював стручки, неначе слимаки такі здорові та круглі. Та і гречка за деброю вже відцвіла. На місці цвіту показалися гранчасті зерна, одні чорні, а другі ще зелені. Славко сів на давнім привичнім місці, крутив несвідомо дзигарі один за одним та й без перестанку курив. Журився. За тих кілька днів назбиралося тої жури багато. Забута Славком, набралася тихцем сили далеко більшої, аніж перед тим. Тепер обхопила Славкову душу, немов той гарячий перун, що обхоплює цілий будинок нараз від верха аж до споду. Не бачив Славко собі ніякого порятунку, коби хоч та зараза мала міць над ним. Нехай би його підкосила, щоби заліг без тямки. Нехай би його завела до шпиталю і там точила його доти, доки зовсім не розточить. Але й ця надія показується Славкові марна, бо він чує, що, мабуть, із нею не матиме потіхи. Не показалася ще досі, та, либонь, уже і не покажеться. Ще одинока розрада – спання. Тоді жура не має над ним сили. Коби хуче до обіду, ляже тоді горою. Почуває в своїм серці якесь тяжке оливо. Воно прив'яже його до ліжка ланцюгами і прожене ті муки від нього. Надбіг лорд, зовсім мокрий. Такий пес любить лізти у воду для прохолоди. Мабуть, знайшов якусь криничку в дебрі та й там і скупався. Лорд істріпався біля Славка, скропив його водою і ліг. Виставив із морди довгий язик і дихтів борзо. Дивлячись на нього, нагадав собі Славко Кранцьовську. Аж сам перед собою засоромився. Невже ж він міг припускати до своєї голови такі дурниці? Адже це смішно і подумати, що яка-небудь жінка та візьме його на вдержання. Правда, досі Кранцьовська, мабуть, його любить, але як довідається, хто він, то тим глибший буде в її очах його впадок, чим вище вона його цінила. Не почувався тепер Славко достойним ніякої жінки, опріч Варвари і на неї схожих. Не мав би вже відваги вказатися на очі Кранцьовській, а на яку-небудь любовну розмову з нею тепер би його язик і не повернувся. Отакі гадки зносили Славка, заки не пішов додому і не відігнав їх спанням. А Кранцьовська? Вона навіть не знала добре, до якого фаху лагодиться Славко. Хотіла його мати таким, яким він тепер був. Ждала на нього вчора і сьогодні. Вчора з полудня думала, що Славко чим-небудь та перешкоджений. Не була би нікому повірила, що Славко через спання не прийшов до неї. Адже вона не без радощів завважила, яким жаром він до неї горить. Сьогодні ж гадкувала собі, може, він ще не здужає. Адже він хоч уже мужчина, та в її очах хлопець зовсім невинний. Легко могло статися, що він із надмірної, незаспокоєної пристрасті трохи хворий. І веселість, і жура обхоплювали її душу та переміну з тої причини. Таке до знаку мала почування тоді, як завважила у своєї маленької дитини гарячку, що віщувала проколювання перших зубів. А Кранцьовська знала те знемагання з любовної пристрасті. Пригадує собі тепер дуже докладно. Була тоді ще дуже молода. Мешкала з родичами в місті Ікс. До них приходив іщаста медик. Вона його називала паном Ясем. Хотів з нею женитися. Хоч родичі пантрували, то він усе виглядів таку догідну хвилинку, що цмокнув її в губки. По таких поцілунках вона завсіди почувалася якась нездорова.
Голова її боліла, а ціла була якась нездорова, майже в гарячці. Не розуміла тоді причини того знемагання, тепер ж їй мило все те не гадати собі, бо вірить, що Славко якраз те саме переживає. Не судилось їй вийти заміж за свого Яся, хоч любила його дуже. По скінченню медицини він пішов до Боснії і там напитав собі тяжкої хвороби. Тепер вона знає, що то за хвороба, але тоді не знала. Родичі казали, що це дуже погана хвороба, і вимогли на ній, що вона розійшлася з Ясем. Він тепер є лікарем окружним у Західній Галичині, жиє старим кавалєром. Приватної практики немає ніякої, бо, мабуть, терпить на паралізу ніг. Тепер їй здається, що ліпше було б для неї, якби була вийшла за нього. Але родичі не хотіли пристати на це в жаден спосіб. Вона була в них одиначка, тож родичі були певні, що ще лучиться їй якийсь королевич. А то ніхто не лучався, хоч вона була не без маєтства. Зашкодило їй те, що загналася в літа. Старий не мав сміливості старатись за неї, а молодий не хотів. Тим часом батько її вмер, а їй доходила ось-ось 30-ка. Стара мати налякалася, що дочка по її смерті лишиться самотою. Для того сама постаралася про те, що в них зачав бувати Кранцьовський. Гарний був мужчина. Вона з самого першу його навиділа. Та тепер уже не може порозуміти, чи та приязнь до нього мала свою причину в тім, що вона його любила, чи, може, в тім, що вважала його за свого визвольника з дівоцтва. Вийшла за нього заміж насупереч усяким пересторогам, бо її перестерігали перед цим подружжям усякі люди. Одні говорили їй просто, а другі писали анонімні листи. Говорили їй, що Кранцьовський великий п'яниця, а писали, що він нешлюбний син баронової. Але все те не відстрашило її подружити Кранцьовського. Припускала, що ці люди в зависті хотять їй відраяти. Так воно потрохи й було. Одно те, що не всьому вірила, друге те, що нешлюбне походження не вважала ніяким гріхом, а п'янство не вважала тяжким гріхом. Думала, що як ожениться, то встаткується. А третє, дійшла вже до того віку, що нікуди було їй довше ждати. Тим більше, що мати напирала на дочку доконче виходити заміж. Боялася старенька, що вже її вік недовгий. Чи Кранцьовський дійсно нешлюбний син баронової, властительки Воронич, про це Кранцьовська допевне не знала. Ніколи не допитувалася про це свого подруга. Деякі події казали догадуватися, що воно зіправди так. Перше всього, мабуть, таки на бажання баронової купила в неї Кранцьовська 200 моргів ґрунту за своє віно. Ціна купна була дивно низька, ледве 100 корон за морг. Та хоч це самі піски, то все-таки на так недавні часи в прирівнянні до мужицьких ґрунтів це купно по стороні Кранцьовської було золотим інтересом, тим більше, що Кранцьовський вибрав найліпший ґрунт. Далі, що зараз по весіллю, побудував її чоловік на цім ґрунті теперішні будинки, а своїх грошей не мав. Мабуть, те віно дала баронова на будинки. Також дивувало Кранцьовську, що мати її подруга, опріч на весілля, не показувалася ніколи до них. Кранцьовська навіть не знала, де вона тепер обертається. Батько Кранцьовського буцім давно вже вмер. Щось мусила знати про це небіжка мати Кранцьовської, та це знаття забрала із собою до могили. Коли Кранцьовський дуже пиячив, то Кранцьовська хотіла звідатись, де перебуває його мати, щоби написати їй про поведення її сина.
Отже, мати Кранцьовської завсіди відрадила їй таке писання. Натомість у досаді грозила Кранцьовському, що напише баронові про його поведення, та ще випоминала йому, що це було бажання баронової, щоб він женився, та що лиш завдяки його жінці держить його баронова у Вороничах. Також неясна була Кранцьовській справа, чи Кранцьовський тут лиш завідателем баронової, чи, може, орендує її добра. Сам Кранцьовський не завсіди однако говорив, бо раз казав, що має відсилати чинш, а другий раз, що чистий прибуток. І з тим прибутком чи чиншем від'їздив Кранцьовський раз до року до баронової. Але Кранцьовська не знала, допевне, як він ті справи полагоджує. Часом навіть здавалося їй, що він лише щезає на свій звичайний вандер. Зрештою, їй не залежало ніщо на тім завідательстві чи на тій оренді. Навпаки, вона все була в страху з тої причини. Боялася, що її муж проп'є колись гроші баронової, а Кранцьовська для рятування його перед криміналом муситиме нарушити своє віно. Вона воліла б, щоб він спекався вже раз тих дібр баронової. Думала, що тоді не мав би за що впиватися, бо всі доходи зі свого ґрунту вона сама побирає, хоч завсіди він усе те від неї досі вмів витуманити. Своєю дорогою у своїй недосвідченості вона дуже помилялася. Перецінювала прибутки зі свого ґрунту. Не числила те, кілько коштує її вдержання, бо це вдержання покривав Кранцьовський прибутками з ґрунтів баронової. Здавалося їй, що все було би по-давньому. Вдержання би нічого не коштувало або дуже мало, а чисті прибутки зі свого ґрунту складала би. На всякий спосіб відібрала би мужеві спромогу впиватися. А він зачав пиячити зараз по 2 місяцях, як оженився. Пропав тоді лиш на 3 дні. Небіжка мати мешкала при них. Обі вибралися відшукувати його. Найшли в жидівському шиночку обдертого, п'яного, в товаристві таких обідранців, як сам тоді був. Послухав їх і вернув з ними додому. Взагалі, на першім році вертав з нею завсіди додому, кілька разів його відшукала. А на другім році вже тікав і ховався перед нею. Мусив свій час відпиячити. А той час чим далі, тим усе був довший. Зразу вистачала йому 3-днівка, потім тиждень, а останніми часами менше 2 тижнів не забавлявся. За кожним наворотом додому каявся і приобіцював, що вже поправиться. А вона йому вірила за кожний раз. Попросту думала, що чей же надійде колись така пора, що він уже раз вишумиться і устаткується. Уже навіть здавалося їй раз, що настала така пора. Це діялося перед 3 роками, як її мати вмерла. Був тоді на своїй вандрівці, вернув на самий похорон її матері. Присяг їй тоді, що вже встаткується. Поїхав навіть із жінкою на другий день по похороні до міста і присяг у костьолі від усяких трунків на ціле своє життя. Видержав так 4 місяці, а потім, як пропав, то вернув аж за 2 тижні. Тоді переконалася Кранцьовська, що це в нього вже така натура. Він сам не в силі її перемогти. Отож удавалася до лікарів, спроваджувала всі ліки, які де вичитала або які їй хто порадив. Коли ж і це нічого не помагало, то вона вдавалася до ворожок. Тепер уже бачить, що на його наліг ліку нема. Від смерті матері не мала навіть перед ким пожалуватися на свою недолю. З ніким не жила, в нікого не бувала, опріч Марчуків і своєї тітки Марії.
Та матчукам, як людям чужим, не признавалася до всього, а тітка Марія якісь дивні давала їй ради на те. Вона була стара панна, але не з тих старих панів, засушених, набожних і ворожець мужчин. Навпаки, виглядала здорово і червоно, любила забавитися, особливо в мужеськім товаристві. Про неї ходили вістки, що вона ще й досі має свого старого коханка. Отож ця тітка раяла Кранцьовській, щоби і вона знайшла собі яку потіху, коли її подруг бавиться без неї. Кранцьовська на таку радість тільки сердилася. Думала, що цітці не штука таке говорити, бо вона не розуміє гризоти Кранцьовської. Якби вона мала діти і такого мужа, то, певне, відійшла би їй усяка охота до таких жартів. Тепер найшла собі розраду в Славковій приязні. Як тільки його бачила, забувала про все своє горе. Якась дитиняча веселість закрадалася до її серця. Навіть ті тітчини поради не здавалися їй тепер такими занадто дивними. Але сьогодні вона трохи занепокоєна тим, що Славко не прийшов. Може бути, що він трохи знемагає, але здається їй, що те знемагання повинно ще вчора проминути. Зрештою, вона знає по собі, що така слабість не заважає зовсім тому, аби ще раз повторити причину слабості. А Славко, мабуть, пеститься. Трошки головка заболіла, трошки зденервований, та й уже має себе за хорого. Зовсім не вважає на те, що хтось, може, ще більше денервується, як його не бачить. Постановила віддячити йому тим самим добром. Завтра він уже допевне прийде до неї. Отже, розчарується так само завтрашнім днем, як вона розчарувалася сьогоднішнім, бо вона не поїде завтра до міста. Має урудки, що залагодити може їх і пізніше. Отже, навмисне поїде завтра. На безпечне він буде їй за те докоряти. Тоді вона скаже йому, нехай він також засмакує трохи розлуки. Так як він один день, так вона мучилася 2 дні. А він не має ніякого оправдання, бо прецінь приобіцяв їй прийти. Для приятелів же треба слова додержувати. З такої причини поїхала Кранцьовська на другий день до міста. Рада була, що має Славка чим подрочити. Та Славкові і не снилося відвідувати Кранцьовську. Він зачав своє попереднє життя. Ходив під Лубен, ховався перед людьми, немов якийсь злочинець, і журився своєю давньою журою. На 3-й день не вдалося Славкові докінчити порпання ямки. Прийшов до панотця Сенько Грицишин і питався пазі за Славком. Пазя справила Сенька до саду. Привітом Сенька налякався Славко дуже. Так само, як тоді, коли пазя зловила його при порпанню ямки. Сенько переказував Славкові просьбу Кранцьовського. Він вернув уже з вандрівки ще вчора вечір. Ночував у Сенька. А тепер просить, щоби Славко доконче зараз прийшов до Сенька. Сенько так настоював на Славка, що Славко мусив піти. Пішов одягтися, бо був у полотнянці, без краватки. Сенько мешкав у тій групі хаток, що недалеко двора. Отже, не хотів іти дорогою попри читальню. Казав, що сюди задалеко. Він знає ближчу дорогу стежками. Як повів Славка тими стежками, то він аж язик вивалив із утоми, бо ті стежки крутилися дебрами і горбами, переходили через людські обори, забігали в ліс і губилися десь над річкою. Зате не скучно було йти, бо по дорозі прислухали розмову Іванихи з дочкою та й стрітили Грицька Кривого. Ішли краєм лісу попри Іванову хату і почули, що Іваниха картає свою дочку, Ганзю, що прийшла сьогодні до матері в гості.
Сенько приостав, щоби послухати, та й Славко з ним. Вони ж обі стояли за хатою, обернені до лісу. Дочка висока, може, трохи вища від матері. Мабуть, через те, що дочка держалася просто, а мати трохи похилилася. «Та як пан до тебе залицяється, – говорила Іваниха, – то чого ти, дурна, фиркаєшся? Ти йому годи, як можеш. Пристань на все, що він тобі каже. Не бійся, він тобі багато не пошкодить, уже старий. Ледве волочить ті сухі ноги за собою. А будеш мати, дівко, вигоду. І гроші дасть, і одягне тебе красно, ще й горілки нап'єшся, кілько схочеш, та й мамі принесеш. А він пан гойний. Як я була позавчора в тебе, то він мені дав ринський, срібний, лиш за те, аби я тебе намовляла». «То йдіть ви з ним, – відповідала дочка. – Коли він вам припав так до вподоби, а мені не розказуйте». «Я не розказую, бо я тобі не маю що до розказу. Ти вже на своїм хлібу. Але я тобі раджу так, як рідна мама. Не будь, дівко, дурна. Ти своїм розумом нічого не дослужишся. Послухайте мене, старої. Я, бувши тобою, та би собі з паном накладала, кілько би він забаг. А попри те, найшла б я собі жовніра, привела на світ дитину. Плати, пане, за гоцьки. Бо нині суд не питається, від кого дитина, тільки питається, чи ти, пане, заходив собі з мамою». «Не говоріть мені це, – відповіла дочка, – бо я не люблю і слухати за діти. Ще мені такого клопоту треба». «Ти не любиш слухати, бо ти дурна. А що ж ти собі на світі Божім гадаєш? Ти, може, рахуєш на те, що вийдеш заміж? А я тобі кажу, що нині люди помудріли. З голою ніхто вже не хоче женитися. Шукають ґрунту або грошей. Та й за голака також не варт іти заміж. Ліпше петлю на шию та відразу вмерти, аніж у злиднях щодня конати. А так дитиня дала бись до мене, а сама до Львова в мамки. Кажу тобі, що 25 корон місячне платять, та й годують, аж розпирає». Дочка таки не хотіла пристати на мамину раду. «Ти собі рахуєш, що доробишся на службі, а я тобі кажу, що нічого не доробишся. Тепер нічого не маєш, та й потім нічого не будеш мати. А ще собі те подумай, що за пару рік та й по твоїй службі. Поки молода, то беруть, а як постарієшся, то вон. А в прусах як? Не знаєш? Заки пішлють де до роботи, то ставай, дівко, перед докторами, як до бранки. І в очі загляне, і в зуби, всюду. Чи здорова, чи не минув 40-й рік. Як найде найменший ганж, то й махай назад, відки прийшла. Ти не знаєш, як тато твій журиться, що з тобою буде. Та ти вже дівка, твої ровесниці мають уже по 2 дітей». Сенько зо Славком пішли, а ті 2 ще далі правдалися. Славко не знав, чия правда з тих 2 жінок, чи материна, чи доччина. Постановив запитатися Потурайчина про цю справу при найближчій нагоді. Сенько ж обстав за матір'ю. Непитаний зовсім Славком обізвався до нього. «Іваниха правду каже. Тепер настали дуже тісні часи. Як не маєш свого, то при чужім не притулишся. Дето хто давно чув за старого парубка. А тепер таки в нашім селі, такі маленьким, є щось кількох, що їм уже минуло 30. Про женячку їм ні гадки». Славка заболіло дуже це слово. Він досі не задумався ніколи над тим, кілько йому літ. Мав себе ще за дуже молодого, бо бачив, що заки зачне свій самостійний прожиток, то ще не 1 рочок пробіжить. А ось довідується від Сенька, що для парубка 30 літ
то вже старість. А Славкові 30-ка вже не за горами. Погадав собі, що до старої грижі прибула ще нова. Журитиметься ще й віком, і ця жура його вже не оставить. Славко ще гірше посумнів. Як вийшли з лісу, стрітили на стежці Гринька. Ішов супроти них. Із обох кишенів стирчали йому пляшки. Ліве лице мав червоне й напухле. Як тільки їх назирив, виймив одну пляшку і частував Сенька пивом. Сенько приостав і показував пальцем на Гринькове підпухле лице. «А дивіться, паничу!» – говорив Сенько до Славка, незважаючи зовсім на Гринькову принуку до пиття, неначе Гринько не був чоловік, але якийсь пень. Так говорять про того, хто зсунувся з глузду. «Дивіться, як йому ліве лице напухло! Це з бійки! Так били в морду! Кожний б'є правою рукою, та все в ліве лице! Тому так напухло!» А Гринько не вгавав просити. Відважився навіть припрошувати Славка до пива, а Сенько гикався далі. Отак причепиться до кожного, та й б'ють. Ще якби на лівака лучив, то поправив би його в праве лице. Усе легше, бо лівак б'є в праве лице. Але в нас уже нема ліваків. Був Іван Сав'юків, та вмер. Тепер же котрий відки, та все правою рукою в ліве лице. Тільки Павло Гаєвий та бив ковбасою по зубах. Гринько його також частував учора в читальні. А Павло відібрав ковбасу та по зубах, та по зубах. Ковбаса груба, тверда, а однако покришилася на дрібні шматочки. Допевне, мав зуб нарушити. Аж тепер обернувся Сенько з бесідою до Гринька. «Ану, покажи зуби, чи не вилетів котрий?» «Що там, зуби?» – сказав Гринько. «Напийтеся зо мною пива!» Сенько, не відповідаючи, пустився йти. «Не хочете?» – крикнув йому вслід Гринько. Підніс пляшку догори, щоб її кинути з розмахом до землі. Але криві пальці не послужили. Пляшка вихопилася з руки і упала легко на пісок. Не збилася. Тоді Гринько зачав їй товкти за п'ятком. Потім приповідав. «От так би я Варвару! От так її! От так!» Як нагадав собі Варвару, то товк із таким завзяттям, що пляшка трісла. Ті два обернулися і приглядалися Гриньковій роботі. Потім пішли далі. Сенько говорив. «Він удає Кранцьовського. Де тобі, жебраку, рівнятися з паном Жонцом? Він пан, а тебе б'є, хто не хоче». З Гриньком уже ніхто не хотів приставати. Всі ним гордили, всі ним помітували. Ніхто не вмів би сказати, з якої причини, хоч усі знали, що якраз відтепер Гринько не належить уже до людського товариства. На ділі ж причина цієї погорди була зовсім зрозуміла. Гринько не належав уже до мужицького стану, ані господар, ані робітник. Хати не мав і не міг уже мати. Робити не здужав, бо каліка. Ще доки була надія, що ожениться з Варварою, доти люди вважали його собі рівнею. Тепер же, як ця надія пропала, то Гринько, хоч іще мав гроші, та належав уже поміж жебраків. Та й то до жебраків найбільше зненавиджених, до молодих і злодійкуватих. «Він удає пана Жонцу», – сказав ще раз Сенько. «Учора зайшов собі до Івана Музики, приніс горілки, пиво, ковбасу та й «Грай мені», – каже до Івана. А Іван, не бійся, то такий також, що очима вздрить, то руками озьме. Їсть, п'є, гроші від нього туманить та й грає, доки ніхто не видить.
А як сусіди дослухалися та й стали зазирати попід вікна, а він Гринька за обшивку та на двір. «Уступися, жебраку, не паскудь мені хати!» Та й дав йому на дорогу кілька поличників, бо не хотів із своєї охоти вступитися. Потім розказував Славкові про Кранцьовського, як він забавляється в Івана Музики, та й хвалився, що Кранцьовський дуже часто кінчить у Сенька свій вандер. Пані Жонцова все приходить до Сенька забирати свого подруга. «Дуже він добрий і порядний чоловік», – говорив Сенько. «Але йому щось пороблено. Як його якась біда причепиться, то водить світами». «Десь йому мусить бути тепер соромно», – сказав Славко. Боявся, що Кранцьовський перед ним стидатиметься за своє п'янство. З такої думки робилося Славкові дуже неприємно. Сенько подумав трохи. Не знав, що поставить у кращім світлі Кранцьовського – чи сором, чи байдужість. Вимірковував собі, що для пана краще стидатися п'янства, тому обізвався до Славка. Певне, що має йому бути соромно. Та же він баронової син, а то така паскуда з ним сталася цієї ночі. Пив квасне молоко без перестанку, так його палило всередині. А потім уснув такий зморений, а рано коло нього, вибачте за слово, так як коло малої дитини. Я мусив досвіта бігати ще пором до корчми, бо не міг витримати. Ще видко його час не минув. Ще перед самим порогом Сенькової хати вагувався Славко, чи йти йому доразу до середини, чи може заждати, аж Кранцьовський його сам закличе. Дуже було йому ніяково стрітися з Кранцьовським. Думав, що він так стидатиметься, що й не погляне на Славка. Але Сенько не дав йому дожидатися. Просив до середини. Славко, схилившись, щоби не вдаритися в одвірок, уступив несміливо до хати. Кранцьовський сидів на лаві за столом, а перед ним мала плескатенька пляшечка з ромом, трохи надпита, та й чарка. Волосся на голові побурене, вус один у долину, а другий стирчав догори. Видко було, що вночі приліг його до подушки. Червоні очі і неголене обличчя робили його вигляд якимось страшним. Устав, як побачив Славка, і досягав головою аж під сволок, бо хата на його зріст занизька. Заговорив до Славка захриплим голосом і здивував своєю мовою Славка не трохи, бо показалося з його мови, що він не тільки не стидається своєї вандрівки, але навпаки чваниться нею, уважає її за якийсь подвиг. Передовсім сміявся зо Славка, що Славко тоді так хутко втік від нього. Потім хвалився, що за час своєї вандрівки спав усього 2 ночі. Зрештою, лиш тільки мав спання, що трохи дрімав у корчмі за столом. Хвалився також тим, що дуже мало їв, а найбільше намагав напитками. За найбільшу ж свою заслугу вважав те, що пропив усі гроші, які мав при собі, а опріч того наробив ще чимало довгу. Капелюх, черевики і усю одежу мусив взяти на борг, бо давня була так знівечена, що викинув її до каналу. Дійсно, Славко зауважив, що Кранцьовський уже не в тім безполім англезі, але в літній маринарковій одежі, що встиг її вже добре пом'яти, бо спав не роздягаючись. Розказував іще далі Кранцьовський, що теперішня вандрівка одна із слабших. Йому її перебили, тому він її не докінчив. Муситиме незабаром наново її відбувати. Давніші вандрівки були ліпші. Передторік пригадує собі, що на одній вандрівці та вийшов із дому в таку пору, що жито ще зеленіло та й стояло на пні. Як же вернув,
то воно вже пожовкло та й геть вилягло. «Зовсім змінилась околиця», – сміявся Кранцьовський. «Тямиш, Сеньку?» А чому ж би я не тямив?» – образився Сенько. «Та ж пан Жонса тоді також ночували в мене». Жалувався Кранцьовський, що борода його свербить, бо не підголений. Коли ж Славко заявив готовність принести йому бритву, то він намість відповіді наляв собі чарочку рому, простяг трохи руку і показав Славкові. Рука з чаркою трусилась, аж ром вихлюпувався. «Видите, як делькотить?» – казав Кранцьовський. «То яке ж моє голення? Я би підрізався». Потім розповідав Славкові, яку має просьбу до нього. Просить його, щоби пішов до його пані і приготовив її на прихід Кранцьовського. Залежить йому передовсім на тім, щоби його жінка не думала зле про нього. Бо він учора довідався, що мав відгороджуватися своїй жінці тоді, як вона приїздила зо Славком до міста. Також довідався, що він мав пускати про жінку якісь сплетні. Отож він дає слово честі, що нічого з того не тямить. Та баби такі дивні люди, що чоловік, що ляпне по п'яному, то вони зараз роблять із того цілі історії. Він удається тепер до Славка із цілим довір'ям, що Славкові вдасться з'єднати собі його жінку. «Ви любите держатися бабської запаски», – сміявся зо Славка. «А такі мужчини мають послуху жінок. Скоро ви ще не заглагоїте якось моєї жінки, то вже й не знаю, до кого вдатися. Тоді хіба мені вертатися назад на Вандер? Чи як кажеш, Сеньку?» Сенько якийсь час кривив лицем, аж у кінці всміхнувся. Достоту, якби те обличчя вже забуло, та й через те не могло доразу потрапити на сміх. «Та хіба так?» Славко відмовився зробити Кранцьовському цю послугу. Казав, що справі не поможе, а радше зашкодить, бо він не вміє із жінками розмовляти. Славко таки не мав сміливості показатися на очі Кранцьовській. «Але ж саме така вдача, як ваша, припадає жінкам найбільше до вподоби», – говорив Кранцьовський. «Ви скажіть лиш кілька слів, решту вона собі сама доповість. Уже як я вас прошу зробити мені цю вигоду, то знаю для чого, адже…» Не міг докінчити своєї мови, така сильна гикавка його напала. Пожовк і дрижав на цілім тілі. Потім сів, ухопив із поспіхом чарку з ромом і випив. Не діждався полегші від одної. Налив другу. Рука трусилася, а ром виливався на стіл. Випив другу, трохи полегшало. Забув, що мав Славкові сказати, зате говорив до Сенька. «Замало одної плящини, мусиш скочити ще по одну. Мені треба цілий день нині потрошки попивати». «Як треба, то нічого не поможе», – сказав Сенько. Кранцьовський не переставав просити Славка. Вже не вимагав від нього нічого більше, як тільки щоби повідомив його жінку про його поворот із вандрівки. До просьби Кранцьовського прилучився і Сенько. Намовляв Славка зробити Кранцьовському цю прислугу. Славкові здавалося спочатку, що ніяким світом не згодиться піти до Кранцьовської. Отже, таки в кінці послухав просьби. Найбільше промовила йому до серця Сенькова намова. Не мав своєї волі, перед котрим чоловіком почував пошану, то не міг опертись його намові. А від часу будови читальні почував пошану до всіх вороницьких мужиків. І ще не розумів, для чого саме, але вважав їх ліпшими від себе. Вже злагодився йти, коли прийшло йому на думку, що це ще зарано. Ніколи так рано не ходив до Кранцьовської,
через те не мав відваги в непривичній порі показуватися до неї. Пішов би, але в 11-й годині, а тепер лиш 8:30. Кранцьовському ж залежало на тім, щоби зараз. «Але ж не бійтеся», – переконував Славка. «Не застанете моєї жінки в негліжу. Вона встає в літі, особливо ж як мене нема дома, найпізніше в 6-й годині рано. Тепер буде в кухні, а ви зайдете з другого боку, від веранди». Ще більшого заходу треба було, аніж перше, щоби спонукати Славка піти зараз, негайно, до Кранцьовської. Його лякала дуже непривична пора відвідин. Мав таке почування, неначе в незвичайній порі всі мешканці і сам дім Кранцьовської та стаються якимись зовсім інакшими, йому незнаними. Врешті вдалося Сенькові намовити його. Пішов, але лишень через брак волі опертися на мові. На ділі ж усе-таки лякався непривичної пори. Дивувався дорогою споведення Кранцьовського. Надіявся застати його засоромленого, а тим часом застав його зовсім удоволеного собою. Славко не міг собі це пояснити, але потім надумався. Адже в поведенню Кранцьовського нема нічого дивного. Кілька разів Славко чув від товаришів хвальбу з того, що вони так запиваються цілими ночами. Кілька разів чванився не один, що він по-п'яному зробив таку і таку дурницю. А навіть його швагір, отець Радович, інакшої розмови з ним немає, як тільки про свої подвиги в нетверезім стані. Чим же різниця Кранцьовський від них усіх? Хіба тим, що більше пропиває? Але і вони би стільки пропили, якби мали. Такий погляд, що Кранцьовський негодяй, розпустили жінки. Передовсім сама Кранцьовська. А звісно, що жінки мають менше образування від мужчин. От Сенько вважав Кранцьовського за порядного чоловіка. По таким міркуванню постановив Славко взяти Кранцьовського в оборону перед його жінкою. Через те набрав відваги зайти до неї. Але та відвага тривала лиш доти, доки Славко не наблизився до двірських будинків. Тут відвага оставила його зовсім. Те саме почування, що наказувало йому не ворухнутися в повозці при обіймах Кранцьовської, хоч дуже невигідно сидів, те саме почування не пускало його тепер до середини. Стояв і не міг себе змусити рушитися з місця. Розумів те, що якби тут біля нього найшовся Сенько або Кранцьовський, то він би пішов. А так стояв і вижидав, аж набере сміливості. Але чим довше вагувався, тим сміливість слабшала. До знаку, як той боягуз, що тікає зо страху. Чим худше і довше біжить, тим більшого собі страху нагонить. Уже переконував себе, щоби тепер вернутись, а прийти опісля. Хоч знав, що це лиш пусте оправдання, бо він і потім не прийде. Аж нараз одна думка зелектризувала його цілого і вирвала страх із коренем з його серця. Подумав собі, що це злучається йому добра нагода здурити Кранцьовську і викрасти з її губок той смачний поцілунок, що вона йому приобіцяла. Адже вона ще досі не знає, хто він. Уважає його за рівню собі. Потім довідається, що він її здурив, але буде вже запізно. Навіть не могтиме його насварити, бо він не покажеться їй на очі. Крадена ж річ смакуватиме йому так, як і заслужена. Сильне бажання додало йому відваги, закрило його розум темрявою, ні про що інше не думав. А як же? Навіть боязкий песик та закрадається до чужої камениці аж на 3-й поверх, хоч знає допевне, що там його виб'ють, бо вже били не раз і не двічі. Але, може, вдасться хоч один разочок глипнути на любку. Пішов Славко з твердою, неподатною постановою. Почувався так,
буцім це його посліднє передсмертне бажання. Виконати має його тепер або вже ніколи. Зайшов від веранди, попробував двері, замкнені на ключ із середини. Біда! Отже, не налякала його ця перешкода. Зважився йти навкруги, попри кухню. Ішов, неначе той лицар помеже градом куль. Страх мав великий, отже завзяття і відвага більші. В сінях стояла бочка з водою, бляшана коновка і березовий віник із довгим держаком. Десь, мабуть, з остелі змітали павутиння. Не злякався. Направо двері до кухні, наліво до якоїсь кімнати. Пішов наліво. Якась стара баба застелювала ліжко. «Де пані? Мені зараз треба пані!» Славко говорив із поспіхом, неначе сповіщав про пожежу. Баба покинула стелення і вийшла. Рипнули двері від кухні. У Славкових грудях застукало серце. Уже їй каже: «Ану ж Кранцьовська не схоче вийти до нього!» Радився свого забобону, одначе не розумів його відповіді. Такий був зденервований, що не міг спокійно розмовитися зі своїм забобоном. Щось баба бариться, це недобро віщує. Аж ось рипнули знов двері. Ворог наближається. Перша битва неминуча. Баба війшла. Гарячим бажанням Славка було, що скоро вона йому приносить відмову, то нехай би ще не говорила. Відповідь була добра. Перша битва виграна. Славко зітхнув. Переказувала Кранцьовська, щоби Славко на неї заждав. Вона зараз прийде. Баба завела його до тої малої світлички, де він досі заєдно зустрічався з Кранцьовською. Ішов через 4 кімнати якийсь роздратований. Неначе не пізнавав цих кімнат, хоч бував у них не раз. У світличці не мав відваги сісти, неспокій його не покидав. А Кранцьовська сьогодні не здужала. Боліла її голова і крижі. До того ж усього довідалася в місті про нові події, що її дратували. Постановила навіть зараз по 10-й годині лягти до ліжка, щоби не бачитися з Славком, бо вона надіялася, що він надійде. Ще навіть не чесалася сьогодні. Відхилила трохи двері від світлички та й просила Славка, щоби їй сказав причину свого приходу, бо вона ще не одягнена. «Я мушу, пані, з вами бачитися. Дуже важна справа». Славко говорив із розпукою та мав намір, якби вона не хотіла війти до нього, силоміць відчинити двері. По голосі його пізнала Кранцьовська, що він зіправди приходить до неї з такою важною справою, що її ніяк не можна відкласти на потім. «То, прошу, затримайтесь хвильку, я зараз». Пішла перед дзеркало. Боліла її так сильно голова, що здавалось їй, неначе лице її від того болю споганіло. Але дзеркало показувало інакше. Тільки очі стали якісь скляні, лице ж як звичайно. Вона не подобала на свої літа, здавалася молодшою. Маленечкі губки, дрібні риси лиця, густі тоненькі брови, буйне волосся уймали їй літ. А понад усе утлість її тіла і жваві, непосцидющі рухи робили її зовсім молодою. А саме, не так молодою, як те, що ніхто не вгадав би її віку. Тепер накинула на себе білу хустину, щоби зовсім закрити волосся. Так прийшла перед Славка. Уважала за важнішу річ оправдувати браки своєї краси, аніж слухати новин, із якими Славко зайшов до неї. Передовсім зачала від хустини. Видко ненавиділа її. Отже, зовсім неслушно, бо хустина прикрашала її далеко ліпше, чим капелюх. Славко забув язика в роті, побачивши маленький, кругленький кружечок,
що ще докладніше виднівся при білій хустині. Нарікало також Кранцьовська на свою поранню спідницю, та й це не слушно, бо вона додавала їй утлій постаті якоїсь таємничості. Глядячи на неї в тій звичайній ноші, Славка аж серце заболіло. І з заздрісним сумом думав собі, що вона дуже гарна, напрочуд. Кранцьовська сіла і узялася рукою за чоло. Від бесіди розболіла її голова ще дужче. Потім завважила, що Славко стоїть біля неї. «Сідайте ж, пане Славко, не церемоньтеся. Не повірите, як мене голова болить. Я навіть не завважила, що ви стоїте». Славко сів і сказав їй, що Кранцьовський уже вернув. «То це та важна справа?» Хвильку мовчала і знов хапалася рукою за чоло. «Я знала, що він вернеться. Вчора довідалася в місті». Тут Кранцьовська розповіла Славкові, що її муж дістав від пана Шубравського кільканадцять тисяч корон на агітацію, бо вибори до Сойму вже розписані, а пан Шубравський кандидує. «А то все на мою голову. Він гроші проп'є, а я потім мушу платити. Я вчора радила тітки, що маю робити. Тітка раяла не дати ані крейцера. Але то все так діється. Кажуть мені, що не потребую платити, а потім та сама тітка лякає мене скандалами, якби я її послухала і не заплатила. Бо він уміє тітці придобритися». Хоч була хора, отже розговорилася. Так дуже допікала їй та виборча агітація її мужа. Може бути, що він ці гроші не пропустить, але зате матиме нагоду зараз по виборах завдати собі новий вандер, а кошти цієї прогулки вже вона заплатить. Було би лучше сталося, якби приятелі пана Шубравського не могли були відпитати її мужа. Нехай би було там, де западався. Все би менша страта, аніж при цій новій події. А так його відшукали на те, щоби тепер зовсім явно міг тягатися по селах. «І який він із біса хитрий», – говорила далі. «Вже вдається до вас за посередництвом. Чи знаєте, для чого він вас посилає? Він думає, що я піду по нього, бо, очевидно, немає лиця сам приходити. Я досі була така дурна, що ходила по нього. Кажу вам, ціла комедія виходила з того. Варто сміху. Я тепер не можу вам те все розказати, бо хора. Але як виздоровію, то розповім вам докладно про ті комедії. Бо він по такім повороті клякає передо мною, перепрошує, присягається, що вже більше мене саму не лишить». Знову ухопилася рукою за чоло, бо біль голови не дозволяв їй нагадати собі, що ще мала сказати Славкові. За хвилю пригадала. «Він прислав вас, а не кого іншого, бо ніхто вже в селі не важиться йти до мене з таким посольством. Бо я кожного сварю, а він до вас удався. Хитрий. Але я вже навчилася хитрості. Не піду, щоби мав там сконати. Яким лицем вийшов із хати, нехай таким входить. Я вас прошу, щобисте йому це сказали. А ще ліпше зробите, як зовсім не покажетеся йому на очі. Це буде для вас ліпше. Бо він, як унадиться, то приходитиме до вас після вандрівок на ніч». Славко вважав, що тепер уже надійшов слушний час сказати Кранцьовській своє бажання. Заки вона до нього надійшла, склав собі був цілу фразу на цю тему. Одначе тепер не міг зважитися цю фразу їй повторити. Обізвався тільки несміливо. «А я би просив ту обіцянку». Вона силувалась усміхнутися, та скривила лишень болюче своє лице, але на сміх не спромоглася. «Тямлю дуже добре, пане Славку, але мусите мені цей раз вибачити.
Хіба ж не видите, яка я хора? Зневіра і розпука обгорнули його душу. Думав, якими словами нап'ятнувати таке її поступування. Врешті сказав: «Я догадувався, що ви, пані, відложите знов на завтра». Вона ж йому хутко відповіла: «Але ж, пане Славку, не будьте дитина. Чи ви не розумієте, що то значить слабість? А опріч того, я така зденервована тим, що мене ще чекає з тою агітацією. Вірте мені, так мене голова болить, що я вас ледве бачу. Даю вам слово честі, що як тільки трохи вспокоюся, то зроблю вам усе без вашої просьби. Ви не маєте за що мені докоряти. Адже ви самі не приходили через 2 дні. Певне, були сте хворі. Але все не так, як я тепер, а отже таки не прийшли». Славко налякався. Йому здавалося, що вона говорить про його заразу. Але прикмета затаювати в собі свої тайни не оставила його і тепер. Сказав їй, що він не був і не є хворий. «Тим гірше для вас, бо я не винна, що ви прогавили нагоду». «То не маю вже чого надіятися?» – запитав він сердито. Вона аж просилася. «Але ж, пане Славку, змилуйтеся. Клянуся вам на все в світі, на нашу знакомість, що це сьогодні неможливо. Ви порозумійте, що до такого поцілунку, як я вам приобіцяла, людина мусить мати відповідний настрій. А я не те, що не маю настрою, але присягаю вам, що якби мене хто доторкнув пальцем до лиця, то я би крикнула: така я нервова». Славко відвернув голову і дивився десь убік. Вона його знову просила: «Не дуйтеся, бо, пане Славку, прийдіть завтра, я трохи вспокоюся. Дійсно, не знаю, як вам те сказати, щоби ви порозуміли. Одним словом, по тім усім, що я перебула вчора в місті, потребую щонайменше 3 дні, аби прийти до себе. А отже для вас роблю виїмок. Завтра, як лиш трошки вспокоюся, то виконую свою обіцянку. А сьогодні вірте мені, що це неможливо. Зрештою, як упретеся, то вже пристану на ту муку. Але аби сте знали, що почуєте такий самосмак, як там, у лісі. А ще до того буду кричати та й нарікати, що через вас болить мене гірше голова». «Та я не думаю вас примушувати, коли не хочете», – відповів Славко сумно. Вона встала. «Який же бо ви невірний! Годі мені вас переконати. А я вам даю найсвятіше слово честі, що лишень із трудом здержуюся, щоби не показати вам своє роздратування. Ось подивіться, що я в приступі роздратування зробила. Та хоч знаю, що з цього вийде маленький скандал, отже таки не покинуся свого». По цих словах вийшла до другої кімнати. Якийсь час шукала і найшла запечатаний лист. Взяла його в руки і застановлялася часочок над тим, чи би не вволити Славкову волю. Не могла ніяк. Ще би за один поцілунок нічого їй не сталося, але вона була певна, що він не вдоволиться одним. А тоді вона може заслабнути направду та й пролежати довгий час у ліжку. Зрештою, боїться, що зі зденервування може так поводитися супроти нього, що він це візьме за зневагу. А опріч того, зденервування і біль голови додавали їй упертості. «Адже, – думала собі, – я маю також право домагатися від першого поцілунку якоїсь приємності». Вернулася і показала Славкові лист. Був заадресований до пана Шубравського. «Я написала тут цілу правду і не перебирала зовсім у словах. Скоро пан Шубравський так забаг бути послом, то нехай сам іде людей розпивати та перекуплювати. Нехай сам покаже із себе ошуста та дурисвіта. Слово в слово я йому так написала. Як не вірите, то я лист розпечатаю».
Славко не домагався цього. Вона знов хапалася за чоло, бо біль голови не зволяв їй нагадати собі дальших слів листа. «Я знаю, що з цього вийде маленький скандал, бо те саме можна було написати трохи делікатніше. Але нехай уже так лишиться. Зрештою, мені вже все одно. Пан Шубравський знає, що за зілячко мій муж. Та, мабуть, їм таких треба». Славко сумував. Навіть не застановлявся над її словами. Тільки відчував розпуку, що вона не хоче вволити його волі. Вона ж була зденервована, тож його сум не м'якшив її серце, а радше дратував її. Більше з привички, як зо щирості, просила його, щоби не гнівався. «Не хочете мене розуміти, пане Славку? А я вам кажу щиру правду, що зараз лягаю до ліжка, така я хора». Він вийшов, не слухаючи її запросин, щоби навідався до неї завтра. З мужейської вдачі задержав Славко ненарушену одну прикмету, що в таких справах не хотів розуміти ніяких реченців. Така забаганка має бути йому виконана зараз, негайно. Ішов, неначе вибитий. Розмірковував собі, що це все не для нього. Не дивувала його зовсім відмова Кранцьовської. Мав таке переконання, що це заслужена для нього річ. Яким же правом він, без Іспитенко, найгірший понад усіх, та посмів мріяти про якесь приятельство з такою панею? «Копнула мене в порядку», – думав собі. «Ще хібувало, аби мене вибили по пиці, як Варварка Гринька». Дивувався тільки, що його про це забабон не перестеріг. Але ні, перестерігав, лишень Славко не розумів його віщого голосу. Адже вже для того, що він ішов до Кранцьовської такий певний своєї справи, та не могли його відвідини вдатися. Він же хотів уже вертатися з дороги. Лишень неподатна постанова викрасти в Кранцьовської її приобіцянку спонукала його зайти до середини. З другого ж боку, якої мари казала йому Кранцьовська підстригати вуса? Хіба вона ще на добавок кепкувала собі з нього? Аж голову похилив і приспішив ходи із сорому. Може, підстрижені вуса споганили його дочиста, адже мати жалувала дуже за його вусами, та й казала, що йому негарно з підстриженими. А він, дурень, та вірив Кранцьовській. Коли б казала йому голову обголити, то обголив би був. «З нудьги, що чоловіка нема при ній, та забавлялася мною. А я, дурень, підстригав вуса, купував воду на волосся, робив із себе варіята на її втіху. То десь обоє з Кранцьовським сміятимуться надо мною». Уявляв собі, як Кранцьовські регочуться, аж за боки беруться. Лють розбирала його страшенна. «Ах ти, шельмо!» – сказав до себе вголос. Тепер розумів Гринька дуже добре. Можна жінку любити, а разом із тим ненавидіти з цілої душі. Уже перед тим не раз сердився на Кранцьовську. Але та сердитість обхоплювала його мимохідь, без наміру. Тепер же ненавидів її з цілою свідомістю. Любов і ненависть одна одній помагала, і обірвали Славкове серце на шматочки. Думав уже навіть над тим, щоби якось помститися на Кранцьовській. Але чувся безсильний супроти неї. Це його також боліло. Порадив собі так, що творив у своїй голові такі події, в яких він знущається над Кранцьовською. Фантазував собі дуже немилі ситуації для неї, та ще й приповідав їй: «Оце тобі за те, що так мене обдурила». І якби ті його фантазії справдилися, то хто знає, чи Кранцьовська осталася б між живими.
Розділ 8. Розуміється, Славко не вступав уже до Сенька Грицишиного. Пішов просто додому, де застав уже другий сніданок. Та хоч забобон його не дав йому сьогодні ніякої втіхи, отже мусив Славко перебути ще одну неприємність. Прийшлося йому вислухати докори від свого батька і статися причиною суперечки родичів. Від кількох днів не мав пан отець на ким зігнати серця. У неділю спробував уже сварити в церкві святого Николая. Як по службі Божій розійшлися люди з церкви, то пан отець закликав Війта, що був також паламарем, та й показував йому на образ. «Чи ти втираєш, коли цей образ?» «Ото робота! А чому ж би й ні?» – відповів Війт. «А дідь, як улискується!» «А чого ж він неоднаково дивиться на очі? Видиш, яке праве око заскулене?» «Певне, так намальовано?» – говорив Війт. «Ти мені кажи, як намальовано. Намальовано було добре. Він дивився однако на обоє очей. А сьогодні дивлюсь, а в нього праве око заскулене. Я гадав, що ти, може, не втираєш його, та, може, яка біда запаскудила йому око. Але ні, образ чистий, а він таки заскулив око. Чи дивишся відси, чи відти, все заскулене». Пан отець поступався назад, заходив із боків і раз у раз приглядався святцеві. «Та чого заскулюєш око?» – говорив уже просто до святця. Святець ніче чирк. Пан отець пішов направо. «Таке заскулене. Та чого заскулюєш?» Пан отець пішов наліво. «Чи не комедія? Та чого скулишся?» Якби був святець писнув хоч однісіньке слово або Війт обізвався, то була би вже сварка готова. Але ніхто не обзивався, тож пан отець мусив перервати свою розмову. Лиш на відхіднім сказав із досадою буцім до себе, але мав на гадці святця. «Ти його втирай, а він на тебе заскулюється». Відтоді аж до сьогодні не мав пан отець нагоди ні з ким зайти у суперечку. Доля так запорядила, що все те мало скропитися на Славкові. Властиво, пан отець не мав наміру сваритися ані зо Славком, ані з Їмостю. Хотів лишень побалакати. Коли ж бо сварка притаєна в серці, лиш чатувала на те, аби язик обізвався. У ту ж мить скочила на нього. Тож пан отець і не щувся, як зачав Славкові докоряти, а з Їмостю зайшов у суперечку. «Ти, Славку, хочеш подаватися до суду?» – говорив пан отець при сніданку. «А чи ти подумав над тим, що маєш бути кілька місяців безплатним практикантом? Скажи мені, з чого ти будеш жити?» Славко перестав їсти. Таке питання вкололо його в саме серце. Пан отець помітив, що лучив якраз там, де міряв, тож смакував собі далі в такій розмові. «Ти, певне, рахуєш на те, що я тобі дам, а ти на мене не май надії, бо я не маю відки». Славко мовчав, але видко було по нім, що аж дрижить із зденервування. Та це для панотця було замало. «Я виджу, що ти собі це в лексі маєш, а я не жартую, не дам ані крейцера. Я надіявся ще на жито, але вчора переконався, що воно невидатне. Не маю відки, хоч бери мене на муки». Довголітнім досвідом виробила собі Їмость відповідну тактику на панотцеві напади. Цією тактикою все його перемагала. Не виступати з неприятелем до явної битви, але змучити його супокійним поведенням. Оце була основа тої тактики. Їмось завсіди мовчала і вдавала, що з панотцевої розмови не розуміє ані однісінького слова. Не догадується навіть, що пан отець говорить до неї.
Потім серед найгарячішої панноцевої промови відходила потиху до кухні, лишаючи закукуріченого вояка, щоби промовляв до стін і до вікон. Панотець стояв ні в цих, ні в тих, поконаний своєю власною зброєю. Отже, не могла їм ось цією тактикою послужитися сьогодні. Хотівши Славкові помогти, треба було стати явно до битви. А помагати треба було доконче. Їмость виділа, що без підмоги Славко пропащий. «Прошу вас», – говорила їмость буцім до обох, – «може би вперед і з'їли, а потім сварилися». «Хто свариться?» – дивувався панотець. «Я лиш раджуся, що з ним буде. Ти ж сама казала, що жито цього року зле видає». «Я казала, але, може, я жартувала. А ти знаєш, господарю, як воно видає?» Це був удар, заподіяний панотцеві ззаду, ненадійно. Трохи його скалічив, одначе не зробив його нездатним до дальшої битви. «А хоч би навіть жито добре видавало», – відповів панотець, удаючи, що його їмостині слова не заболіли ані трошки. «То таки не можу нічого Славкові дати. Для того раджуся, що з того буде. Що він собі гадає? Ти кажеш, що я сварюся, а я не сварюся, я журюся. Нехай і він сам щось собі радить». «Не журіться ж так дуже, бо ще із жури похоруєте», – знов говорила їмость буцім до обох. «Як буде Славкові треба, то я йому дам сама, а більше нікого нехай за те голова не болить». Здавалося їмості, що вже перемогла панотця. Отже ні. Нагнаний з одного боку, забіг підступом панотець із другого. «Оце ж бо й біда, що все хтось та має йому давати. Час уже, аби те давання скінчилося. Чому другий дає собі раду сам?» «Який другий?» – запиталася їмость і поповнила цим запитанням великий тактичний промах. Сама подала панноцеві зброю до рук. «Який другий?» – повторив за їмостю панотець та аж просіяв із радості. Буцім заманював ворога в чисте поле. «А мужицькі сини? Та на що нам так далеко шукати? Візьмі мене самого. Що я коштував свого батька по матурі? Але не берім університет, берім гімназію. За мене платив батько по 5 ринських, а я за Славка не платив менше 60 корон». Панотець навмисне помішав обі валюти, стару з новою, щоби вийшла з того більша непропорціональність. Славкові не лізла страва крізь горло. Їмось те заважила і зараз поспішила з підмогою. «Та дай же спокій! Нагадав колишня, як баба дівкою була». Але панотець мав під рукою і новіші події. «Нехай буде по-твоєму, що це вже передавнене, пропало», – говорив згідливо панотець. «Але я тобі скажу за теперішні часи. Чужі діти в його віку та не беруть від своїх родичів, але ще їм посилають. Та Боже мене борони від того, аби я мав зійти на діточу ласку. Я ще Богу дякувати сам зароблю на себе. Але ніхто не знає, як би то було батькові мило, коли би мав докази, що син за нього пам'ятає. Я би не вимагав багато, аби він мені присилав на вдержання, лиш аби він мені прислав знак, що не забув старого батька. Нехай би мені прислав лиш 1 корону на місяць, то й за це спасибі. Мав би я чим похвалитися перед людьми, що ось якого я доброго сина маю. А то не тільки». Їмось стратила терпець, промовила вже лукаво. «А як же? Зараз би побіг до Василька пастуха похвалитися». «А хоч би й до Василька». Славко розсердився і устав від стола. Він часом умів батькові дігнати, особливо тоді, як батько говорив про золоті ковніри. Але сьогодні,
по таких невдачах не міг знайти слів на свою оборону. Панотець побідив на цілій лінії. Тепер лиш мав використати розумно цю побіду. Те використання смакувало йому ліпше, як сама баталія. «Не розумію, за що ви обоє сердитесь на мене. Якби я неправду говорив, то можна мене і вилаяти. Але скажіть мені, що я тут злого сказав?» Подивився весело на поконаних та й смачно говорив далі. «Я з вами раджуся, а ви на мене сердитеся. А я дякую за таку раду при їді, та й кажу вам із гори», — говорила їмость буцім до обох. «Відвоюйте своє надворі, бо як зачнете ще таку раду при обіді, то я заберу Славка до кухні, а ви тут радьтеся з ким хочете». По цих словах вийшла їмость, а за нею Славко. Переможець лишився сам із сумними думками. Знав, що їмость не жартує. Заблизько підступив, переслідуючи поконаних. Тікаючи, вони зловили переможця на аркан, по-татарськи. Їмось завсіди обставала за Славком. Навіть тоді, коли він сам здужав оборонятись. Він виріс на її очах. Вона тямила його ще маленьким та й з привички вважала його за дитину. Через свою сварливу вдачу і недбалість стратив панотець раз назавсіди всяку прихильність у їмості. Вона завсіди стояла за Славком проти панотця, хоч би часом навіть була панотцева правда. Зразилася до панотця зараз на першім році, як стала його дружиною. Вона була дочкою учителя в тім самім селі, де батько її мужа був священником. Приготовлялася навіть сама на учительку, але судилась їй ліпша доля – вийти заміж за панотця. Думала, що робить велике щастя, бо в тих часах священник – це найліпша партія. І, власне, з тої причини, що ставляла за високі вимоги до свого мужа, зразилася до нього зовсім. А через те до цілого стану священичого. Для того не хотіла в жаден спосіб на те пристати, щоби Славко йшов на теологію. Була переконана, що священик багато інтелігентніший від учителя, а тим часом побачила, що її муж лиш має зарозумілість на свій стан, а більше нічого. Має втіху в тім, аби когось зловити на такім учинку, щоби мав за що сварити. А вже аж гидко їй робилося від того, що її муж, властиво, дитина. Привик, аби усе за нього зробити, все дати готове під ніс, майже аби годувати його з руки. Як лучиться яка найменша негода, то він, намість її якось поконати, йде до їмості жалуватися, неначе до матері, хоч вона молодша від нього майже 10 літ. Вона привикла дома, що її батько про все старався, усім завідував, у найскрутнішій справі вмів собі порадити. Коли ж вийшла за панотця, переконалася, що її муж ні до чого не пригожий. Ціла господарка на її голові. Вона через те попадала в розпуку. Сама на тім не розумілася, а порадитись ні з ким. Навіть розмовитися не могла з панотцем. Не було про що. Його лиш цікавили такі події, при яких можна би когось насварити. Серед таких обставин прийшов до Воронич молодий учитель Деб'яків. Називала його жартом Дибко. З ним вона заприязнилася, скинула із себе гордощі попаді. Дибко знав їй у всім порадити. Що не знав з досвіду, то раз-два розпитував у других і все ставав їй у пригоді. З ним вона любила розмовляти і заєдно бажала його товариства. Цінила його далеко вище від свого мужа. Хоч Дибкові того не казала. Мала таку вдачу – немилі справи таїти в собі. Дибко використав раз ту приязнь і поцілував їмость. Вона йому того за зле не брала.
Уважала це за загальний блуд мужчин, що беруться жінок цілувати. За себе не боялася, бо вона була зроду така, що не любувалася в ніяких романсах, ні в дозволених, ні в заборонених. Коли ж кому мило її поцілувати, то що це їй вадить? На її думку, навіть не подобало їй боронитися. Була переконана, що лише ті жінки бороняться, котрі відчувають при поцілунках іще якісь інші бажання. Як панотець зловив їх на тім учинку, то вона відрядила Дибка, а сама налагодилася сказати відважно панноцеві, що з Дибком мусить приставати, бо немає з ким іншим. Що ж вона тому винна, коли Дибко так, як кожний інший мужчина, домагається від неї ознак приязні? Мала намір сказати також панноцеві, що не зрікається і надалі приязні Дибкової, з тої простої причини, що панотець не може їй дати тої приязні. Може бути, що в той спосіб хотіла змінити панноцеву вдачу. Але до цього не прийшло. Панотець, намість боронити загрожені права подруга, жалувався перед нею, що вона його не любить. Жалувався так сердечно, що вона мусила його також пожалувати. Панотець заспокоївся цим цілком. Дибко бував у них по-давньому, і усе йшло своїм порядком. За 2 роки перенісся Дибко в далекі сторони. Їмось не знала навіть, де він обертається та що з ним діється, чи оженився, чи остався нежонатим. Тепер не знає навіть, чи він жиє. Та розлука з Дибком не справила їй великої прикрості. Мала забаву з дітьми. Зрештою, привикла так до свого життя, що здавалося їй, ніби кожний муж такий, як її. Журилася тільки тим, щоби її син не був схожий на батька. Але про Дибка заховала пам'ять і до сьогодні. Нагадувала собі його завсіди в таких хвилях, коли сама не могла собі ні в чим порадити. Задержала його в своїй пам'яті ще таким молодим, як бачила його впосліднє. В її мріях перекинувся він у якогось ідеального мужчину, наймудрішого і найліпшого. Хотіла, щоби син був схожий на нього. У Славка не бачила злих прикмет. Часом лиш приходила їй сумна думка до голови, що Славко такий сам непорадний, як панотець. Але зараз потішалася тим, що Славко ще має право бути дитиною. Прийде слушний час, то Славко зміниться. Панотець чув велику пошану до їмості. Був переконаний, що якби не вона, то він би загинув із голоду. Отож тепер узяв собі до серця їмостину погрозу, що вона піде зо Славком обідати до кухні. Для того постановив не чіплятися вже при обіді до Славка. Тільки одно його кортіло звідатися, чи зіправди жито зле видає, чи їмось лиш так жартувала. Зважився піти до кухні. Їмость потвердила, що жито справді зле видає. Але в цім випадку їмость помилялася. Жито видало так, як звичайно, лишень Іван забувся та й сховав забагато для себе. Іван мав такий спосіб, що раз у раз при млинкуванні збіжжя ховав трохи для себе, звичайно чвертку. В стодолі, попри поперечну стіну, складаючи солому, лишав вузенький прохід. Для безпеки закладав той прохід спереду соломою. Проходом тим можна було протиснутися аж до другої, поздовжньої стіни в стодолі. Тут уже лишав Іван більше місця вільного і вистелював те місце мішками. Сюди зносив Іван усілякі збіжжя і складав кожде на іншу купку. При кожній молочині, як робітники йшли на обід, Іван відбирав свою пайку, а відносив додому вночі. Але ж тоді, як уже стільки назбиралося, що варт було потрудитися. Стодолу завсіди замикав панотець щовечора на ключ. Але в брамі від стодоли була маленька хвірточка,
що замикалася із середини на гачок. Отож через цілих 40 літ, відколи пан отець обняв парафію у Вороничах, правильно забував ту хвірточку замкнути. Брама ніби замкнена, а до стодоли можна було зайти кожного часу дуже вигідно. Оцього ж то й боявся Іван. Ану ж злодій зайде і закраде те все, що Іван наскладав. Тому Іван закладав сам ту хвірточку, заходив до середини, закладав гачок, а сам вилазив із стодоли попід стріху. В однім місці поміж платвою і златами міг чоловік пролізти, бо кроква на кінці була підложена. Також у такий спосіб виносив Іван із стодоли збіжжя. Виносив його мішком крізь хвірточку, ставив перед стодолою, потім вертався до середини, замикав хвірточку і вилазив попід стріху. Він, зрештою, про ці виходи не дбав, бо мав багато способів, куди дібратися до стодоли. Міг зайти попід підвалину, міг виймати одну дошку зо стіни, а навіть у прикрім разі міг пролізти крізь стріху, але вживав ті проходи, які застав. Брав мішок на своє грубе карчило і ніс додому. Так само носив пашу для корови. Ані він, ані ніхто в селі не вважав це за крадіж. Іван брав лише стільки, скільки було йому треба. Кожний знав, що з тою платнею, яку пан отець давав, наймит не міг прожити. Для того було загальне переконання, що ці боки наймит мусить мати. Зрештою, це так увійшло у звичай, що ці боки вважались за згоду, заключену мовчки. Іван навіть не припускав, що нічними виносинами збіжжя нарушує закони святця Неруша. Якби він брав більше, чим потребує, то це вже була би крадіж. А так бере тільки те, що йому належиться. Що таку заслуженину треба брати вночі, тайком, це нічого не вадить. Адже кожному християнинові жаль віддати те, що завинив. Легше йому, як уже опісля довідається, що довг відібраний. Або й жінка. Кожний розумний знає, що жінка не буде гола ходити. Вона потребує одягнутися, та й то ще краще від чоловіка, а грошей на її витребеньки чоловік би не дав. Нехай собі постарає потай господаря. Так само і з дочкою. Мука і сир, що пайза доносить, то це, правда, крадіж. Але тут Іван нічим не примішний. Це полагоджує пайза з Іванихою. Крадене ж добро ніхто з хати не викидає. Його треба спожиткувати, бо як ні, то змарнується. А це вже гріх. Зрадити ж злодія, повідомити про шкоду властителя – о, про це ще ніхто в Вороничах не чув, та й дасть Бог не почує. Тихий заговір, виссаний із грудей матері, носить кожний у своїм серці. Аби не знати, яку річ побачив хто, то має її задержати в собі. Перед судом виповісти, а це ж подумана річ, чи є хто на світі, щоби за таку справу свідчив перед судом на свого сусіда? За свою справу то інакше, але за чужу, а ще, може, за справу якогось сторонського, то це вже ні. Отакі погляди мало ціле село, та й такі мав Іван. Вони наслухалися не раз, що це погляди хибні, але не вірили, бо чули це або від своїх ворогів, або від тих, що жиють подалекі від них та життя їх не розуміють. Від Потурайчина тільки і довідались, що читальникові не ялося бути злодієм, бо наніс би нечесть для читальні. Знають також, що обов'язком їх є працювати разом над зміною теперішнього світу, але в який спосіб то ще не знали. Мали свої старі звичаї, а не були свідомі того, котрі задержати, а котрі покидати. Їм ось здогадувалося, що в Івана липкі руки, але мовчала. Не признавалася перед панотцем.
Та й нащо? Це би злому не зарадило, дало би притоку лиш до гризоти. Щоби наймит не крав, на те треба дозору господаря. А такого дозору не буде, чи служитиме Іван, чи хто інший. Відрядити ж Івана їмось не хотіла, бо хоч він ненависний, упертий і неласкавий, то зате до роботи ліпший, як усі дотеперішні наймити. Правда, робить лиш тоді, коли йому хочеться. Отже таки вся робота в свій час була виконана. І з житом же сталося вчора таке, що Іван замість чвертки взяв цілий корець. Він злагодив чвертку, та опріч того стояв кірцевий мішок у стодолі. Іван припізнився дома на обіді, а як вертав, то мусів бігти, щоби перездогнати робітників, бо вони вже йшли до роботи. У поспіху схопив Іван кірцевий мішок із житом і затаскав його до свого складу. Як пропихався тим вузьким переходом між соломою і стіною, то помітив, що обмахнувся. Але вже ніколи було завертатися. Подумав собі, що за те на другий раз не візьме нічого. Коли ж їмось дивуватиметься, що жито неоднаково видає, то він скаже, що, мабуть, дівки зле вчора рахували, як подавали на машину. Не боявся того, що може не стати кіп до рахунку, бо він для безпеки завсіди рахував менше кіп, аніж було їх на ділі. Для панноця було це дуже вигідно, що жито не видає. Аж просилося жалуватися щодня перед Славком, що панотець бідний, не має відки грошей устарати. Бо панотець не мав наміру щиняти сварки, вона приходила сама непрошена. Але сьогодні було небезпечно розмовляти при обіді за жито. На таку розмову не хотіла ніяк пристати їмость. Панотець роздумував над тим, чи не вдалося би якось утягнути до цієї розмови Івана. Наразі не міг нічого придумати. Але був певний, що трохи згоді якось воно само на те зійде. Зачне Івана випитуватися, для чого жито зле видає. На те Іван відповість або що не знає, або взагалі не схоче відповісти, лишень своїм звичаєм щось недотепного відворкне. На оба способи матиме панотець нагоду висварити Івана, бо є Івановим обов'язком знати, чому жито зле видає. Скоро намість відповіді лишень бомкне щось сердито, то тоді може панотець удатися до їмості або й до Війта з запитанням, чи йому, як господареві, прислугує право звідуватися в наймита за причину злого видатку. Надіється панотець, що в такім випадку кожний обстане за ним, а не за Іваном. Така розвага вложила панотцеві до серця постанову дати спокій Славкові із житом раз назавсіди. Волить що інше для нього прибагнути, як уже покінчить з Іваном. Тож Славко заживав тим часом супокою від батька. А Славкові треба було супокою. Панотець навіть не припускав, як тяжко поранив його душу. Вже не розпука, але просто дур чіплявся Славкової голови там, під лубином. Не тільки батьківські напади, але навіть материна оборона боліла Славка. Оборона може більше як напад. Яке ж буде материне обличчя тоді, як вона дізнається всю правду про Славка? Тепер уже не тільки гризота Славкові, що скажуть родичі йому, але також що скаже батько матері за її сьогоднішню оборону. Славко розумів, що пора вже така близька, що мусить уже доконче держатись якоїсь одної постанови. Здавалось йому, що ще зараза може його врятувати від цього клопоту. Сказав би родичам, що він хворий, мусить іти до шпиталю. Тож тепер немає часу думати про ніяку кар'єру. Тільки новий клопіт, що чей же в шпиталі не сидіти йому ціле життя. Колись таки та вилічиться.
але все відсунув би журу хоч на кілька тижнів. Правда, родичі цим дуже гризлися би, особливо мати. Та нічого діяти, іншого рятунку Славко не видів. Постановив собі сказати при найближчій нагоді, що йде до шпиталю. Це його трохи вспокоїло. Отже, ненадовго. Зараз мелькнула йому така думка. Відки ж узяти ту заразу, коли навіть вона не хоче мене чіпитись? А може би ще собі її напитати? Адже це невелика штука. Ця думка йому подобалася. Постановив собі ходити до Варвари так довго, доки не заразиться. Але тут знов стояла нова біда на перешкоді. Славко не мав відваги сам іти до Варвари. Коби його хто туди завів, хоч перший раз, то він би вже змовлявся за кожний раз із Варварою, де і коли вона має на нього ждати. Але хто ж його заведе? Кому би він міг признатися, що хоче зайти до Варвари? Не було такого. Ще найліпше, якби його Варвара десь стріла так, як тоді, в неділю, та й сама закликала. Як на лихо, не міг її ніде побачити. Зважився навіть раз іти попри її хату, але нічого з того не вийшло, лишень страху набрався. Сам не знає, чого боявся. Але, йдучи попри її хату, так закрадався, що на пальцях ступав. Малий вітрець, шелест трави нагонив на нього такий страх, що він приоставав і ось-ось не пустився навтики. По півночі, як збудився, мріяв про ту заразу. Ось він сидить собі під лубином, а то нараз з'являється Варвара. Зовсім так несподівано, як лорд. Киває на нього пальцем і простацькими словами кличе його до себе на забаву. Славко згоджується, тільки каже, що тепер днина, хтось може побачити. «То прийдіть увечір», – говорить Варвара. «Добре», – згоджується Славко. «Жди на мене на дорозі коло своєї хати, але пам'ятай, щобись була, бо як тебе не застану, то вернуся». Варвара справді дожидає. Він таки зараз умовляється з нею, щоби ждала так само завтра. За кілька днів зараза показується. Правдива зараза. Та велика, що кидається на ніс, на горло, що на неї треба доконче йти до шпиталю. Славко видить, як батько його, ще нічого не свідомий, уже заздалегідь смакує собі в розмові про те, що немає чим удержувати Славка на судовій практиці. Ходитиме по хаті та й солодко приговорюватиме. «А тобі, Славочку, вже час подаватися на практику, але я бігме не знаю, відки ти візьмеш гроші». «Не треба мені грошей», – покривлятиметься Славко батькові також солодким голосом, «бо я не йду на ніяку практику». Батько аж забудеться із дива. «А що ж ти думаєш робити?» «Іду до шпиталю, бо я хворий». Тяжче вимовити оці слова, та й уже все полагоджено. Скоро забракне Славкові відваги, щоби ці слова промовити, то він заплющить очі, а все-таки своє скаже. Про всю решту то вже Славкові нема жури, бо родичі зо страху самі допитуватимуться. Піде просто до шпиталю. Але як? Славко також не має відваги сам зайти там. На таке діло, може, його мати повезе. Але, мабуть, не випадає. Певне, напишуть до швагра, щоби приїхав та й повіз Славка. Так є, це ще найліпше. Потім по шпиталю належиться йому ще 1 рік відпочинку. На це вже мати допевне пристане. За цей рік щось уже доконче придумає. Не буде бавитися ні в які фантазії, лиш думатиме про діло. Але це слово «фантазія» завдає Славкові нової жури. Ага, не бавитися в фантазії. Лютиться сам на себе.
А що ж це все є, як не одна фантазія? Я ще не зійшовся з Варварою, ще не знаю, чи взагалі вдасться мені з нею зійтися, не знаю, чи вона дійсно заражена, не знаю, чи та зараза вхопиться мене, а вже з тої причини взяв я собі рік відпочинку. Що ж це, дурню, як не фантазія? Так себе корив Славко і сердився на себе. Перевертався на всі боки, мучився і в кінці додумався до такого. Моя голова на це задурна. Я мушу когось порадитись. Тільки кого? Прийшло йому на думку, що Потурайчина. Признається перед Потурайчином до всього. Десь незабаром повинен Потурайчин з'явитися у Вороничах, адже вибори вже розписані. Він, певне, так само журиться своїм арештом, як Славко своїми іспитами. Один перед одним жалуватиметься на своє горе. Славко вже навіть уложив собі цілий план, у який спосіб поведе розмову, щоби виринула нагода признатися перед Потурайчином до всього. Питатиметься передусім Потурайчина про його арешт. Очевидно, Потурайчин жалуватиметься на несправедливий засуд. Тоді Славко скаже йому: «А я маю ще більшу гризоту». Та й признається до всього. Може, навіть намовить Потурайчина, щоби пішов з ним до Варвари. Адже це поміж товаришами водиться, що один одного проводжає до таких жінок. По такій постанові вспокоївся Славко зовсім. Ждав, як покажеться в селі Потурайчин. Але його серце мучилося далі. Намість про іспити роздумував собі тепер про Кранцьовську. Уважав її за зрадницю. Правда, вже вибив собі з голови, що вона з нього кіпкує перед чоловіком, та зате набрав переконання, що вона забавлялась Славком із нудьги. «Панські примхи, а я через них стільки мушу терпіти». Чув, як якась біда, наче хробак, точить йому серце. І точить, і точить. А воно болить, болить і болить. Не раз затаїв у собі дух і наслухав, коли його там у серці перестане боліти. Ждав та не міг діждатися тої хвилі. Тоді вже його поривала лють не тільки на Кранцьовську, але і на самого себе. Його душа так привикла мучитися, що не могла без муки жити. Ледве вдалося йому заспокоїтися дожиданкою на Потурайчина, як уже почав гристися Кранцьовською. То сумував, то лютився на неї і на себе, то, нагадавши собі, які він має надії, соромився тяжко сам перед собою. Коли навіть на хвилинку забував про Кранцьовську, то журився лордом. Що буде з собакою, як Славко вийде з Воронич? Одним словом, не міг Славко спекатися душевних мук ніяким світом. Його серце затим тільки й пазило, щоби знайти собі якусь гризоту. Одинокою його розрадою був забобон. Славко все мав надію, що за його теперішнє горе та дасть йому забобон доконче якусь потіху. «Допевне, Потурайчин справить мене на добру дорогу», міркував собі і дожидав Потурайчиного приходу з великою нетерплячкою. Діждався. Через кілька днів прийшов Потурайчин до Воронич скликати передвиборчі збори. Зійшлися читальники всі до одного. Надіялися довідатись уже раз, як мають змінити свої давні звичаї, щоби стати до боротьби зі старим пережитим світом. Загадали обновити своє життя, хоч би через те мали піднятися не знати кілько труду, тож слухали Потурайчиної промови з увагою і завзятком. Він пояснив їм, що теперішні вибори до Сойму дуже важні, бо на цій каденції змінити мають посли виборчу ординацію до Сойму. Як буде замало мужицьких послів, то настане така виборча ординація,
що потім не поможуть мужикам ніякі зусилля. Раз попсоване діло не дасться вже потім направити. Говорив про теперішнього кандидата на посла, селянина Івана Сосновича. Його поставили кандидатом передусім для того, що він знаний загально в повіті. Проти нього висувають попи якогось отця Підлизайка, зовсім незнаного. Ніхто не знає, чи той отець є приятелем народу чи ворогом, бо досі ніхто його не видів ні на зборах, ні не чув нічого про його діяльність. Із польської сторони кандидує дідич пан Шубравський. Правительство намагатиметься перевести його всілякими способами, дозволеними і забороненими. На мужиках стоїть тепер тяжкий труд, бо мають поконати дуже сильного і небезпечного ворога. Потурайчин говорив дуже славно і своїм звичаєм дуже хутко, не договорюючи деяких слів до кінця. Сам зміст його промови не додавав слухачам духу. Те, що треба голосувати на Сосновича, а не на кого іншого, вони вже знали. В самій промові хотіли ж дослухатися того заповіту, як їм повести своє життя, щоби переродитися на нових людей. Для того більше їх цікавили ті частини промови, на які Потурайчин покладав найменшу увагу, а саме поклик до боротьби, до єднання мужицьких сил. Потурайчин був політичний агітатор. Поза програму своєї політичної партії нічого більше слухачам не роз'ясняв. Не почував навіть потреби дати їм щось більше понад таке роз'яснення. А зрештою, не був навіть свідомий того, чого прагне мужицька душа від нього довідатися. Та ще питання, чи мав би він чим заспокоїти те бажання своїх слухачів. Його досвід життєвий дав йому ще дуже небагато. Сам він також не думав над обновленням свого життя. Тож здивувався не трохи промовою Неважука, що зараз по нім говорив. Неважук ухопився тих слів Потурайчина, що він служився ними лиш задля прикраси своєї бесіди. «Пора нам скинути із себе невільництво», – говорив Неважук таким сильним голосом, аж вікна в читальні дзвеніли. «Хоч уже турки й татари на нас не нападають, то ми все-таки лишилися невільниками і по сьогоднішній день. Хоч панщини вже не робимо, а отже підкладаємо із своєї охоти плечі панам і панським посіпакам, аби лізли до гори». Наводив приклади того невільництва, підходящі і непідходящі. Говорив про те, як помітують мужиком по урядах, як мужик кожній біді звик терпіти, як не шанує в собі людської достойності. Коли купує що, то просить купця, немов жебрак, а коли продає, то так само. Говорив і про родинне мужицьке життя. «Навіть до доброго треба нас батогом підгонити», – кінчив Неважук свою промову. «Чи до читальні, чи до нашої крамниці, то на кожного треба нукати, аби там заходив. Як без грошей, то бере в крамниці, а як за гроші, то дивишся, а він уже потягся до жида». Видко було, що ця промова припала слухачам до вподоби, бо вони їй притакували. Найдужче Сенько Грицишин. Спер лікті на коліна, голову взяв межи долоні і заєдно крутив нею та все приповідав. «Свята правда, невільництво, ми всі ще невільники». Потурайчин мусів нагадувати, для чого скликав збори, бо слухачі забули. Їх усе кортіло радити над тим невільництвом. Розходилось о те, щоби постановити, кого вибрати виборцем із Воронич. Вороничі давали тільки одного виборця. Потурайчин думав, що тим виборцем треба зробити Неважука для того, що він відважний. А цих виборів треба буде добре постояти,
Бо одно, що натиск із польської сторони буде нечуваний, а друге, попи, мабуть, не схотять наражуватися старості через те, що кандидатом не є той, кого вони хотять. Тож доконечна річ, щоби між мужицькими виборцями знайшовся такий, аби вмів упімнутися за кандидатом та й мав до цього відвагу. За такого вважав Потурайчин Неважука. Та люди не похочували його. Сам Неважук також відпрошувався. Потурайчин не розумів причини цієї опозиції, отже мусив піддатися волі загалу. Запропонував Павла Гаєвого. Павло ж усміхнувся миленько та й промовив: «Там треба письменного, бо як будуть красти голоси, аби виборець міг то вздріти. А я хоч окуляри ношу, то письма однако не знаю». «Правда, я й забув, що ви не письменні», – сказав Потурайчин лиш на те, щоби не псувати радості Гаєвому, бо він добре тямив, що Гаєвий не знає письма. Гаєвий тішився, як мала дитина, обернувся до всіх з отакою промовою: «То вже не один зловився на мої окуляри, бо я знаю так собі з ними заходити, що й не один письменний так би не вдав». Утіха не дозволила йому довго змовчати. Хвильку подумавши, говорив далі за свої окуляри: «Хоч хто знає, якби я там став перед комісією в окулярах, то бігме не важилися б при мені красти голоси. Я б так цікаво крізь окуляри поглядав, що кожний би присяг, що я письменний. Отож би потім сміху було, що сліпий мужик та так обдурив панів». Отже, і цими словами не вичерпав Гаєвий усеї радості і свого серця. Роздумував далі над тим, яку би ще штуку завдати своїм окулярам. Ще ніяка думка про це не прийшла йому до голови, а очі вже сіяли та й губи кривилися до сміху. Сполошив йому цю радість Іван Неважук ось якою промовою: «То треба таки правду сказати, нема куди крутити», – сказав Неважук з якоюсь нетерплячкою. «Письмо письмом, а з нас нікотрий не може бути виборцем, бо ми всі були карані за ліс. Лиш один кум Сенько Грицишин та й Війт, що не були карані. Сенько самі до лісу не вказувалися, бо за них жінка ходила та її карали. Отак було нам усім робити». Як уже Потурайчин узяв розпитуватися, коли котрий був караний, то показалося, що вони всі вже можуть бути виборцями, бо реченець щодо наслідків кари давно вже проминув. Та це їх не переконало. Кількасотлітній досвід навчив їх, що польська самоволя дужча понад усякі закони. «Закони на папері», – говорив Неважук, «а староста, як найде лиш стілько на нас, що чорне за нігтем, то голос уневажнить. Процесуйся потім із ним, може, і виграєш, та буде вже запізно». Стало на тім, що виборцем буде Сенько Грицишин. Тепер Славко зважився сказати і своє слово. Він довго надумувався, пробував іще перше обізватися і на своє диво переконався, що боїться. Але справа була така важна, що треба було доконче про неї звістити. Тож Славко примусив таки свій рот говорити. Отже, не здобувся на відвагу промовити до всіх, обізвався лишень до Сенька. «А вас буде Кранцьовський просити, аби ви голосували на Шубравського. Я знаю». Такі решти не міг доповісти, хоч уложив собі згори цілу промову. Мав намір сказати те все, що чув від Кранцьовської про агітацію. Отже, як промовив цих кілька слів і як помітив, що не тільки Сенько Грицишин, але всі його слухають, то нараз у горлі зробилось йому сухо, а духу в грудях забракло. Обірвав мову на половині думки і замовк.
водив тільки перелякано по хаті очима, чи не сміються із нього. Ніхто не сміявся, а Сенько відповів: Нічого не шкодить. Кранцьовський своє знає, а я своє. Говорив з таким спокоєм і з такою певністю себе, що переконав усякого про свою неподатну постанову. Зрештою, з усіх очей, з усіх облич бив такий завзяток, що хіба би сліпий не побачив, що люди радше дадуться на шматки порубати, аніж мали би котрий зрадити. Славко також завважив те одушевлення, для того так стратив відвагу. Почувався найгіршим з усіх. Не може одушевлятися загальною справою, бо сам бродить у такім болоті, що все покаляв би, за що тільки вхопиться руками. «Усі тут одного хотять, усі за одним убиваються», – думалось йому. «А я зовсім так, як той Василь із Берберівки, що ждав до кінця зборів, аби вилізти зі своїми нісенітницями за службу Божу проти градобиття. Та і я жду на кінець, аби порадитися Потурайчина за свої іспити та й за Варвару». Як тому злодієві, що молиться в церкві поміж людьми на те тільки, щоб украсти позолочуваний хрест, так само ніяково було Славкові на душі на цих зборах. І соромився, і боявся, але ждав на нагоду, щоби поговорити з Потурайчиним на самоті. Ця нагода не зараз лучилася. Славко мусив довго бити ногами, заки опинився з Потурайчиним у 4 очі. Бо одушевлені мужики супроводжали Потурайчина аж до лісу. Згідно зі своїм планом, запитався Славко Потурайчина про його засуд. Але відповідь Потурайчина не була така, яку собі перед тим надумав Славко. Потурайчин не жалувався. Його голова так була переповнена думками про вибори, що там не було місця на журу арештом. Розповідав Славкові докладно цілий свій процес. Говорив навіть про сумні наслідки свого засуду. Отже, те оповідання виходило так, наче про якого постороннього чоловіка, буцім те нещастя не спіткало Потурайчина, але когось іншого. Навіть жартував над деякими епізодами того процесу. «Мабуть, доктор Фалькенбаум більше мені зашкодив, як поміг», – говорив Потурайчин своїм звичаєм дуже хутко. «Зовсім без потреби покликав на свідка вдову Дмитриху. Цей свідок мене погубив, бо лиш вона признала, що була якийсь час на зборах без запросин. Як ми провадили наради, то вона прийшла до неважучки позичити горшка, та і якийсь час слухала нашої розмови. Чи що з того розуміла, чи ні, а все вважала за свій обов'язок похвалити мене перед суддею, що я дуже красно говорив. Думала, що це мені прислужиться, а то якраз навпаки, бо з її зізнань набрав суддя переконання, що збори не були обмежені на запрошених гостей, але що були загальнодоступні, коли баба, попри позику горшка, тільки ще почула нашої розмови, що могла мене аж похвалити. Своєю дорогою, що суддя мусив у душі дякувати Фалькенбаумові за цього свідка, бо інакше не міг би мене був засудити. А що він мав охоту мене засудити, то найліпше доказує те, що всадив мені таку велику кару. Я знаю, що вони хотять мене замкнути на виборчий час, бо ще, мабуть, не було ніколи в суді такого поспіху з дорученням вироку і визначенням дня розправи. Ось я недавно подав рекурс, апеляційний же суд уже призначив розправу. Та те все байка, що мало мене найгіршого спіткати, то вже спіткало. Лекцію я вже стратив. Хіба ще одна біда мене чекає. Я, як видите, сухотник, стухлий воздух мені завадить, а в арешті при повітовім суді велика вогкість.
Борше би я приймився сидіти в правдивім криміналі, але заки ще мене запроторять до арешту, то я ще своє зроблю. Здурю панів так, як Гаєвий наважився здурити комісію виборчу окулярами. Сміявся щиро з тих окулярів та й казав, що такі виборчі епізоди надгороджують йому всі труди. Цим сміхом розбив Потурайчин Славків план ні на що. Бо Славко мав намір сказати: «А я маю ще більшу гризоту». Та й тоді признатися до всього. Але така замітка була би тепер не до шмиги. Треба було цілий план змінити. Таку зміну придумав Славко на борзі. Але почував, що це вже не те. Хто знає, чи тепер уже так легко договориться до самої речі. Таке вагання відібрало йому сміливість. Добру хвилю мовчав, заки зважився промовити: «Що би ви, товаришу, порадили мені робити?» – обізвався в кінці. «Якби я, наприклад, не мав іспитів». Потурайчин якось дивно всміхнувся. «Чи я знаю? Якби ви дійсно не мали, то, може би, і прийшла яка рада до голови. Але думаю, що так не є». На таку відповідь не був Славко приготований. Коли би Потурайчин не був виповів свого переконання, що так не є, то Славко признався би був до всього. Цим же своїм переконанням заставив Потурайчин Славка брехати. Йому здавалося, що мусить брехати. Не знав для чого, але почував, що мусить. Немов Потурайчин умовляв у нього цю брехню, а він мусив її потверджувати. Заперечити її соромився і не мав відваги. «Та певне, що так не є», – сказав Славко і засумувався тим своїм глибоким і безмежним сумом. Але Потурайчин був його послідньою надією. Не міг її покидатися ніяким світом. Думав, що як прогавить цю нагоду до розмови, то вже пропащий навіки. Тимто силував свій мозок придумати якусь фразу, щоби розмова зійшла знов на те ж саме місце. Мозок працював сильно, але прикладні думки не приходили. «Може би, за Варвару?» – блиснуло Славкові в голові. «Отже ні, це неможливо». Напружений мозок нагадав тепер Славкові те, що він досі не завважив. Дивувався, яким способом не прийшло йому це борше на гадку. Адже Потурайчин казав йому ще тоді, як Славко його перший раз проводжав, що він думає про Варвару. Правда, тоді за Варвару саму не було бесіди, але говорилося взагалі за такі жінки, як Варвара. Потурайчин лиш для того намовляв уписувати жінок до читальні, бо не хотів, аби вони були Варварами. «Як же я можу зачинати розмову про Варвару?» – сказав у собі Славко і силував свій мозок придумати що інше. Пора була крайня, зволікати далі не було куди. Славко зловив за лапи першу ліпшу думку, яка лиш порушилася у його голові. Потім показалося, що та думка не була найдурніша. «А ви як відсидите в арешті?» – сказав Славко якось несміливо, поволеньки, буцім кудись закрадаючись. «То вас уже до уряду не приймуть». Послідні слова виговорив хутко, трохи з переляком, буцім закравшися, кинув по через частокіл камінь у город. Нехай, мовляв, б'є в голову кого хоче, бо я й так не бачу. Але цей камінь не нагнав страху Потурайчинові. Він тільки здвиг плечима. «Байдуже, нехай не приймають». «А що ж будете робити?» – запитав Славко знов несміливо, буцім закрадаючись. «Якось собі вже дам раду. Чи то докончиш жити зі студій, можна піти і на робітника». Потурайчин відповідав якось нерадо. Пізнати було, що про такі справи не любить балакати. Зараз таки повернув розмову куди-інде.
А як припадково питатиме вас хто за адвоката, то справте його до Фалькенбаума. Він тільки те й робить, що як мене стріне, то зараз питається, чи я згадував про нього по селах. Ви ж, мабуть, його товариш із гімназії. Ідучи назад додому, почувався Славко в такім настрої, як тоді, коли вертав останній раз від Кранцьовської. Не йшов, але тікав. Зігнув кількомога шию в долину, подався наперед і ступав хутко широкими кроками, неначе вибитий порядно. Соромився навіть нагадувати собі, про що мав намір питати Потурайчина, а про що на ділі питав. А думки його кружляли кругом голови, неначе мухи, і водно бреніли йому над вухами. «Невільник! Невільник!» Він обгонився від них обома руками. Здавалось йому, що він буцім десь ішов до якогось вулея, щоби набрати багато-багато солодкого меду, а то намість того вискочив цілий рій бджіл. Вони покусали його, відігнали, а тепер іще летять за ним, щоби його доконати. Тікав так хутко, аж задихався. Це спонукало його звільнити трохи ходи. Тепер уже спам'ятався і міг ясно роздумувати над тим, що діялось. Отже, не важився. Оглянувся лиш, чи Потурайчин уже далеко. Боявся, щоби він не підслухав його думок. Але Потурайчина вже й не видко. Славко відітхнув, зачав тепер роздумувати без ніякого страху. Отже, все якась мара заважала йому. Буцім думає зовсім ясно і розумно, а то без перестанку бренить йому над вухами. «Невільник! Невільник!» Це слово так довго дзвеніло йому у вухах, доки він сам не вхопився за нього. «Таки правда, що невільник. Якби хто закинув на мене мотус і повів до Варвари, то я би вже там зайшов. Якби був хто стояв мені над головою з буком, то я би був і вчився. Бо невільника самого пустити, то він буде лиш їсти, спати і журитися. А як його підігнати, то все зробить. Неважук говорив, що мужики невільники, а тим часом вони супроти мене то ще вільні козаки. Якби він знав, що я за один, то не називав би мужиків невільниками». Отакою розвагою відігнав Славко той докучний, безнастанний бренькіт із своїх вух. Тепер уже міг думати спокійно над радою Потурайчина. Але переконався, що Потурайчин радив собі, а не йому. «Та й чому я не признався йому? Що це, амбіція? У тебе, невільнику, є амбіція?» Усміхнувся з погордою сам до себе. І злість, і жаль підступили йому до серця. «Потурайчинові не штука. Перше в нього сухоти. Що йому хто зробить? Коби я так мав сухоти». Фантазував, який би він був щасливий із сухотами. Чи до шпиталю, чи де на свіжий воздух, досить того, що ніхто би й не згадав про якісь там іспити. Цілі ліки, багато їсти і довго спочивати. Оце раз. Нехай згуртуються всі венеричні зарази, отже не докажуть того, що одні сухоти. Друге. Потурайчинові не штука говорити, що можна жити з фізичної роботи, бо він сам син залізничного робітника. А мені ані гадки. Який би дома вереск щинився, якби я лиш словом зганув за робітника. Ще змалечку мене мучили. Славко нагадав собі, як був іще маленьким, кілько біди мусив натерпітися з прирівнянню до мужицьких дітей. Вони вже досвіта розчибалися по вулицях, йому ж казали вмиватися, чесатися, черевики вбувати. Ай! І ще й тепер нагадує собі, як він гірко плакав при тих операціях. Ледве вказався на вулицю, а вже батько ганяв по надвірку та викрикував: «Славочку, де ти?»
а потім брав його за руку і усе довбав, і довбав, і довбав, що чемні діти повинні держатися хати. Ех, ненавидів він за це батька, і тепер його ненавидить, за ті золоті ковніри. Чекай, будеш їх видіти, кривився Славко в думці батькові. Або я не маю відки дати тобі на вдержання, сердився далі на батька. Ого, найшлося б, коли лиш було би треба. Хоче мене задурити так, як дитину, а я вже... Тут нагадав собі слова Сенька Грицишиного, що в 30 літ уже чоловік старий. Ця пригадка шпигнула в серце Славка як голкою. З усіх думок зробилась якась одна метушня і перелякала його. Пішов борзо, неначе щось наздогонював. Спішився, щоби ще перед укінченням 30-го року щось застати. Але що? Метушня думок заважала йому те щось побачити. Ага, забобон. Його хотів Славко зловити ще загоді. Нехай помагає, бо вже крайня пора. Коли тепер забобон не поможе, то потім усяка поміч не придасться ні на що. Але Славка все зрадило. Зрадила Кранцьовська, зрадила Надія Потурайчина та й зрадив забобон. Очевидячки зрадив, бо не дав йому нічого. Кілько муки, кілько гризоти переніс Славко, і за це все не дав йому забобон навіть промінчика надії. А він так вірив у нього. У ніщо, але до слова в ніщо так Славко не вірив, як у той свій забобон. Тепер переконався, що і він бреше. Якби його Славко мав під руками, покусав би, подрав би на дрібні шматочки. «Зраднику! Підлий зраднику!» Не думав, але вже шептав Славко сам до себе крізь затиснені зуби та грозив кулаком. «Кілько я натерпівся, кілько я намучився, і за те нічого, найменшої потіхи, ніякої надії. Ех ти, підлий зраднику!» Хулив. Розумів, що хулить, але навмисне хулив, бо мав свідому волю хулити. Любувався в хулі. Хулитиме завсіди. Ніщо його не відведе від тої хули. Хоч би взнав, що той забобон трісне його громом, отже таки не переставав би хулити. Опріч хули постановив Славко провокувати свій забобон, робити йому все наперекір. «Ти кажеш, що після радості мусить наступити смуток, а я тобі покажу, що брешеш. Я тішитимуся рано, тішитимуся з полудня, тішитимуся ввечір, а ти мені даси більший смуток. Оце!» Славко ткнув дулю перед себе, буцім підніс забобонові. «Як ти можеш дати мені більший смуток, коли вже нема більшого? Пробуй, я тішуся, я вже тішуся. Дивися, я сміюся, ге-ге-ге!» Розтяг рот і вишкірив усі зуби, до знаку, як кінь до місяця. Розділ 9. Зі зрадою забобона обгорнула Славка зневіра. Вже нічого не надіявся, тільки сердився на всіх і на себе. Навіть мати йому опротивіла. Не обзивався ні до кого, ховався перед людьми і сердився. Навіть на свою ямку сердився. З такою злістю її порпав, аж патик поломив.
нині з полудня постановив заподіяти собі смерть. Очевидно, лиш на той випадок, якби хто приніс йому револьвер і сказав «Раз, два, три, стріляйся». Або якби хто перейшов його в лісі, заклав йому петлю на шию та й сказав «Вішайся». Перед тим, розуміється, мусив би його підсадити на гіляку. Думку про душогубство піддала йому подія з Гриньком Калікою. Учора вечір прибігла з Опеньківського лісу вдова Дмитриха. Та сама, що так гарно помогла Потурайчикові засмакувати арешту. Збирала в лісі гілля сухе на паливо. Прибігла з лісу просто до Павла Гаєвого та й трохи не вмліла з переляку на порозі. «Ей, вуєчку, впадайте на Бога!» – кричала, ледве переводячи дух. «Гринько повісився!» «Душогуб!» – обізвався спокійно Гаєвий. «Я не раз казав, що його таке чекає. Тамара би його брала, але такого сорому наробив цілій фамілії. Публіка та й годі. А ви де його знайшли?» «Та же чуєте в Опеньківськім лісі, Господи, якого я страху наїлася. Гадала, що тут мені буде амінь». Дмитриха сіла і віддихалася. Потім розповіла, що як щибала з одної сосни сухе гілля, то побачила майже під самим верхом Гринька, що висів на мотузі. «Та й нечистий так його високо висадив», – сказав Гаєвий та й плюнув. «Тьху, нуждо! Гадав, що нижче не повіситься, чи яка біда? Цікавий я лиш знати, хто його буде ісаджувати, бо я бігме не полізу». Подумав хвилинку та й говорив далі. «Нехай повзаються за ним ті, що з ними напивалися, та й ті, що будуть ґрунт по нім брати. Вони же давно наставилися на його смерть». Дмитриха прийшла трохи до себе від страху та й питалася, що їй тепер робити. Чи йти до Війта давати знати? До Війта вона ще може вступити, бо то по дорозі, але більше нікуди, бо боїться. «Я не знаю, як цю ніч пересплю, бо він мені присниться», – бідкалася Дмитриха. Але Гаєвий був тої гадки, що не треба сьогодні нікому давати знати. «Гадаєте, що не довисить до завтра? Довисить, не урветься. Як висів дотепер, то ще повисить любісінько до завтра. Коли ж він міг висадитися на сосну?» Гаєвий зачав рахувати. Уже 5 день, як Гринько щез із села. Всі думали, що його зловили в місті на якій крадіжці та валяється отам у криміналі. Аж виходить, що він таки того ж дня повис. Як Дмитриха тільки вийшла з хати, то Гаєвий не втерпів, пішов сам звістити про Гринькову смерть. Дав знати й до Війта, розповів у крамниці та ще зайшов до спадкоємців Гринькових. Спадкоємцями були братні діти. Мати їх, Палагна, тепер замужня вдруге за Федьком Похожаєм. Як тільки вчула від Гаєвого за цю причку, то вважала за потрібне плакати. Здавалося їй, що спадкоємці мусять жалувати за небіжчиком, бо як ні, то не одержать від умерщини. Плакала намість своїх дітей, бо вони ще не вміли так на заклинання видушити з очей сліз. Їх би вперед добре вибити, аби плакали. Як буде треба, то Палагна це завтра перед похороном зробить. Та й Похожай брався жалувати за небіжчиком. У нього була довга шия, а гортанка виставала на ній, немов грушка. Через те мав грубий голос. Він хвалив небіжчика. «Добрий був чоловік. Шкода, що так загирив душу». «Ага», – сказав Гаєвий із насмішкою. «Найшов доброго чоловіка. Чому ти його не мав за доброго, поки він жив?» «Як то ні?» – обрушився Похожай. Він також думав, що мусить заслужити відумерщину для пасербів доброю згадкою про небіжчика. «Я все його мав за доброго.
А тепер мені такий жаль, що ой. Ой, не жалуй, чоловіче, говорив Гаєвий знов із насмішкою, бо ще біда відійде. Похожай зі правди змовчав, неначе боявся направду, що своїм жалем та верне Гринькові життя. На другий день досвіта, на зорях, привезли Гринькове тіло. Був і жандар притім, щоби розслідити, чи нема тут якого вбивства. Показалося, що це не може бути, бо так високо підсадити небіжчика, то треба було брати до помочі якусь машину. Радше всі дивувалися, як він не боявся так високо лізти. Заліз на ту височінь, де гаралиця почувається зовсім безпечно. Вона на тій віддалі їсть спокійно шишку на очах чоловіка та ще й кидає в нього недогризками. У селі не хотіли люди на те пристати, щоби Гринька поховати на цвинтарі. Він умер в Опеньківськім лісі, та й має бути в Опеньківцях похований. Так говорили. А Неважук та страшив градом. Старі люди оповідають, що як такого поховати в селі, то град навістить щороку. Йому вірили та й намовляли Війта, щоби заборонив ховати в селі. Вій також був за тим, але оглядався, що жандар скаже. Коли ж довідався, що після закону Гринько має бути похований на цвинтарі, то не хотів людей послухати. Гаєвий, Похожай та його жінка також вірили, що небіжчик спроваджуватиме град на село. Отже, таки обставали за тим, щоби ховати на цвинтарі. Почуття родинної спільності взяло перевагу над дбанням про загальне добро. Викопали гріб на краю цвинтаря над самим ровом. На таких місцях ховають душогубів і прохожих циганів. Яму копав сільський жебрак, тезко небіжчика, бо також Гринько. Його прозвали Книшем, бо вижебрав не один книж. Гринько книж хоч жебрав, та міг рівнятися не з одним господарем, так йому послужило те жебратство. Зачав жебрати тоді, як хата йому погоріла. Нажебрав тільки, що і побудувався, і сина оженив на ґрунт, та й усе мав хліб на хліб. Хоч потім не потребував жебрати, отже жебратство так пішло йому в звичку, що не міг із ним розстатися. Привик замітати церкву, копати гроби, на кожнім похороні молитися. Здавалося йому, що він належить до духовного стану. Через те до господарства і не поглянув ніколи. На Гриньковім же похороні через те, що не було панотця, ні дяка, то книж уважав себе трохи не за найстаршого на цілій параді. На це свято взяв на себе новісіньку величезну торбу. Та й таки дійсно проводив би цілою парадою, якби не окуляри Гаєвого. А так мусив удоволитися становищем підстаршого. Бо як лиш спустили домовину в яму і прикидали, то Гаєвий витяг із-за халяви коробку, виймав з неї окуляри та злегенька заложив їх на ніс. Потім поглядав крізь них весело на людей. «Аж просяться Вангеліє читати!» – хвалив Гаєвий свої окуляри. Вони додали йому духу, тож Гаєвий почув потребу промовити над гробом до людей. «Змовте, люди, за душогуба!» – зачав Гаєвий та й став. Потім собі так роздумував. За померші душі завдає панотець змовити 5 разів «Отче наш» і 5 разів «Богородице». За душогуба ж вистачить половина цього. Половина з 5 – це буде 1/3. Але чорт його бери, нехай той пів піде на хосен небіжчикові. Так, роздумавши, сказав Гаєвий наголос. «Змовте, люди, за душогуба 3 «Отче наш» і 3 «Богородице». Сам перехрестився і зачав молитися. А Гринько книж хотів показати всім людям, що він виконує свій уряд не задля зисків, але з почуття обов'язку.
Для цього відмовляв молитви так голосно і докладно, як на похороні першого багача. Поділив собі молитви на склади, та й кожний склад повторачив потричі. Щоби ж не змилити, то рахував голосно. Раз, Отче наш, двічі, Отче наш, тричі, Отче наш. Потім позіхав і говорив дальші склади. Голос був дужий, але розуміти годі. Тільки й чути було, що «Ав! Ав! Ав!». Знов виходили склади зрозумілі. Раз, да буде, двічі, да буде, тричі, да буде. Дальші склади шептав потихо, то знов голосно. Раз на небі, двічі на небі, тричі на небі. Ніхто так нетерпляче не дожидався кінця похорону, як Пазя. Вона з'явилася тут на те, щоби пімститися на Варварі. Тут при всіх людях. А людей було досить, бо вони збігалися дивитися на публіку. Були майже всі читальники, та і Славко між ними. Варвари, правда, не було, але це для Пазі ще й поготів. Не буде кому перебивати її пімсти. Як уже люди мали розходитися, то Пазя почервоніла, мов калина, та й крикнула не то з лютістю, не то з розпукою, якимсь несамовитим голосом. «Аби сте знали, люди, що небіжчик стратився через Варвару!» Люди зацікавились, особливо жінки. Обступили Пазю довкола та й уважно наслухали. Вона ж кричала далі несамовитим голосом. «Я чула це від небіжчика на свої вуха. Присягнути не можу, що межи ними зайшло, але що небіжчик через неї пішов з освіта, то на це не боюся побожити. Так мені, Боже, допоможи діждати до вечора. Ніщо інше, лиш вона йому щось мусила поробити. Я це чула в хаті в Івана, панотцевого наймита, від самого небіжчика». «Що ви пусте слухаєте?» – перебив Пазі Петро Оском'юк. «Кілько собі небіжчик сам поробив, то йому Варвара не здужала тільки поробити». Пазя не була на те приготована, щоби їй хтось перебивав. Навпаки, як побачила, що на похороні нема Варвари, то набрала певності, що пімста її піде дуже гладенько. Аж тут нараз нечистий заставив Оском'юка перечити. Пазя аж затрусилася з люті. Маленькі очі її заіскрилися, а на губах показалася піна. «А ви, може, обстаєте за Варварою, коли кажете, що я пусте говорю?» «Я ні за ким не обстаю, я за правдою. Яка Варвара, такий був і небіжчик. Але до чого пусте говорити за якесь пороблення? А коли ж ви за правдою, то…» Пазя не могла докінчити, бо дух їй сперло. Віддихавшись, не говорила, але якось шипіла, як гадина. «Коли ж ви за правдою, то я скажу правду за вас». «Пек йому лихо!» – обрушився Петро. «Яку правду за мене?» Пазя перевела дух і крикнула. «Ви вели корову без пояса, розперезаний, коли хочете знати правду». Петро щервонівся, потім побілів, потім посинів, а на кінці позеленів. Затискав кулаки, буцім хотів когось бити, силувався промовити й не міг. Аж урешті здобувся на голос і зачав хутенько лепетати. Степенував слово «брешеш». «Брешеш! Та бо брешеш! Та бігме, брешеш! Та бо присягнув, що бігме брешеш! 100 раз, не раз!» А Пазя то підстрибала, то вихилялася на боки, то тупала ногами, а все приповідала. «Коли ж бо я таки правду кажу, бігме, правду, о!» Зложила мізинні пальці обох рук навхрест і поцілувала їх з обох боків. Це була вже клятьба дуже велика.
Під такою присягою рідко хто зважиться брехати. Тож Петро збентежився. Отже, мав іще надію, що збаламутить Пазю. «Коли ж я був розперезаний? Яку корову я водив? Га? Кажи!» Думка в нього була така, що Пазя відповість, буцім він займив і шкоди панноцеву корову. Тоді він свідчитиметься людьми, де це може бути, щоби панотець займав свою питому корову. Але Пазя не відповіла так, аби її можна було зловити за слово. «Коли? Оноді! Вели сте красу корову на ремінці, розперезаний, а сорочка висіла на вас, як мішок на плоті. А як же?» При цих словах мужики всміхнулись, але лишень очима. Натомість баби захихикали таки вголос. Петро стояв такий великий, засоромлений, та й чогось крутив головою. «Ніби нащо, та й куди я мав корову чиюсь вести?» Обізвався Петро не то до людей, не то до Пазі, не то сам до себе. Ще мав надію, що Пазі вихопиться відповідь на це питання якесь необережне слово, та він її збаламутить. Але Пазю підбадьорила усмішка слухачів, отож не дала зловитися. На цій суперечці стратила лише тільки, що захрипла з крику. Натомість булося зовсім збентеження, яке обхопило було її зразу внаслідок безтямної люті. Могла вже спокійно відповідати. «Не знаю, нащо та й куди», – говорила Пазя захриплим голосом. «Але знаю те, що вели сте красу корову на ремінці розперезані». Навмисне заіркала, аби слово «розперезані» кожний слухащий добре собі затямив. «Я виділа це на свої очі, бо дивилася тоді крізь пліт, коли хочете знати. Зрештою, нехай присвідчить панотець та й панич, бо вони також виділи. Панич десь тут мають бути». Але панича вже не було. Він дав ногам знати зараз із самого почину суперечки. Віщував його дух, що і його можуть у це вмішати. «Аби тобі ті очі повилазили!» – закляв Петро. Потім обернувся до всіх людей. «Я такої зневаги не можу дарувати. На це мусить бути суд, та й мусить бути присяга», – говорив спокійно і переконуюче. Почувався, що його правда. Отже, те самісіньке почування мала і Пазя. Узялася за підбоки, похилила голову на лівий бік і вдивилася просто в лице Петрові. «Я готова присягнути кожного часу!» Петро підніс праву руку догори і кивав пальцем горизонтально до Пазиної голови. «О, тобі я не зволю присягати. Буде присягати панотець та й панич». «Я саме того хочу, нехай присягають», – відповіла Пазя. Петро плюнув. «Тьху, як можна таке говорити?» Обернувся і пішов, закидаючи кривою ногою. Хилявся на боки, неначе сосна під напором вітру. Приостав іще на хвильку та й помахав кулаком на Пазю. «Не вважаю, як той мовляв, на пса, але на того, чий пес. Якбись так не служила в панотця, то ж би я пащеку вибив за таку бесіду». На ділі ж Петро не зважав на панотця, але зважав на Івана. Знав, що Іван обстав би за Пазею. Зариватися ж з Іваном не було безпечно. Про нього всі знали, що він любить ударити, та й то порядно. Хоч Пазя правду казала, отже Петро був переконаний, що справа мусить вийти на його сторону. Був певний, що панотець і Славко присягнуть, що Петро не був розперезаний. Вони оба провинили, вони мусять присягати. Адже Петро не хотів вести розперезаний корову, хотів лишити біля воза. Вони його намовили до такого лиходійства, та й тепер мають святий обов'язок рятувати його з біди. Петро зовсім не бажав собі того, щоби панотець і Славко та свідчили фальшиво. Навпаки,
Він бажав собі свідоцтва правдивого і був переконаний, що таке правдиве свідоцтво вийде йому на користь. Думав, що вони мають засвідчити перед судом, чи він провинився, чи ні. Ясна ж була справа, що він нічим не провинився. Коли тут була чия провина, то саме провина свідків, але його нітрохи. Яким же би способом свідок чесний та зважився звалювати на Петра такий сором? З таких причин був Петро певний своєї справи та й постановив собі не на жарт подати її перед суд. Такого самого переконання, як ось Петро, були б і інші, якби знали справу докладно. Бо люди не вважають свідка за якийсь безрозумний язик, що має лише переказати, що вухо вчуло або око вздріло, не розуміючи, зрештою, ані зв'язі, ані значення переказаних слів. Ні-ні, бо свідки мають бути люди розумні, що знають, які наслідки матиме їх слово. Вони мають бути суддями, що погубляють винуватця, виправдують неповинного і присуджують права кривдному. Після Петрового відходу вже ніхто не заважав Пазиній пімсті. Тож Пазя могла тепер без ніякої перешкоди пояснювати слухащим усі подробиці, які показували, що Варвара дійсно щось поробила небіжчикові. Хоч охриплим голосом, але зате переконуюче говорила Пазя. Суперечка з Петром додала її мові сили, бо Пазя тепер говорила так, немов би з ким перечилася. Хоч жінки раді були повірити Пазиній мові, отже таки не могли з легким серцем явно стати на стороні небіжчика супроти Варвари. Це не був такий небіжчик, щоби можна було подати йому на спомин добре слово без ніякої вимови. Не було цьому причиною його проминуле життя. Зовсім ні. Смерть глагоїть у очах сусідів і знайомих усе. Найбільш негодяще життя показується покривджене смертю. Оце ж і тепер забули всі Гринькові його життєві подвиги. Ніхто не судив його за його грішне життя. Були б йому всі простили і були б за ним щиро жалували. А тоді, допевно, були б і жінки держали сторону Гринька проти Варвари. Якби не одно. Якби не така його смерть. Бо тепер усі були переконані, що Гринько пакоститиме по смерті далі. Не тільки спровадить тучу на село, але ще й налякає не одну хрещену душу вночі. А має міць над широким простором, ба від Опеньківського лісу аж до Воронецького цвинтаря. Особливо в лісі напакостить не трохи. Годі буде самій одній бабі вказатися до лісу за ріщам по заході сонця, та й воюватиме так доти, доки про нього не призабудуть. А це може потривати з півроку. От тим-то ясна річ, що Гринькові не належиться ще всі права небіжчика. Він іще не вмер зовсім, іще пакоститиме живим людям зовсім по-живому. Як же після того можна подати такому мерцеві добре слово на спомин, зовсім без ніякого застереження, без ніякої вимови? Це забобон? Може бути. Тільки на правдивість його матимуть вороницькі люди незбиті докази. Бо й туча навістить село, а не одна баба налякається в лісі Гринька. Хто ж у силі вибити їм те все з голови? Ані читальня, ані знакомство з яким-небудь інтелігентом не докаже цього. Чи змога, наприклад, переконати Івана Неважука, що нема на світі інклюзів? Коли він клянеться в душу й тіло, що мав самий у руках такий інклюз. Дав йому жит у місті за збіжжя поміж іншими грішми Срібного Ринського, що був інклюзом. Бо як тільки вийшов Неважук зо склепу, то Ринський десь пропав. Неважук не дурний, пішов просто на поліцію. Поліцай до жида. «Верни мошку чоловікові, Ринський, а як ні, то напитаєш собі біди».
Ми ж знаємо вже, що ти за челядинка. Та й Мошко вернув. Не того самого срібного ринського, але дрібними грішми. Що ж це могло бути? Інклюз. Видима річ, що той ринський прийшов до Мошка іншим боком, коли жид не шкодувався заплатити Неважукові дрібними грішми. На зборах із газет, із розмови вивчиться Неважук політики прекрасно. Виробиться на доброго бесідника, вмітиме навіть постояти за своїми політичними правами. Отже, віри в інклюза таки не покинеться. Ще, може, і Славка наверне на цю віру. Є не одно чудо на світі. Чому ж не має бути чуда з грішми? Є багато нечистих духів, що пакостять людям. Чим же ж Гринько гірший від нечистого духа? Таке, власне, загальне переконання зробило Пазину пімсту невдатною. Правда, жінки слухали Пазю цікаво, але жодна з них не притакнула ані одним словечком. Ось яка подія з Гриньком заставила Славка думати про самовбивство. Він завидував Гринькові. «Оце чоловік вільний», – роздумував собі Славко. «Що загадав, те зробив. А я правдивий невільник. Ані жити не вмію, ані вмерти. Уводно жду від когось якоїсь помочі». Каявся, що не познайомився ближче з небіжчиком Гриньком. Здавалось йому, що Гринько був би перед ним приповівся, та й разом у двійку були б совершили самовбивство. А тепер уже не лучиться така добра нагода. Отаке роздумування добивало Славка. З кожним днем находив у собі якусь гіршу прикмету. Не вартував у своїх очах навіть тільки, що небіжчик Гринько. Але як із одного боку подія з Гриньком уняла духу Славкові, так і з другого боку ця ж подія додала духу панотцеві. Суперечка Пазі з Петром Оском'юком дала притоку до нової сварки. Та ще до якої догідної сварки. Недалеко ходити тільки до кухні та й свари волю. А всі мусять мовчати, бо правда по панотцевім боці. Їмость виходила з кухні, лишаючи Пазю на поталу панотцеві. Пазя ж тільки червонілась і мовчала. Не мала що відповідати, бо навіть Іван у цім випадку був проти неї. Як панотець дізнався, що Петро хоче Пазю скаржити до суду та й покликує на свідків панотця і Славка, то побіг простісінько до кухні. Мав намір розложити собі цю сварку на кілька днів, як тоді з Іваном. До цього треба було спонукати зразу винуватця до відповіді, бо як винуватець мовчав, то сварка дуже хутко вичерпувалася. Насвариш, виговориш усе, що лежало на серці, та й таки перестати треба. А як винуватець відповідає, то зводить сварку завсіди на боки. Свариш за одно, а винуватець підсуне тобі друге. Тоді перше лишаєш, а чіпляєшся другого. Як скінчиш друге, вертаєшся до першого. І так іде кругом, справа справу ловить. І з таким планом, добре наперед обдуманим, з'явився панотець перед Пазею. «Хто тебе посилав іти на Гриньків похорон?» – запитався панотець. Пазя зарум'янилась і мовчала. «Хто тебе, кажу, посилав іти на Гриньків похорон?» Мовчанка. Панотець запитався ще тричі. Те ж саме. Пазя мовчала і узялася мити тарелі. «Ти не чуєш? Ти, кажу, не чуєш? Може, я тебе посилав?» «Я тебе не посилав. Може, їмось тебе посилали?» «Певне, їмось, коли ти мовчиш. Зараз запитаюся їмості, нащо вони тебе там посилали?» По цих словах справився панотець виходити з кухні. Не було ради, мусила Пазя промовити. Вона розуміла це дуже добре, що панотець піде до їмості та й заявить,
що пазя казала, буцім їмость посилала її на похорон, тоді дістанеться їй і від їмості. Пазя перестала мити тарелі. «Ніхто мене не посилав», – відповіла соромливо. «Достоту, як та миша під снопами, що як снопи розберуть аж до подення, то вона ховається в нору. А як налять там коновку води, то миша виходить несміливо, мокра та непишна». Панотець аж усміхнувся. Радувався тим, що все сталося так, як він собі наперед уложив. Обернувся лицем до пазі та й говорив: «А ти чого перестала мити тарелі? Ти своє роби, можеш говорити і при роботі». Із двох причин заставив панотець пазю до роботи. Перше, боявся, що їмость вирядить його з кухні, як побачить, що він заважає кухарці при роботі. А друге, волів винуватця зовсім безборонного. Здавалось йому, що винуватець при роботі то так, наче би мав зв'язані руки. Відповідь пазина звела сварку на бік. І з цього був панотець зовсім радий. Отож, заки приступав до головної речі, переконував уперед пазю, що вона навмисне шукає собі приключки, аби могла ніщо не робити. Це переконання тривало так довго, що пазя за той час помила тарелі та й виносила на двір цебрик виляти воду. Панотець не попускався її, дибав хутенько за нею на двір і не переставав навчати. Здалеку виглядали панотець із пазею, як яка залюблена пара. Він приговорював до неї миленько, а вона тільки рум'янилася. На сьогодні закінчив панотець сварку одним потайним признанням. Одначе вперед заглянув до сіней і подивився крізь вікна на подвір'я, чи хто не підслухує. Хоч нікого не було, отже таки панотець не зважився говорити вголос, але шептав до пазі: «А ти знаєш, що за таке свідоцтво перед судом та мене можуть скинути зі священника? Тобі мусив це хтось сказати. Ти навмисне тягнеш мене перед суд, аби я стратив хліб. Скажи мені, хто тебе до цього намовив? Скажи, не бійся, я нікому не вповім. Може, Іван?» На цей раз не домагався відповіді. Не для того, щоби не вичерпати тему до сварки, зате панотець не мав страху, а радше для того, щоби не зразити собі їмості за довгим пробуванням у кухні. Бо хоч завважив, що їмость лишила йому волю сварити, то все ж боявся перетягати струну. На другий день рано пішов панотець за пазею аж на город. Мав уже такий цілий план уложений. Питатиметься пазі, хто її заставляв заходити з Петром у суперечку, а змусити її до відповіді думав у той самий спосіб, як учора. Одначе ще до пазі не дійшов, як до города надбіг війт. «Просили пан комісар, аби панотець були ласкаві прийти на вибори». «На які?» – здивувався панотець. «Вибиратимуть виборця, аби голосував на посла». Панотець глипнув, чи пазя ще в городі. Була, щось микала на грядках. «Чоловіче, ані гадки, я не маю коли», – сказав хутенько панотець. «Пан комісар дуже просили. Панотець зараз вернуться. Вибори підуть раз-два». «Чоловіче, дай мені спокій, я маю роботу. Я все мушу сам зробити, не маю ким послужитися, хоч гинь». На доказ цього пішов на найближчу грядку. Там росла ріпа, а поміж нею морква. Хотіла там їмось посадити місячну редьку, але в крамниці обмахнулося і дали насіння ріпи. Вона гарно зійшла і буяла собі поміж морквою. Ще, може, ніколи в такім добрі не пробувала, як ось тепер. Панотець похилився над тою грядкою та й микав із завзятком моркву з ріпи, ніби полов. Непривичний хилятися почервонів, мов печений рак.
бо кров ударила до голови. Аж засапався над тою роботою, аж млості підступили йому до серця. Отже, не вгавав, микав і все микав моркву і складав її на купу. «А пан отець нащо проривають моркву? Та то ще шкода псувати, вона би ще росла», – обізвався Війт. Пан отець піднявся, сопів з утоми, як ковальський міг. Подивився на Війта страшними очима. Вони здавалися через те страшними, бо виступили трохи наверх від того, що пан отець хилявся. «Що тобі питати?» – сказав до Війта і оглядав його уважно. Війт догадався, чим такі обзорини можуть покінчитися. Отож, не гаючись, лишив панотця і відійшов. «То я скажу панові комісарові, що пан отець не має часу», – обізвався Війт на відхідні, не оглядаючись. За ним пішла і Пазя. Але панотцеві не до того тепер було. Він боявся їмості за моркву. Підняв одну із землі, обтер полою і покушав. Пісок заскверчав під зубами. Але попри те засмакував панотець моркву. Не було що довго роздумувати, таки треба поховати сліди своїх трудів. Тільки де? Ніде інде, лиш у бур'яні. Там, за стайнею, росте висока кропива. Отам би її. Панотець напхав намиканою морквою повні кишені від штанів. Отже таки ще на один раз лишилося. Обернути б іще раз із кропиви в город. Покидавши моркву в кропиву, біг панотець простісінько до кухні. Пазі там не було. Шукав її по надвірку. Тужив за нею зовсім так, як тужить хлопець за Любкою. Сумно йому було без неї. Хвилина розлуки ставала йому роком. Нагадував собі ту любу вчорашню розмову і так млів із нетерплячки. А то біда, що в нікого і розвідатися, де Пазя. Може би, в їмості? Та де? Зараз запитається, а тобі на що, Пазя? Відповідає же тоді, як знаєш. Пішов до своєї канцелярії та й без перестанку зазирав у вікно. Трохи згоді назирив їмость. Його засумоване серце бралося віщувати. Там, біля їмості, повинна бути і вона. Повинувався голосові віщого серця. Вибіг на двір, щоби не стратити з очей їмості. Аж тут лихо надносить комісара. Панотець його знає, це канцеліст із староства. Поклонився низенько їмості, поцілував її в руку. Привітався з панотцем та й запрошував його, щоби йшов на правибори. Панотець відмовився, що немає часу, а комісар таки настоював на своїм. Їмось догадалася, чого йому треба, запросила зараз на обід. Кранцьовського не було дома, то бідний комісарина не мав де пообідати. По цих запросинах перестав уже напирати на панотця. Зате панотець напирав тепер на комісара, щоби доконче прийшов на обід. Обрадився, що можна би з канцелістом розмовитися про золоті ковніри. Можна йому показати Славкові свідоцтва та й обчислювати, кілько коштує панотця Славко. Перечити ніхто не сміє, бо чужий чоловік у хаті. Вольна воля дожидає панотця на якусь хоче розмову. До кухні не було вже панотцеві приступу, бо там пішла зараз їмось лагодити для виборчого комісара обід більший, як звичайно. У попа розпускають комісари роти, бо все надіються, що тут багато можна їсти. Пазя дожидала панотця, поглядала водно на двері, коли вони відчиняться і пропустять панотця із проповіддю. Серце щеміло їй у грудях із дожиданки. Отже, панотець спроневірився, не прийшов. Одно для того, що в кухні була їмость, а друге, що шукав Славкових свідоцтв.
Вони лежали сховані в панотця в бюрку під ключем. 2 речі замикав панотець своїми руками на ключ – стодолу і бюрко. Найшов свідоцтва на своїм місці. Взяв їх у руки та й важив. Всі 3 дивилися на нього весело 2-короновими штемпелями. Панотець любив той веселий їх погляд, аж усміхалася тими 2-короновими очима. Либонь, якби мали рот хоч за однісінький сотик, то промовили б. При обіді ні з цього, ні з того зачав комісар розповідати про свої виборчі надужиття. Ніхто його про це не питав, ніхто не цікавився його подвигами, а він усе-таки розповідав. Мабуть, виправдувався, що хліб сіль руську їв, а русинам пакостив. Приповівся, що в Опеньківцях люди вибрали своїх виборців, а він записав, що вибрано хрунів, хоч на них упало всього по 3 голоси. «Але я тому не винен. Я урядник, мушу те робити, що мені накажуть». Їмось думала, що він собі з них кіпкує, тому обізвалася з нетаємним невдоволенням. «Нащо тих виборів? Ліпше поіменувати послів та й не морочити людям голови». «Та я так кажу», – відповів наївно комісар. Він недавно вийшов із війська, вступив до політики та й не розумівся ще на польських виборах. «Або нехай видадуть таке право, що русина не вільно вибирати на посла. Тоді не було би стільки клопоту. А то в Опеньківцях погнівався на мене панотець, та так мені прикро, що не можу собі ради дати. Ми з опеньківським панотцем дуже добре собі заходили. Кілька разів був у місті, то все йшов зо мною на закуску до торгівлі. Та й дав мені торік фіру сіна за дешеві гроші, бо я держу корову. У мене фамілія величенька, а пенсія мала». Комісар зітхнув. «Та й від мене дістанеш кольку, а не сіно. Ти, підлий ляшку», – подумала їмость і вже більше до нього не обзивалася. А комісар не вгавав сповідатися зі своїх почувань. Хотів переконати співбесідника, що урядник є на те, аби робив надужиття. Адже перевести вибори не штука, її втне хто-небудь, до цього не треба урядника. А надужиття зробити – це не кожний потрафить, та й не кожний зосмілиться. Урядник же мусить. «Що мені пан Шубравський?» – приповідався комісар. «Нехай би його про мене чорти брали. Він мені навіть руки не подасть, як прийде до староства. Але я мушу для нього робити, бо маю такий наказ. Він пан, він маршалок повітової ради, його правительство попирає, а я служу в правительства». Лиш панотець йому потакував. Славко ж і їмость мовчали. Але панотець потакував лиш із чемності. Він навіть не слухав, що комісар говорить, бо весь був відданий думкам про золоті ковніри. Ждав тільки, щоби чим хутше обід скінчився. Потакування панотця додало комісарові духу. Виповідав тепер щиро все, що йому на серці лежало. «То все жиди наробили. Вони завоювали цілий світ. Ей, коби так москаль прийшов, він би трохи прикоротав жидів. У Росії жидів б'ють». Комісар їх ненавидів. Не раз собі фантазував, як би то було красно, аби так прийшов москаль, там помотлошив жидів. Вони далися добре в знаття комісарові. У місті є вже 2 такі вулиці, що не спосіб неби перейти. Бо лиш укажеться, зараз якийсь мошко заступить йому дорогу. Потрясе капелюхом над своєю головою та й «Добрий день», каже, «пане комісаржу». «Та чого хочеш від мене?» «Нічого, я лиш кажу добрий день. Поздоровляю пана комісаржа». «Дай же мені спокій, я ще з міста не втікаю, ще віддам».
Ну-ну, а коли то буде? Ех, москаля б на них. А там у Росії не лише жиди на короткім уздечку, але зачувати, що урядник бере з кого хоче, та й страху немає. Комісар не боявся говорити при русинах про москаля. Йому здавалося, що вони всі ждуть на нього, як жиди на Месію. У старостві ж поміж собою лаяли русинів москалями. По обіді взяв пан отець комісара на допит. Щоби добитися докладніших відповідей, прикидався пан отець, буцім він нічого не знає і не розуміє. Хвалився, що Славко має 3 правничі іспити, та й питався комісара, чи Славка би прийняли з такими студіями до староства. «Та певне, що би приймили», – відповів комісар. «Приймели би?» Буцім не вірив пан отець. «А приймели би?» Тоді пан отець обертався до їмості і повторював комісарову відповідь. «Приймели би!» Та й сміявся, як мала дитина, коли на неї цмокнути. «А чим він міг би бути?» Знов допитувався комісара. «Та міг би бути і старостою». «І старостою міг би бути?» Буцім не вірив пан отець. «Та міг би!» Відповів комісар трохи несміливо, бо він по правді не знав, яких кваліфікацій вимагається від вищих урядників. Пан отець не збентежився несміливою відповіддю. Обернувся знов до їмості. «Міг би бути і старостою!» Передав комісарову відповідь, але зовсім сміливим голосом. Сміявся щиріше, як перше. «А чи дослужився без золотого ковніра?» «Та, певне, що так?» Пан отець аж якось наче свиснув горлом, так тоненько і раптово зареготався. «Дослужився би?» Буцім не вірив. «Певне!» Пан отець обернувся до їмості і, передаючи комісарову відповідь, реготався за кожним словом. «Кажуть, ха-ха-ха, що дослужився би, ха-ха, золотого ковніра!» Нараз, немов би крісло попекло панотця, так хутко зірвався з нього. Ухопив комісарську шапку і побіг із нею до Славка. «Ану, вбери, Славку, навмисне, як тобі буде?» Це була давня мрія панотця побачити Славка в урядничих відзнаках. Показував би його тоді Василькові і лякав би. «А диви, зараз замкне до арешту!» Славко засоромився і похилився перед шапкою набік. Їмось же доторкнулася пальцем до свого чола і обізвалася потиху. «Уже? От ліпше сядь!» Пан отець сів і з глибини своєї душі промовив. «Йому цього треба, нехай привикає!» Потім говорив до комісара. «А таким, як ви, міг би бути?» Тепер прийшла черга на комісара засоромитися. «Та що я?» – м'явся комісар. «Я не правник. Я канцелярійний урядник, адже пан отець знають». «Я ніщо не знаю», – сказав пан отець і намагався прибрати якнайдурнішу міну. Витріщив очі і роззявив рот, буцім хотів сказати. «Ти не дивися на те, що я пан отець, але роз'яснюй мені так, як останньому йолопові». Отже, комісар не роз'яснював. Або не розумів панноцевої міни, або було йому занадто моторошно говорити про таку справу. Та пан отець умів змусити до розмови. Узявся на такий більш-менш спосіб, як із Пазею. Буцім зажурився, та й таки направду свиснув уже тепер губами. «Футь! А я всю надію мав. То кажете, що не може бути таким, як ви». Комісар далі соромився, отже відповісти вже мусив. «Та де ж я так кажу? Пан Славко може бути старшим від мене». «Старшим від вас?» – дивувався пан отець. «Певне».
Пан отець знов обернувся жваво до їмості і пояснив комісарові слова. Кажуть, що Славко може бути старшим від них. Комісар, очевидно, хотів збутися цих допитів. Старався завернути розмову на інший бік. Запитався панноця, що це за чоловік Сенько Грицишин, бо його вибрали виборцем. Але пан отець не знав молодих мужиків. Тямив тільки старших, а з них уже більша половина повмирала. Зрештою, не мав охоти пригадувати собі. «Я його не знаю. Певно, якийсь вороницький злодій». «Та де злодій?» – забувся комісар. «Я його питаюся, чи буде голосувати на Шубравського, а він мені повідає, що ще не знати». Потім говорив ніби сам до себе. «Та що це мене обходить? Кранцьовський заручив, що відси кожний добрий». Попри панноцеві вуха прошуміли комісарові слова, як вітер мимо сухе дерево. «Як не вірите, то я вам покажу Славкові свідоцтва». «Та чому не вірю?» – просився комісар. «Я вам покажу навмисне, для переконання». Пан отець любив послугуватися словом «навмисне», як лиш воно хоч трішечки було придатне. Схопився з крісла і справився йти по свідоцтва. Їмось змилувалася над комісаром і прийшла йому з підмогою. «Та дай панові спокій, може вони потребують уже від'їздити». «Мені вже таки час», – сказав комісар і подивився на годинник. Пан отець подумав собі, що це недобре, коли їмось боронить комісара. «Прошу зо мною на хвильку до канцелярії», – сказав до нього. Коли ж завважив, що комісар вагається, то ще прикинув. «Я вам розповім про Сенька Грицишиного. Тепер я собі нагадав, що він за один. Прошу». І повів його до своєї канцелярії. Очевидно, про Сенька не було розмови. Проте ж, однако, комісар міг сказати собі з чистим сумлінням, що задармо не обідав. Заки випустив пан отець комісара на волю, то за той час устиг Іван погодити Пазю з Петром Оском'юком. Іван був також того переконання, що Пазя дуже тяжко зневажила Петра. А де ж це подумана річ, аби пустити таку неславу про чоловіка, що він та гонив корову розперезаний? Здавалось Іванові, що за розпуск таких вістей та жде Пазю вічний кримінал. «Не гадай собі, що це мала справа», – говорив до Пазі. «Ти скалічила тим чоловіка навіки, будеш видіти, що його тепер прозиватимуть у селі розперезаним. Воно на тобі зачнеться, а за тобою ще не один ускочить до арешту». «Я не брехала, пан отець посвідчить», – пробувала боронитися Пазя. Але Іван її спинив. «Спам'ятайся, дурна, а хто ж би таку кальму кидав на чоловіка? Що він кому винен? Та я би сам не свідчив за тобою в такім ділі, не то пан отець». Не так легко вдалося Іванові задобрити Петра. Треба було аж помочі Війта та й Павла Гаєвого. І це не набагато здалося б, якби так Петро не лякався, що зробить собі ворога з Івана, коли з Пазею не погодиться. Заплатила Пазя грішми Петрові, ще й Могорич поставила на перепросини. Отже таки два хлопчики, йдучи на другий день до крамниці, питалися дівчинки, що вертала відти: «А вже є розперезаний у крамниці?»
Розділ 10. Славко ще довго розмірковував про самогубство. І це була його одинока потіха. Бо як тільки зачали занадто його непокоїти думки, як тільки почув над вухами те влізливе, докучливе гудіння «Невільник, невільник», то зараз шептав «Отже, страчуся так, як Гринько». Хоч сам у це не вірив, то те щось, що гуділо йому над вухами, мабуть, вірило, бо в ту ж мить лишало його в супокою. Ще заєдно порпав ямку, ще заєдно ходив по другім сніданку на прохід. Але вже не під лубин. Його приорав недавно мужик під жито. Ходив Славко до того лісу, що ріс зараз за лубином. Там також була дебра. Над нею сідав під смереку і курив безперестанку. Аж одного дня повиділось йому, що він блудив над якоюсь бездонною пропастю. Уже мав ось-ось хибнутись і впасти в безодню коміть головою, але якісь невидимі руки схопили його в саму пору і віднесли в безпечне місце. Таке видіння навіяло на нього письмо від сестри Галі Радович. Вона писала до родичів, що приїде з маленькою дочкою до Воронич на храм, що припадав на Другу Богородицю. В письмі приписувала, що забере із собою Славка, бо він пеститься при родичах і не думає поважно вступити вже раз до якогось уряду. Вона ж із своїм мужем постарається вже спонукати Славка до якоїсь крайньої постанови. Натякала також, що в них є ширші знакомства у жіночім товаристві. Тож не без того, аби таке знакомство не вийшло на користь Славкові. Це письмо було тими невидимими руками, що винесли Славка на безпечне місце. Безодною ж була зневіра в забобон, адже він міг Славка знищити на нінащо. Вже за саме те, що Славко йому наперекір веселився, то забобон піддав йому самовбійчі думки. Що ж би було сталося, якби Славко провокував його безперестанку далі? Тоді забобон міг йому таки дійсно підкинути який мотус та висадити на сосну. А Славко ще й хулив. Лячно й подумати. Та минулося. Добре, що над тім стало. Тепер Славко відітхнув легше. Менше з тим, як він викрутиться перед швагром і сестрою, досить того, що спасся перед родичами. Має спокій аж до храму, а потім забобон уже скаже. Славко вірував у нього ще твердше, аніж перед тим. Ще й те йому додавало духу, що він сам один додумався до того забобону. Ніхто його на цю дорогу не справляв, ніхто не натякав йому навіть на щось подібного. Він сам своїм життєвим досвідом прийшов на таку думку. Досі не признавався Славко з тим забобоном нікому лиш через те, аби з нього не сміялися. Тепер же не признався б нікому також і з тої причини, що ця думка – його виключна власність. Дорожився з нею, бо здобув її таким тяжким трудом, такими страшними душевними муками. Хвалив собі Славко колишню свою постанову, щоби не переноситися до Львова, але сидіти на селі. Там, у гаморі, не мав би був нагоди розслідити докладно природу свого забобону. А тут, у тишині, не заважало йому ніщо посвятити свої духовні сили на відкриття такої філософічної теорії, що має завсіди в щоденнім житті практичне пристосування. Правда, Славко ще мав у гімназії неясне перечуття цієї теорії. Не раз навіть при веселій забаві з товаришами приходило йому на думку, що за цю веселість відпокутує на другий день у класі злою нотою. Але все-таки не був цього певний і через те не розслідував, чи його перечуття справджувалося.
аж сільська тишина дозволила Славкові згуртувати всі думки і попасти на добру дорогу. Тепер ясно бачив, якими гарними, якими чудовими прикметами величається сільське життя. Харч – здоровий, спання – в волю, а духовні сили буяють. Славко почував, що вернулася б його душевна рівновага, якби не одно – якби не думка про Кранцьовську. Він лютився на зрадницю. Не раз йому здавалося, що вже немає ніякої жури. Аж ось нараз, неначе щось шпигнуло його шилом у саме серце. Нагадав собі Кранцьовську. Та й за що на нього такий припадок? Він же так чесно думав поділитися з Кранцьовським. Собі забрав би жінку і її маєток, а йому лишив би діти. Так же ні, зрадила. Чи любов його перекинулась в ненависть, чи, може, дотеперішня жура? Цього Славко не міг збагнути. Досить того, що ця ненависть його мучила. Коли перед тим відгонив її з свого серця своєю розпукою, то тепер, як розпука зникла, загостила ненависть до його серця на постійний прожиток. Ніяким способом не міг себе розважити. «Що мені на ній залежить? Нехай отам пропадає!» шептав до себе, а все-таки думав про неї і сердився на неї. Підозрівав себе навіть, що дуже радо погодився би з нею, коли б вона тільки дала до цього почин. Коли ж на таку згоду не було ніякої надії, то його це лютило тим гірше. Отаким чином, хоч сестрине письмо врятувало Славка від жури і гризоти, отже таки зденервування його не покидало. Мучився далі. Тим часом сестра приїхала. Друга Богородиця припала в четвер, а Галя приїхала в середу з полудня. Вона була зовсім схожа на панотця. Розуміється, лиш так, як жінка може бути схожа на мужчину. Сильна білявочка, маленька, як панотець, і ще, може, товстіша від нього. Була навіть такої самої вдачі, любила насварити. Одначе легко можна було зауважити, що вона старається змінити свою вдачу, а радше, що когось удає. Пізнати це було найдокладніше по її рухах. Вони виходили в неї все якісь неприродні, неначе вивчені. Мова її була також неприродна. Намагалася говорити голосно і поволі, але, розбалакавшись, говорила хутко. Як тільки похопилася, то доразу звільняла балачку і цим іменно доказувала штучність своєї мови. Також з її сміхом те саме було. Вона була така сама простодушна, як панотець, тож дуже часто сміялася сердечно. Та нараз серед сміху нагадувалась і переривала сміх. Це ж їй так легко не йшло, бо вона стягала примусом лице до поважного виду, а очі збиточники сміялися далі. Таке переривання сміху виглядало дуже дивно. Слова, якими вона послугувалася, робили би на непривичнім також враження штучності. Отже, на ділі воно так не було, бо Галя попсувала собі мову ще в школі і в інституті. Там вона вчилася 3 мов – української, польської і німецької. Чужих мов, очевидно, не вивчилась, а свою рідну покалічила. Бо, поминувши вже те, що її вчили рідної мови учителі і учительки, які самі не знають гаразд цієї мови, але надто з Галею зайшов такий припадок, що вона позабувала ті слова, які перед наукою в школі винесла з дому. Одно чуже слово вигонило з її мозку 2 рідних слів. Мабуть, у її голові не могло зміститися аж тільки нових понять. Або голова завузька, або субстанція мозкова гіршого сорту,
Досить того, що хоч додавала до своєї мови слова польські і інколи німецькі, то все-таки хибувало їй слів. Ще як хутко говорила, то це нікого не разило, бо здавалося, що вона із поспіху пропустила яке слово, яке слухач легко догадувався. Як же говорила поволі, то сама попадала в нетерплячку із-за недостатку слів. Тоді кривилась і тріскала в пальці. Співбесідник, звичайно, піддавав їй доладне слово. Галя привезла із собою також 12-літню наймичку Гандзю, що мала за завданням забавляти маленьку Галину дочку Олю. Але Гандзю вирядили зараз до кухні під опіку пазі, щоби її накормила з дороги. Олею ж займилася їмость і не могла натішитися маленькою внучкою. Галя на самім уступі показала зміну своєї вдачі, бо зараз зачала хвалитися, що вона справила собі подорожній костюм. «Мушу перебратися, бо в подорожнім костюмі якось мені не того». Примітка. Не дуже добре, польська. Сказала Галя і пішла із своєю валізою до другої кімнати. При підвечірку стала Оля душею товариства. Навіть Славко гладив її по личку. Їмось же держала її на колінах і напоювала молоком. Оля доразу привикла до нових людей. Як їмось начирала ложечкою молоко, щоби її напоїти, то Оля простягала свою ручку, махала нею довкола і до кожного приповідала «Па, па, па!». Потім, як уже відхотілось їй їсти, то намість пити з ложечки молоко, булькала в нього і розливала. А в кінці забагла ложечки, вхопила її цілим кулачком і видирала від їмості, приповідаючи «Міні, міні!». Як же вдалося їй допасти ложечку, то гримала нею з цілої сили до стола і сміялася сердечно, показуючи два передніх зубки. дай бабці», – сказала їмость, намагаючись відібрати легенько від неї ложечку. Але Оля піднесла її вгору і жбурнула нею до землі. Ложечка задзвонила, а Оля зареготалася. «Ти нащо то кинула?» – обізвався панотець. Хотів іще сказати «Ти робиш навмисне дідові шкоду?» Але ці слова застигли йому на устах, бо не мав нагоди їх виповісти. Славко схилився підоймити ложечку, а їмость і Галя одночасно говорили до Олі. Панноця немов кололи в губи недоговорені слова і не давали йому спокою. Галя хотіла по підвечірку побалакати з їмостю, для того закликала Гандзю, щоби взяла дитину. Гандзя за той час не лишень поживилася, але встигла вже познайомитися із Пазою так докладно, що довідалася від неї і про Варвару. Обі вони дуже щиро розмовляли, але то їм зовсім не заважало зневажливо думати одна про одну. «Аді, яка бойка сита, як коли піч, упаслася, як льоха», – думала собі Гандзя про Пазю. «Ото раз бойка чорнобрива, бодай же тебе шлях трафив», – думала собі Пазя про Гандзю, бо завидно їй було на Гандзині чорні брови. Вони прозивали себе взаємно в думках бойками, бо ця назва згірдлива. Прозивають нею людей із подальших сторін. Галя дуже хвалила перед матір'ю і перед Славком свою парохію Занозів на Покутті, 6 миль за Коломиєю. Отець Радович одержав цю парохію перед півроком. «Там далеко приємніше», – хвалилася Галя. «Кажу вам, зупельне інний світ». Примітка. Зовсім інший світ.
А як я дома красно уржон зіласе? Примітка. Влаштувалася. Коби сте побачили. У мене дома з комфортом. Геньо спровадив меблі з Коломиї. Жиємо собі зупельне гемітліх. Примітка. Цілком добре. Польсько-німецька. Я би не хотіла вже сюди. На ці піски. Галя скривилася і тріснула в пальці. Вернутися, піддав Славко. Вернутися, повторила Галя. Там у нас земля чорна, уродзайна, тютюн, кукурудзи, словом і не свят. Не можу нарікати на свою долю. Засміялася голосно, та й нараз раптом стягнула лице і віддула губи. Здавалося, буцім вона ненадійно назирила щось страшне і перелякалася. «Та що?» – налякалась і собі їмость. «Ніц!» – відповіла Галя та й продовжала далі розповідати про своє життя у Занозові. Їмось завважила, що з Галею заподіялася зміна, що вона вдає із себе іншу, аніж є на ділі, що намагається додати собі якогось поважного вигляду, який їй зовсім не до лиця. Одначе мовчала, не дала по собі пізнати, що помітила цю зміну. Раз для того, що Галя була вже правдива їмость, жінка-пароха, 4 літа старша від Славка, а друге, задля своєї привички не говорити те все голосно, що думає. Пан отець не слухав цієї розмови. Йому все не давали спокою ті недоговорені слова. Поступався раз у раз за Ганзею, що носила на руках Олю, та й роздумував. Таке мале, а воно вже знає шкоду робити, збиточне. Він не був злий на Олю за її збитки, лиш його серце бажало навчати дитину. Розповідав би їй довго-довго, що ложечок не треба кидати на землю, бо то шкода, та й Бозя гніватиметься за такі вчинки. Правда, міг би й тепер навчати дитину, та що з того, коли смак уже перерваний, немає до чого нав'язатися. Оля, зрештою, не порозуміє його науки, бо вже запізно, вона забула вже зовсім про ложечку. А Ганзя ходила з Олею від вікна до вікна і стукала пальцями в шиби, показувала Олі кури на подвір'ї і називала їх ко-ко-ко. «Ко-ко-ко!» – лепетала Оля за Ганзею і пробувала плеснути в долоні. Але це їй не вдалося. Туляла тільки ручки одну об одну, та ляску з того не було. При тій вандрівці від вікна до вікна зайшла в кінці Ганзя перед шафу. Стала і тут і застукала до дверей. У шафі відізвався глухий відгомін. Оля підтягла брови вгору, як могла найвище, і сказала: «Ї, Вова!» «А ми бей-бей, Вову!» – говорила Ганзя. «Ньо-ньо! Іди собі, Вово, геть, бо ми бей-бей!» «Ньо-ньо! Бей-бей! І!» – лепетала Оля. Цей послідній звук «і» виговорювала, втягаючи в себе воздух, буцім дивувалась. Пан отець поступав за ними тихцем і повторював у думці за Олею: «Ко-ко-ко! Ньо-ньо! Бей-бей!» Учився діточої мови, може пригодиться коли. Тямив, яка невигода була йому і Шарлотою через те, що не вмів по-французьки. А тим часом Оля заздріла якийсь папір на шафі. Кусник старої газети. В нім були завиті коробки із сірниками. Коробки вже забрано, а папір ще валявся на краю шафи. Оля постановила за всяку ціну дістати його в своє посідання. Пізнати це було по її великих зусиллях. Вона витягнулася скільки мога і простягала ручки. Аж стогнала.
Е. Таки дістала його. Першим ділом її було спробувати його тривкість. Зімняла в руках і шматочок віддерла. Потім пробувала смак. Узяла кусник паперу до ротика і скривилася. Ганзя побачила. «Викинь, це Б!» «Бе!» – повторила Оля і жбурнула папером на землю. «Пав!» – промовила, побачивши папір на землі. Пан отець приступився до них зовсім близько. «А ти нащо кидаєш то на землю?» – запитався Олі. Дитина не розуміла його. Пан отець повторив те саме дитячою мовою. «Ти нащо зробила пав?» «Пав, тям!» – лепетала Оля, показуючи пальчиком на землю. Пан отець поглядав миленько на неї. Яке ж воно приємне, аж проситься, щоби його насварити. «А якби то був який потрібний папір? Якби то була метрика? Ти навмисне робиш дідові шкоду?» Оля не розуміла. Пан отець старався перелицювати слово «навмисне» на дитячий лад. «Ти робиш дідові навмисне? Нав-нав?» «Няв-няв!» – порозуміла Оля. «Киця!» «Я тобі дам, кицю. Ти нащо кинула папір на землю? А якби то був потрібний? Ньо-ньо!» Покористувався пан отець щойно вивченими словами і погрозив Олі пальцем. Вона здогадалася, що це її не хвалять. Отож захмурилася і спустила очі в долину. «Ньо-ньо! Дідо бей-бей!» – не вгавав грозити пан отець. Оля тепер розуміла вже докладно, що цей чоловік для неї Вова. Хмурилася ще дужче, бо рідка ж її зачала морщитись, а губки стягалися в маленьку підкову. «Це не красно дідові шкоду робити навмисне», – навчав пан отець. «Бо дідо бей-бей!» Оля притулилася до Ганзі, обняла її рученятами і жалісно заплакала. Їмось схопилася до дитини і доразу зрозуміла все. «Ти вже причепився до дитини?» – говорила шепотом, аби Галя не чула. Пан отець соромився, але вже не так, як той циган, що з'їв чужий обід, а радше, як той злодій, що підкопався до чужої комори, вліз до неї і застав там господаря із синами при горілці. «Прошу її лишити», – сказала Галя до їмості. «То лиш Ганзя вміє її забавити». Пан отець наважився направити свій промах. «Вона, певне, хоче їсти», – сказав і подибав борзенько до кухні. Їмось подумала, уже знов хоче щось ізновити, і непомітно пішла тихенько до кухні. Тут застала панотця, що узяв кружок із цілою шинкою, приготованою на храм, і хотів її двигати до покою для Олі. «Ще треба одної Ганзі, аби старих забавляла», – обізвалася їмось, здвигаючи плечима. «Нащо ж ти це забрав?» «Воно голодне», – оправдувався панотець. Держав шинку на животі і не знав, що з нею робити. «Постав то! Постав!» – говорила їмость і відібрала від панотця кружок із шинкою. «Дитина вже пила молоко, їй нічого більше не треба. Ти так, гей, старий кавалєр, що ніколи дітей не видів ізблизька». Як вернулись обоє, то дитина ще плакала. Панотцеві так було прикро, що силувався таки доконче якось її втихомирити. «Вона, певне, хоче спати. Я її зараз постелю». По цих словах справився панотець і десь стелити, але їмость задержала його словами. «До чого ти хочеш братися?» Тоді панотець побіг борзенько до Ганзі, став собі так, аби Оля його бачила, і промовив до неї з розпукою. «Ти свари мене!»
Але Оля відвернулась від нього і плакала далі. «Лишіть, татку, вона зараз перестане», – сказала Галя. Але пан отець роздумував собі таке: їсти не хоче, спати не хоче, а навіть сварити ні, то вона мусить бути хора, певне, трудна з дороги, сказав уголос із твердим переконанням. Тим часом Ганзя забавила дитину. Вона перестала плакати і сміялась крізь сльози, дивлячись, як Ганзя птрумкає на губах, мов на дримбі. «Не вольно Олю сварити», – промовляла Ганзя, – «бо Оля буде бей-бей, ньо-ньо». «Оля бей-бей, ньо-ньо», – лепетала дитина і грозила пальчиком. Пан отець аж просіяв і розсміявся вголос. Про себе ж подумав: таке маленьке та й знає, що добре. Галя за цілий час, як дитина плакала, не рушилася із крісла. Властиво рушилася, хотіла схопитись і побігти до Олі, але в сам раз нагадувалась і заховувала поважний спокій далі. Штучність такого спокою була очевидна. Сліпий був би зауважив, що Галя всупереч своїй живій вдачі силується на повагу. А ця вдавана повага була їй дуже не до лиця. Це показалося дуже яскраво на другий день, коли з'їхалися гості, а Галя вітала їх у заступстві господині дому. Вона виходила проти кожного дуже повільними кроками, щоби поважніше, а через те, що мала дрібний хід, то здавалося, що вона не зайде сьогодні від стола до порога. Подавалася притім цілим корпусом назад, щоби бути рівною і стрункою. Та намість цього виходило зовсім що інше. З такого надмірного вигинання живіт виступив їй наперед, і вона подобала на вагітну. З цієї причини отець Василич із Берберівки навіть жартував із неї. «Як я бачу, то ви, пані, не тратите марно політків». Вона вдала, що не розуміє його, отже таки зачервонілося по самі вуха. За цей жарт і зненавиділа Василича навіки. А вже найдивніше поводилося супроти жінки катехита Марії Вишневички. Галя приятелювала з нею ще з інституту, та їм ось саме задля Галі запросила катехита на храм. Галя була досі з Вишневичкою на «ти» і називала її Мінцею. Тепер же стала її викати і називала її панею Вишневичевою. «А якся маєте, пані Вишневичева?» – сказала повагом і зареготалася. Вона таки дійсно врадувалася, побачивши колишню приятельку, але сей час перервала сміх, віддуваючи губи, щоб стягнути лице до поважного виду. Одначе радощі були завеликі, щоби так легко датися прогнати з обличчя. Сміх раз у раз вертався на лице, а Галя за кожний раз віддувала губи. Здавалося, буцім вона має щось у роті і безперестанку румигає. Вишневичка порозуміла зразу те поведення в той спосіб, що Галя чогось гнівається на неї. Але потім переконалася, що ні, бо Галя зачала розповідати їй зовсім щиро про свою парохію. Це вона так згорділа, відколи стала пароховою, догадалася Вишневичка. Опріч катехита Вишневича і пароха з Берберівки Василича приїхав на храм іще пан отець Тріщин з Підошвів. Це був іще молодий чоловік, здоровий і червоний. Удавав єзуїта і клерикала, хоч досить незручно, бо мав надію на пелерину і деканство. Примітка. Тобто на підвищення в чині. Одначе досі знали його з іншої сторони, а саме, що мав себе за великого проповідника та що замучував жінку, бо сплодив з нею за 5 літ 6 дітей.
Жінка його вічно знемагала, а він щорік то робився червоніший. Ось і тепер приїхав Тріщин лиш на те, щоби врізати проповідь. Попри те, все був дуже простакуватий, та й за кожним третім словом говорив «пане добродію», неначе де служив у якогось пана за лакея та привик величати безнастанно свого добродія. З ним зайшла Вишневичка при обіді в суперечку. Вона розповідала про Потурайчина, любила багато балакати, але мала ту добру прикмету, що розповідала власне речі цікаві, які всякий залюбки слухав. З тої причини завойовувала всіх і заєдно доходила до того, що вона одна говорила, а всі решта слухали. За Потурайчина вона знала від його матері, бо вона носила до Вишневички молоко і приходила прати. «Така підолашна жінка», – розповідала Вишневичка. «Така працьовита, запопадлива, що хвилинки дармо не посидить, а для свого сина не жалувала здоров'ям накладати. Як був іще в гімназії, то ходила пішки до Львова, щоби забирати білля до прання. Та й не пощастило їй сином. Відсидів у арешті 3 тижні та тепер лежить хорий на сухоти». Розповідала докладно про його процес, про те, як апеляційний суд зменшив йому кару із 4 тижнів на 3, як мати плакала гірко і побивалася перед нею з цієї причини. Вишневичка ходила навіть до хорого. «Подумайте собі, лежить у такій нужденній хатчині, що здоровий міг би заслабнути, а найприкріше слухати його розмову. Він сам говорить, що не вийде з цього. Я йому кажу: пане Потурайчине, ви не маєте сухіт, бо сухотник усе має надію, що поздоровіє. Коли ж ви думаєте про смерть, то будьте певні, що подужаєте». А він на те лиш рукою махнув. «Як прийде, каже, смерть близько, то я віритиму у подужання. А тепер чую, що життя мені нема». Отак марнуються наші найкращі сили. «Добре йому так, пане добродію», – обізвався Тріщин якимось таким голосом, що нагадував фірмана, як кричить на коні «Стій!», коли вони обгоняться від мух і скидають нашильники. «Цілий повіт, пане добродію, збунтував. Тими читальнями то, пане добродію, лиш ширить деморалізацію поміж народом. Якісь, пане добродію, узялися радикали, ліберали, масохісти». Ніхто би не вгадав, де саме навчився отець Тріщин слова «масохіст», але він був би присяг, що те слово означає масона і атеїста в одній особі. Вишневичка трохи образилася таким тоном промови отця Тріщина. «Я не розуміюся на вашій політиці», – сказала трохи збентежена. «Але знаю, що Потурайчин – чоловік інтелігентний». «Масохіст!» – перебив Тріщин і крутив головою, неначе намагався струсити гусельницю з волосся. Вишневичка вдала, що не помітила Тріщинового перебивання. «Чоловік молодий, на якого не тільки його мати, але й уся наша суспільність покладає надії». «Масохіст, пане добродію!» – гукнув Тріщин і крутив головою. Але тепер зігнув її в долину, неначе лагодився вхопити когось на роги. «Не знаю, отче, що ви розумієте під цим словом», – говорила Вишневичка, вже трохи подразнена. «Але я вважаю Потурайчина за порядного чоловіка. Коли вам не до сподоби його читальні, то ніхто вам не боронив закладати свої». Тепер прийшла черга на Тріщина почутися зневаженим. Але зате постановив таки зараз пімститися на Вишневичці. «Ви, яко жінка, пане добродію, католицького священника, не повинні відвідувати такого чоловіка, пане добродію, масохіста». Тріщин задумався на хвильку так глибоко, аж нахмурився. «Масохіста в морду!»
Вишневичка зблідла, а її чорні очі заіскрились. «А хоч я жінка священника?» – говорила буцім спокійно, але голос її все ж трохи дрижав. «Хоч я жінка священника, то я не тільки відвідувала Потурайчина, але й передавала йому щодень газети. Та й буду так само робити і надалі. Може бути, що священникам це не вольно, але їх жінкам ніхто не може заборонити. А зрештою, – говорила вже зовсім спокійним голосом, – а зрештою, може, Аллах наказує бити хворих людей по морді, але я в нього не вірю і його заповідей не думаю виконувати». Катехіт Вишневич нахилився до жінки. «Циць, мінечко, прошу тебе!» Він шептав над її вухами, вимовляючи циць до середини. «До чого то? Прошу тебе!» Не міг здобутися на більше аргументів. Він сидів поміж своєю жінкою і Галею і за цілий час поводився з надзвичайно великою чемністю супроти Галі. Подавав їй страви і величав її добродійкою Радовичевою, і тим прихилив собі її серце зовсім на свій бік. Але Вишневичка на його шепіт відповіла голосно. «Не бійся, ти за свою жінку не можеш перед ніким відповідати». Отець Василич обстав за Вишневичкою. Його взагалі вважали за радикальствуючого попа. Та й не без причини, бо він таки брав участь у всіх зборах і заявився за кандидатурою Сосновича проти отця Підлизайка. «Я також не бачу в Потурайчині нічого злого», – говорив Василич до Тріщина. «А властиво», – поправився, побачивши, що Тріщин здивувався його мовою. «А властиво, ми не маємо ніяких фактів, за які би можна Потурайчина осудити». Фактів, пане добродію!» – гукнув знову Тріщин, як фірман на коні. «Я вам зараз подам факт, пане добродію. Я вам даю священниче слово честі, що Потурайчин, пане добродію, масохіст». Виговорював слово священниче складами і дивився притім на Вишневичку. «Ви знаєте, пане добродію, що значить офіцерське слово честі? А я вам даю ще більше, бо священниче слово честі. Ось вам факт». І з тими послідніми словами обернувся знов до Василича. Подав голову назад і водив грізно очима кругом себе, буцім говорив. «Дивіться, який я тепер. Чи пізнали б ви в мені колишнього Тріщина?» Відколи став клерикалом, почував у собі велику переміну і страшний контраст до колишнього Тріщина. Він був сином міщанина Шевця із малого містечка близько Львова. Уже у вищій гімназії, маючи 19 літ, жебрав по вчителях доброї ноти. Коли ж це не помагало, то спроваджував батька, матір і криву тітку, забув ще закликати старця з-під церкви. Але якби в гімназії було 9 класів, а не 8, то був би собі нагадав і того старця. Це товариство вижидало в сінях зі спущеними додолу головами, трусилося попід стіни та мліло за найменшим стуком. Коли ж показувався вчитель, то це товариство припадало чолами трохи не до самої долівки і благало для молодого Тріщина доброї ноти. «Адже ж він може бути шевцем, так як ось ви», – говорив нападений. «Нужда, прошу ясного пана», – відповідав старий Тріщин і хапав рукою нападеного за черевик. «У нас уже що хата, то швець». «Та бо він нічого не вміє, та й не годен уже навчитися». Тоді крива тета показувала пальцем на старого Тріщина. «Воріг, прошу ясного пана, бив його правилом у тім'я та й геть затуманив дитину. От, прошу подивитися». Тепер обі жінки хапали молодого Тріщина за голову, нахиляли її і прогортали гирю.
Отакі поробив пліші, так гейбе пархи з'їли. І молодий Тріщин не вступився в гімназії. Ще й на теології не покидала його жебрацька натура. Аж нараз появилися масохісти. Тоді Тріщин порозумів, що значить офіцерське, а що священиче слово честі. Почував свою гідність, бо зрозумів, що найбільша умілість і найбільша заслуга – це нищити радикалів, лібералів, масонів, атеїстів, одним словом – масохістів. При цій суперечці всі тримали в душі сторону Вишневички проти Тріщина. Лиш Галя ні. Вона зразу була також за Вишневичкою, одначе перекинулася на противний бік, як лиш почула, що Василич обстоює за Вишневичкою. Так його зненавиділа за той жарт з її живота, що переносила ту ненависть на всякого, хто мав яку-небудь причину бути прихильний Василичеві. Сама вона не здогадувалася про це. Навпаки, їй здавалося, що це Вишневичка провинилася своїм поведенням. Нащо вона так багато говорить? Навмисне, аби нікого не припустити до слова, аби всі лише її слухали, думала Галя, наслідуючи мимохідь свого батька. Нацо б-м так дуже гадала? Примітка. Навіщо б я стільки балакала? Її чоловік такий ангенем. Примітка. Приємний з німецької. Такий якийсь чемний, такий анштендінг. Примітка. Порядний з німецької. А в неї рот ходзі як на коловротку. Примітка. Ходить як веретено польською. Хоч Вишневичка не злякалася священничого слова честі, а все-таки здавалося їй, що Тріщин її поконав. Але вона вірила в свою справу. Була певна, що всі би за нею обстали, якби так не боялися Тріщина. Бо про нього ходили глухі вісті, що він доносчик. Для того Вишневичка обернулася за підмогою до світського інтелігента, до Славка. «А що ж ви, пане Славко, мовчите? Я думаю, що ви також радикал». Славко зам'явся. Подумав тільки «Я безіспитенко» і не знав, що відповісти. Їмось поглянула на Вишневичку з великою вдякою, а на Славка з любов'ю. Коли ж помітила, що Славко не може здобутися на відповідь, то поспішила його зосмілити. «Радикал нічого злого!» «Та так!» – сказав Славко, але не можна було догадатися, чи він потверджує слова Їмостині, чи Вишневички. «Ви повинні!» – говорила Вишневичка. «Ви повинні, пане Славку, відвідати також свого товариша. Як хочете, то їдьте нині зо мною та підемо обоє». Славко поглянув переляканими очима на матір, а потім на сестру. Просив у них помочі і порятунку. Обидві поспішили на поміч. На самий перед мати. «Та чому? Можна?» – відповіла таки Їмось намість Славка, бо не знала, як йому піддати цю відповідь, щоби він її порозумів. А Галя також відповіла намість Славка. «Ой, ні, бо він мусить завтра їхати зо мною до Львова». Галя і не думала від'їздити завтра, але сказала так, аби лиш наперекір Вишневичці. Славко ще дужче перелякався, бо не знав, кого має слухати. Чи по Галинім голосі, чи, може, інстинктом. Досить того, що Вишневичка догадалася, для чого Галя сказала за від'їзд до Львова. Її це вкололо. Отже, до Галі нічого не казала, обізвалася тільки до Славка трохи з легким докором. «Та як вам треба так хутко до Львова, то певне, що не можете зо мною їхати». Галя порозуміла той докір.
Але вона також не обзивалася до Вишневички, лиш вибрала собі за посередника іншу особу. Нахилилася трохи над столом, щоби попри Славка побачити отця Тріщина. Побачила його в цілій красоті. Сонце стояло над заходом, і крізь вікно світило прямо в обличчя Тріщина. Він їв тоді стегно з індика, зловив його лівою рукою за тонший кінець, а правою за грубший, і рвав зубами, немов чогось сердився. І якби так професор зоології хотів описати короткими, але ядерними словами отця Тріщина, то вистачило б йому сказати оці слова. Отець Тріщин має широкий рот і сильно розвинені щоки. Тоді всякий показав би на отця, хоч би він пробував поміж тисячним гуртом народу. Можна було глядіти на Тріщина годинами, а потім заплющити очі і намагатися відтворити образ видінного об'єкту. То опріч рота і щік годі що більше було собі пригадати. Очі, чоло, ніс – це все були придатки, незамітні причинки. Рот і щоки – оце характеристичні ціхи, вони надають отцевому обличчю виразу і життя. А якби той же професор зоології показав отця аудиторії і запитався, чим цей добродій займається, відповіла б аудиторія в один голос – їсть! Отже, це ще не була би відповідь докладна, бо треба тямити, що отець Тріщин та сплодив за 5 літ 6 дітей. І поміж ними не було близнят, сохрань Боже. Навіть передчасних не було. Кожне приходило на світ одинцем у приписану пору. Отож до нього нахилилася Галя і, на злість Вишневичці, промовила до отця Тріщина найсолодшим, як лиш могла голосом. «А як ваші пані добродійка мається? Здорова?» Отець Тріщин витягнув з рота індиче стегно, але задержав його в такій позиції, що мав змогу кожного часу вхопити зубами те самісіньке місце, яке гриз перед тим. Потім глипнув з-під лоба на Галю та й устромив очі назад у стегно. Неначе боявся, що хтось йому підміняє те стегно на гірше. «Що кому до моєї жінки?» відповів якось глухо, бо хоч який широкий мав рот, а отець таки напхав його повен м'ясом. По цій відповіді заклав стегно в рот саме так, що зуби лучили на своє попереднє місце. Всі догадалися, для чого Тріщин здобувся на таку відповідь, а не на інакшу. Очевидно, сьоме було вже в дорозі, а все ж таки Галя так збентежилася, що трохи не заплакала. Їмось хотіла заговорити якусь ту немилу подію, для чого запиталася Василича. «А у вас, отче, як випали вибори?» Намість Василича відповів Тріщин. «Та я виборець, але здержуся від голосування, бо нема достойного кандидата. На масохіста голосувати ані мені не сниться». «Я питаюся отця Василича», сказала їмость, щоби віддячити за дочку. «А я гадав, що мене», гукнув Тріщин та й зареготався на весь свій широкий рот. Радувався, що вдалося йому ликнути вже раз м'ясо, бо з досади на Галю понагризав стільки м'яса, що побоювався, чи не прийдеться йому трохи пальцями надібрати. Василич казав, що один виборець йому не вдався. Має одного ворога в селі, що вже хотів Василича скаржити до суду. А як йому ніхто не хотів робити скарги, то пішов до старости жалуватися. А староста як побачив, що прецідь може мати в мене в селі хоч одного хруня, то постарався о те, що виборчий комісар зробив його виборцем. Славко зацікавився. Чи не Василь, той, що погнівався на отця за службу проти градобиття? Той самий, а ви звідки знаєте? Славко розповів,
що Василь приходив до Воронеж на закладене читальні та й домагався другої читальні у Берберівці. Цілий час цього оповідання їмось не спускала очей зо Славка. Не могла налюбуватися, що він та говорить. Неначе Славко – маленька дитина, що лиш береться говорити перші слова. «Скажіть мені, отче сусідо», – сказав Василич до панотця Матчука, – «як то так сталося, що ваші парохіяни та побудували читальняний будинок? Навчіть мене цієї штуки, бо кілько я вже своїм наговорився, ані руш їх до того спонукати». Панотець витріщив на нього здивовані очі. Потім нахилився з кріслом наперед так, що задні ніжки не доторкалися помосту. А в кінці зітхнув глибоко і випустив набране в груди повітря через затиснені губи так, що воно, втікаючи, свиснуло, і зачав хутенько трясти правою ногою. Зап'яток лиш коли-неколи стукав по помосту, а задні ніжки від крісла тарахкотіли раз попри раз. Тра-ра-ра! «Що ви кажете?» – запитався панотець, не покидаючи працювати правою ногою. Він досі, можна сказати, спав. Хоч їв і дивився, а все-таки так був захоплений своїми думками, що з посторонніх слів чув лише якийсь неясний гомін. Цей гомін колисав і лишав йому з його свідомості одну однісіньку мрію, що михтіла, наче мацісінький каганичок. Коби те все вже раз покінчилося, щоби можна одного гостя заманити до канцелярії та й там розвести розмову про золоті ковніри. Зразу ця мрія була якась ясніша, бо панотець навіть знав, кого він заманить до своєї канцелярії. Але той далекий гомін, те колисання звужувало його мрію, стискало її, і унаслідок того панотець забув зовсім, кого йому заманювати до канцелярії. Він намагався пригадати собі, коли ж бо той гомін, наче чорна хмара, сповивав його думки і заступав перед ним ту ясну мрію. Вона лиш часом показувалася, наче блискавка крізь ту чорну хмару. Але тоді, якогось лиха, шкірила до панотця кінські зуби і іржала «Гі-гі-гі!». Панотець витріщив очі з усеї сили, побачив перед собою Василича і вирозумів слова. «Ані руш їх до того спонукати!» Ясна річ, що мусив питатися Василича, чого він хоче від нього. «Питаюся вас, отче сусідо», – повторював Василич, – «яким чудом ваші парахіяни виставили читальняний будинок?» Славко вже наставився відповісти намість батька. Любив розповідати про читальню, бо йому все здавалося, що і він чимало поміг при будові. Одначе, на своє превелике диво, почув відповідь панотцеву. «Я вам зараз скажу, по обіді!» Дійсно, по обіді забрав панотець Василича до своєї канцелярії. Панотець сів на отоману, а Василич на крісло біля бюрка. «Кажу вам, отче сусідо, що показали сте чудо з Воронецькою читальнею. Не можемо надивуватися». Але панотець перебив. Боявся, що як Василич балакатиме ще довше, то той далекий гомін знов причепиться до панотця. «Це пусте!» – сказав панотець. «Але я вас маю вперед одну річ запитатися. Знаєте, я вже старий, мені пам'ять не служить. Ви мені раз казали, але я вже бігме забув». Божився панотець із таким завзятком, немов би йому Василич раз у раз перечив. «Коли ж бо брешеш, бо таки тямиш? Ви мені раз казали, котра то найнижча ранга може носити золотий ковнір?» Василич відповів. Тоді панотець випитувався, кілько котра ранга бере пенсії, які ранги в суді, які в старостві, при залізниці, на пошті тощо.
Досить того перейшов із Василичем цілу урядничу ієрархію. Василич відповідав, не надумуючись, що слина на язик принесла, бо він на тій ієрархії нічого не розумівся. Угадав, може, зо 2 ранги зовсім припадково. А панотець геть усе мотав собі на ніс. Аж як уже все, що було достойне питання, випитався, тоді розсміявся зовсім так само, як та мрія крізь чорну хмару. Гі-гі-гі! Потім зачав роз'яснювати Василичеві всі його промахи. Показалося, що панотець так докладно знає всі прикмети всякої якої-небудь ранги, що годі і найти другого з такими знаннями. А закінчив панотець ось як свою промову. «Видите, отче Василичу, не вгадались та ні одної точки». Панотець сказав неправду, бо Василич угадав 2 точки. Але панотець сказав це навмисне, а також навмисне зле роз'яснив ті 2 точки, що їх Василич угадав. Панотцеві здавалося, що Василич, таке почувши, обставатиме руками й ногами, що його правда, а не панотцева. Тоді панотець дуже радо скапітулює. «От видите, я обмахнувся», – скаже до Василича. «Ваша правда. Пам'ять мені вже не дописує, бо я старий». Здавалося панотцеві, що Василич, зачувши такі слова, тішитиметься, як мала дитина, і панотець бажав йому зо щирого серця цієї радості. Коли ж бо до цього не прийшло, Василич зовсім не обставав за тими 2 рангами, пристав мовчки на погляд панотця. Видко спішився домів, бо вже навіть не настоював розвідатися про читальню. Галя від'їхала з Воронич аж за 3 дні, в понеділок рано, розуміється, зо Славком. По дорозі мали вступити до Львова. Там на двірці ждав уже на них Микола Радович. Високий, худощавий, жвавий панотчик. Поклонився приїжджим і шиком, схопив борзенько капелюх із голови і подержав його якийсь час на продовженні поверхності вершка голови. Він говорив хутко і багато. Ніколи не забракло йому теми до розмови. Правда, ці теми були дуже різноманітні. Він говорив про коні, перескакував зараз на розмову про добре пиво, а кінчив він правою за померлі душі. Отже, таки не вгавав говорити. А до того виробив собі дуже плавний спосіб оповідання. Зачинав кожну нову думку від слова «а в кінці», хоч розповідав про самісінький початок. «А в кінці я приїхав сьогодні досвіта, бо в кінці виїхав учора ввечір», – розповідав паночик. «Кажу тобі, Гальцю, яке тут добре пиво на двірці, ліпше, як у місті. А в кінці я казав Ількові виїхати по нас аж завтра до нічного поїзду, бо тут заночуємо. Побачиш, Славку, яка в нас забава, кажу тобі». Паночик приклав пальці до губів і цмокнув. «А в кінці, панна Броня, ге-ге, а за тобою тут питалися мене твої товариші. В кінці я змовився з ними, що зійдемося вечором в реставрації, на скляночку пива, знаєш? А в кінці, каже мені пана Броня, купіть, отче, нові карти. Тут усе дорожче, як у Коломиї. В кінці я побачив на виставі такий сам килимок, як наш. Знаєш, Гальцю?» «Єзус Марія, перестань уже, Микольцю, бо мене вуха болять», – перебила Галя. Біля свого мужа вона і зіправди здавалася зовсім поважною. Микола не збентежився ані трохи Галиною заміткою. Либонь, привик уже до того. Ідучи до трамвая біля Славка, балакав Микола без устанку. Притім потирав раз у раз руки, ніби чогось тішився, ніби змерз. Розповідав Славкові, як у кінці запивався з податковим інспектором
і секретарем із Ради повітової, як секретар перевернувся з кріслом, як в них дома є пещене курятко, що само лізе до рук, як панна Броня грала тотуса з контрою і двічі повалилася тощо. Так забавлялися розмовою, що й не завважили, коли заїхали трамваєм дві секції. Вечором дожидав Славко в реставрації товаришів і Миколу. Вже минула 9 година, а їх не було ще жодного. Видко зайшли перед тим куди-інде. Славко трохи нудьгував, але проте почувався веселий. Давно вже таким не був. Як виїхав із дому, то неначе зовсім переродився. Тепер уже йому здавалося, що це не іспити мучили його дома, але ціла воронецька обстанова. Те його ліжко, той садок з ямками, той лубин, той лісок – усе те були його вороги, що гризли його душу і сушили мозок. Слава Богу, що визволився від тих мучителів. Тільки за Кранцьовською було йому неначе жаль, але недовго. Ось тепер може вже думати про неї без тої туги і без тої великої злості. А зразу, як виїздив із Воронеж, то думав, що серце трісне йому надвоє. Тоді пізнав, що доки ця жінка жиє на світі, то йому нема життя. Або вона має бути його, або нехай іде в сиру землю. Але радше нехай гине, бо Славко почував, що вона не може бути його в тім розумінні, як він собі того бажав. Як уже мав сідати на віз, то все чогось дожидав, ніби щось забув, а ніби хто повинен був ще надбігти, щоби з ним разом виїхати. І сам не знав, кого чи чого ще йому хибує. Аж як виїхали за село, як Славко побачив ті чічки, що вже тепер повідцвітали, тоді нагадав собі Кранцьовську. Ось кого він дожидав. На серці вдарили млості, а горло стисло щось ціпко, наче якимись жиловими руками. Тужив і лютився. Зрадниця, зрадниця! Я виїжджаю, а їй те я ані в гадці. Цілісіньку дорогу про те тільки й думав. Тужив і сердився, сердився і тужив. Кругом себе нічого не помічав, нічого не видів, ніщо його не обходило. Тільки ті думки його точили серце, шнарили по голові, а він лиш наслухав, як то болить. Аж тут у Львові стрітився зі знакомою дівчиною. Недавно, може, буде тому 1,5 години. Вона його пізнала. «Підемо?» «А чому ж би й ні?» Як вертав від неї, то думав собі: «Тьху, які ж плюгаві ті жінки! Ех, чорт бери ту Кранцьовську! Нехай отам западається! Чи варт вона того, щоб я так мучився через неї?» Світ здавався йому веселіший. Зачав цікавитися тим, що кругом нього діється. А в реставрації то вже думав про Кранцьовську як про щось далеке, що йому до нього й байдуже. Дожидаючи, нудьгував і не пив, але мучив склянку пива. Старався, щоб йому вистачило цієї склянки кількомога на якнайдовший час. Боявся, що як вип'є більше, аніж 1 склянку, то потім не додержить компанії. Оглядався довкола та пантрував, чи не побачить кого знакомого. Давно вже не був такий цікавий. Досі він якраз ховався перед знакомими. Всякі стрітини денервували його. Заєдно так був захоплений своїм клопотом, що навіть не замічав людей, які повз нього проходили. А тепер не те. Правда, як увійшов до реставрації, то зробилось йому якось ніяково. Оглядався боязко за таким столом, щоби стояв у куті і де було би якнайменше світла. Найшов біля груби. За грубою стояв ще вигідніший стіл, бо там таки було зовсім темно. Але присісти до нього не було як,
бо там сидів, розпершись, сам реставратор із якимось старанно виголеним панком. Як поставили перед Славком склянку пива, то несміливість зовсім його оставила. Видів, що має документ перед собою, який його вповажняє до пробутку в реставрації. Міг тепер глядіти на всякого відважно. Таке почування радувало його. Приглядався весело гостям і підслухував їх розмови. Ось насупроти нього сидить грубий сивий добродій. Славко його пізнає. Це патріот. Портрет його був поміщений у календарі просвіти. Патріот дивиться завзято на стіну, а по обличчю його пересувається якийсь сум. Перед ним велика склянка пива. Патріот, не спускаючи очей зо стіни, шукає рукою вуха від склянки. Як налапав, то сум із обличчя тікає, а сивий вус ледве помітно рухається. Нараз патріот хиляє хутко голову в долину, а склянку підносить угору. Не надумуючись, п'є пиво, а потім спідньою губою обтирає докладно той вус, що рухався. І знов удивляється в стіну, а по обличчю пересувається сум. Реставратор розмовляє з тим старанно виголеним панком саме про патріота. Славко підслухує. «От дивіться на того пана!» – говорить реставратор якось віднехотя, ліниво. «Він приходить регулярно в 8 годині, а відходить у 11:30. Хоч годинник би зле йшов, то його це ніколи не змилить. То питаюся вас, чи під ним не зміститься копа яєць? Порахуйте 3/4 години, кілько нафти би заощадилося». Старанно виголений панок у противенстві до господаря говорить хутко. «Але ж, добродію, уважайте, що таке крісло чи стільчик іще би треба придумати, а машина є вже готова. Трохи нафти і за 3 тижні курята вилазять. А я для вас постараюсь о 10% знижку і доставлю вам під гарантією машину в найліпшім гатунку. Скоро ж хочете нарати, нехай буде нарати. Даю вам слово честі, що для вас ратальна сплата не буде мати впливу ні на ціну, ні на доброту товару». «Чи рати, чи готівка, то мені все байка», – відповідає реставратор поволі і віднехотя. «Я рахую, що мені не виплатиться купувати нафту. Радше вже в бабів скуповувати курята. Хоч трохи дорожче, та без клопоту. А так, який би такий стілець чи крісло, а найліпше фотель, то вже розумію, що був би зиск. Мені тільки з дива не сходить, що коли ви торгуєте такими машинами, то чому би вам не справити такі стільці? Бо якби нафта все держала однакову температуру, то розумію, але самі кажете, що в машині є вентилятори для регулювання тепла. Чом же би в такім стільці не міг бути на споді вентилятор?» «Уважайте, добродію», – відповів старанно підголений панок. «Що сказав би вам той сивий гість, якби так нараз зацєпали під ним курята?» Реставратор знов заговорив поволі, а ще до того якось зневажливо, буцім хотів запевнити підголеного панка, що не дасться здурити. «Що сказав би мені той сивий гість?» – повторив питання ресторатор. «Може би настрашився, та й годі. Кельнер перепросив би його, що, мовляв, сталася помилка. Вибачайте, добродію, та й підставив би йому свіжі яйця. А зрештою, на 2 дні перед накльовуванням можна би взяти стілець на нафту. Ви мені все гудите такі стільці, а я знаю для чого. Говорім собі ясно, по правді. Маєте на складі багато машин та хочете їх позбутися. Я це розумію, але з другого боку послухайте ви моєї ради.
переробіть ті машини на такі стільці. Без кошту не обійдеться, але я міркую, що оборот буде великий». Підголений панок зачав проклинати душу і тіло та й давати слово честі від звичайного аж до найсвятішого, а все те на доказ, що він зовсім не має наміру обдурювати реставратора, але таки направду має те переконання, що такі стільці не мали би практичного пристосування. «Бо поміркуйте собі, добродію, якби такий гість заглянув під себе, або що ви зробите, як він піде додому?» «Про це нема жури», – відповів реставратор. «Я знаю своїх гостей. До мене приходять самі русини. Вони пильнують корчми, як ока в голові. Жоден не спізниться на секунду. А зате нема страху, що загляне під себе. Він дивиться в склянку або на стіну. А як піде один додому, то на його місце прийде два. Ось побачите, пунктом 11:30 закрадатимуться попід стіну хільцем, як зайці, до сепаратки. Вони там у карти грають, пересидять до білого ранку. Висиділи би яйця струсині, не то курячі». Дальшої розмови Славко не чув, бо надійшли 3 його товариші. Один із них у пом'ятій вишиваній сорочці повідомив Славка, що його швагір прийде аж пізніше, бо стрівся з якимись знакомими панками. А другий товариш, малий, чорненький, як лиш привітався зо Славком, то зараз зігнувся трохи, сперся долонями на коліна і плакав. Сльози капали на землю. Славко здивувався, але як добре придивився, то переконався, що той чорненький не плаче, тільки сміється так щиро. Він якось дивно сопів, знімався, очевидно, щоби промовити, але йому не ставало духу, і він знов хилявся. Обтирав очі пальцями і стріпував сльози на землю. Не зараз здобувся на бесіду. «Славку, Матчуку, а ти що?» – говорив чорненький, захлипуючись. «Та ти маєш свідоцтва з 3 іспитами?» Славко перелякався. «А ти звідки знаєш?» «Адже твій швагір казав мені, ти, йолопе!» Славко заговорив хутенько. «Прошу тебе, не кажи нічого швагрові!» «Та я вже сказав!» – відповів чорненький і знов схилився до сміху. «Свиня!» – сказав Славко і засумувався. Всі 3 кепкували собі зо Славка. Він боронився зразу, а потім перестав. Пив із ними пиво і одно слухав, а друге пускав мимо. Мозок його працював тяжко, думав над своїм забобоном. Який же він до лиха консеквентний, той забобон. Ледве Славко встиг викинути із свого серця ту вічну грижу через Кранцьовську, ледве зачав позирати весело на світ, ледве зачав тішитися з того, що втік від вороницької обстанови, аж тут маєш новий клопіт, і то зовсім із несподіваного боку. Не так журився Славко тим, що сталося, як радше дивувався тою могучістю, тим, так сказати, маєстатом своєї теорії. «Я її ще не був добре порозумів. Коли вона мене була вирятувала від тої загибелі, від тої безодні, то мені, дурневі, здавалося, що ця теорія ласкава для мене, як рідна мати, що вона поблажлива, що часом милується і відступає від безоглядного примінювання своїх постанов. Аж бачиш, братчику, що так не є. Це не є рідна мати, тут нема ніякої ласки. Тут невловима консеквенція, незмінні правила, сухі параграфи, та й годі».
Розділ 11. На другий день по від'їзді Славка зачалася сльота. Дощ падав видимо і невидимо, бо навіть усередині в хаті було вогко. Зразу всім було байдуже. От дощ то й дощ, чи впору, чи не впору, а він мусить своє відпадати. Їмості навіть здавалося, що це природа плаче за Славком. Їй таки було жаль за ним. Хоч нікому й не признавалася, бо вже така вдача в неї, що всяке почування ховала глибоко в своїм серці, потай усіх, а все-таки не раз і не двічі тяженько зітхнула, нагадуючи собі Славка. Правда, небагато вона його на день видала, невелику з ним, бувало, розмовоньку мала. Отже, все їй легше було від самої думки, що він біля неї. Але дощ не вгавав. Стали люди показувати своє невдоволення з нього здогадами, коли він уже раз перестане. «Це, допевне, 3-днівка», – здогадувались. «Еге, добра 3-днівка, що вже 5-ту днину сипле, неначе і сита. Хляпавка, не 3-днівка». Ще котрий посіяв озимину, то махав рукою. Небагато він завадить. Але котрий не сіяв, то вже брався сварити. «Но міркуйте ж собі, наважився працю змарнувати». Як же минула вже 3-я днівка, то люди свистали. «Ого, зогноє бульба на нінащо». А дощ не переставав. Рівненько, все однаково. Цяп-цяп, цяп-цяп. Не спішиться, має час. Цяп-цяп, цяп-цяп. Не вмучиться, не спочине й на хвильку. Цяп-цяп, цяп-цяп. Не слухає ні просьби, ні прокльонів. Цяп-цяп, цяп-цяп. Куди рушитися, де поступити? Цяп-цяп, цяп-цяп. Чи їси, чи спиш? Цяп-цяп, цяп-цяп. Старі люди ані тни не могли собі нагадати такої довгої сльоти, а то таки цяп-цяп, цяп-цяп. Молоді ж перестали вже вірити, що колись та може ще настати на світі якась погода, а то таки цяп-цяп, цяп-цяп. Цяп-цяп та цяп-цяп. А щоб тобі матір пороло. Ось вам, люди добрі, рідний край. Здавалося би, що в таку сльоту найбільша нудьга панотцеві. Отже ні. Він завсіди десь пропадав з полудня, а приходив аж на вечерю. Їмось передумувала, де він може пробувати, і ніяк не могла здогадатись. Не любила допитуватись, але кортіло довідатися. Перечула через люди, що в читальні. Одначе, що він там робить день у день? Невже ж послухав оця тріщина та хоче відстрашити людей від читальні? Це ж би було дуже погано. Піди-но, пазю, до читальні на підслухи. Що там панотець раз у раз так довго робить? Але, знаєш, потаємці, аби ніхто не помітив. Добре. Потаємці, крадьки, нахильця, непомітно, потихеньки – це пазя вміє, не треба їй вчити. Стала собі в крамниці в сінях за дверима та й наслухала. Всередині сиділи читальники та й сумно кивали головами. Поміж ними Сенько Грицишин сперся ліктями на коліна і розповідав щось уже 10-й раз за вибори. Приходить до мене вечір, жінка коло печі, а я сиджу на лаві. Що ж, каже Сеньку, не раз ти мені послужив, послужу і я тобі тепер. Давай, каже, сюди легітимаційну карту. Не міг докінчити, зітхнув. Спустив голову вниз і спер її на долоні. А мене щось якби ножем у саме серце. Не дам, кажу, пане жонцо.
А він мені: даси, каже, не бійся, бо я подам тобі просьбу письменну. Виймає з кишені поляруш, добуває 2 паперові зітхнув знову, покрутив головою і забирався до дальшої бесіди так, неначе би мав зняти тяжкий камінь із землі проти себе. Слухачі кивали сумно головами. 2 паперові сотки, такі синенькі, змальована на них така делікатна панна із синіми чічками, де держить у руках такий вінок довгий. Написано номер 100. Є й по-нашому 100 корон. А що, каже, тепер даси ці гроші Замовк. Ніби пригадував собі, що сталося далі. Для тебе, каже, аж крикнув Сенько. А я посунувся на лаві в сам кут та й справив проти нього собі до долоні. Ба ні, кажу, пане, це не для мене, це для хрунів. А він таки: бери, каже, бо сховаю. Ховайте, кажу, таки ліпше б було би, якби сте були не ви ми. Аж голову похилив набік, так тяжко прийшлось йому вимовити це слово. Мали, промовив у кінці, наше горіх розкусив. Він до мене: Сеньку, каже, та що тобі сталося? Чи ти не при пам'яті, чи ти мене не пізнаєш? Адже ж це я, Кранцьовський, що не раз у тебе ночував, та й маю надію ще не раз переночувати. Проше, кажу, запрошаю вас красно, кілько хочете та й коли хочете. Але голос мій піде, однако, на Сосновича. А я тобі, каже, присягаю, що Соснович не буде послом. Не може бути, бо я вже знаю, як де пішли правибори. Чи по правді, каже, чи не по правді. То вже Шубравський має більшість голосів у кишені. Ти собі не думай, каже, що це загальне голосування. Тут виборці. Ціле, каже, село може бути за Сосновичем, а виборець один за Шубравським. Мені, каже, не треба твого голосу на те, аби Шубравського зробити послом, бо він буде і без того послом. Лиш мушу простит мати твій голос. Бо подумай собі, каже, яке би було у мене лице перед панами, що я головний агітатор Шубравського, а виборець із мого села та голосує на Сосновича. Але я йому кажу: шкода, кажу, пане жонцо, вашого труду, бо я свого слова не скасую. А він мене не слухає, наставив гроші та й каже: бери. Я, знаєте, розложив отак руки. Сенько випрямився і розвів руками. Ріжте, кажу, мене, беріть, кажу, ніж, та й таки ріжте. Знов сперся ліктями на коліна, спустив голову в долину і крутив нею. Потім відкашлянув і говорив далі. Ех, лишив він мене. Каже, що я дурний або п'яний. Береться він до жінки. Я таки задеревенів на лаві. Що ж ви собі гадаєте? Баба своє знає. Вона то видить, що мене Замовк. Підняв полу та й обтирав очі і ніс. Ех, смотолока, виправдував Сенько таку наглу перерву. Баба знає те, що мене довги тиснуть. Лиш дивіться, а ґрунт на ліцитацію, та й по мені, отам до песької матері. Ех,
смотолока проклята! Знов обтирав полою очі і ніс, а люди кивали сумно головами, достоту, як на похороні. Ніби Сенько справляє поминки по найстаршім синові та й розповідає, який небіжчик був добрий. Але баба йому вповідає: це, каже, не моє діло, аж мені легше зітхнулося. Гадаю собі, слава Богу, що хоч ти мене не ріжеш. Та бо він жінки не відступає. Будь, каже, хоч ти розумна, не дивися на варіята. Адже варіята з мене зробив. От як воно на світі мається, обізвався Павло Гаєвий. Він говорив уже 10-й раз ці слова на тім самім місці Сенькового оповідання. Не дивися, каже, на варіата, повторив ще раз Сенько. Бо він, каже, так, як не при собі. Прийшов, каже, якийсь вітрогон, якийсь обірванець, та й завернув їм усім голову. О, кажу, пане, я це не зволяю говорити. Може, кажу, називати мене варіатом пияком, як, кажу, хочете, але на Потурайчина це ні. Він, кажу, нам очі втворив, світ нам показав. Правда, обізвалися гуртом. А жонця мені каже: не обзивайся, бо я до тебе не говорю. Та й знов до моєї. Ти, каже, нагадай цьому варіатові, показує пальцем на мене, що його з довгів не видко, а як тепер не зарятується цими грішми, та й каже пи. Ех, смотолока, пропав, каже, як пес у ярмарку. Я знов задеревів на лаві. Підійде, гадаю собі, бабу, бігме підійде. То вона, бідолашна, лиш те й робить, що як подивиться на свої діти, а ніби на мої другі, та й пла. Ех, смотолока, нежить такий паскудний. То зі сльоти, потакує Павло Гаєвий. Не перестає ляти, згоджується Петро Оском'юк за лядою і, простягуючи руки вгору, позіхає на весь рот. О! А моя таки, розповідає Сенько далі, а моя таки, дай їй Боже здоров'я, каже до жонце: не хочу я, каже, такими грішми дороблятися. Довго ще її Кранцьовський мучив, а вона таки ні та й ні. Пішов він із нічим, але надію ще має. Ви, каже, до ранку зм'якнете, а на другий день та йти би до міста голосувати. Що, кажу до баби, лягати мені чи як? Лягай, каже, заки він надійде, то тебе виряджу. Ліг я, сон мене не береться, так мене щось мулить. Рахувати? Сколотив гадки, піддає Гаєвий. А як же, згоджується Сенько, геть і сколотив. Уснув я не зараз. Може, спав півгодини, а може і ні. Будить мене моя. Видко і вона не спала. Уставай, каже, бо жонце вже під дверми, а то ще зовсім темно. Тікай, каже, задніми дверми. Ухопив я навпомацьки свиту, капелюха і ремінець та й тікаю, таки розперезаний. При цім слові Петро Оском'юк щервонівся, а потім посинів. Схилився під ляду, виймив газету і буцім глибоко зачитався. Най Бог простить, підпережуся на дворі. Тікаю босий у дебру, навіть хліба не було коли взяти. Гадаю собі,
Нема вже чого додому вертатися, піду просто до міста, бо тут він мене найде. Іду деброю в Опеньківський ліс та й усе собі гадаю. Це не буде добре, як він уже на мене наважив, то не дасть мені спокою, поїде за мною навздогін. Ліпше мені перечекати в лісі, нехай пробіжить. Зійшов я з дороги, ліг за смереку та й наслухаю. Отут ти мене не найдеш. Чую, дур-дур-дур, їде. Затаїв я в собі дух, ані писну. Як уже проїхав, підношусь легенько, заглядаю, куди їде. Зоряло вже, то й видко мені. Поїхав на підошви. Ти туди? Гадаю собі. Отже, я на Берберівку. Хоч далі, але вже ти мене не найдеш. Приходжу до міста, сонечко зійшло, показує красна днинка. Шукаю я наших. Є, стоять купками та й обзираються, чи не надходить де жандар, бо зараз розгонить. Питаюся, що там чувати. Кажуть, зле, мало наших. Ніби всі села за Сосновичем, коли ж бо виборці Хруні геть позапродували голоси. Але ще рівно маємо надію, багато з тих Хрунів не поприходило. Йду я до голосування, дивлюся, при комісії сидить наш жонца. Нагадав я собі всю неправду, якось мені так серце стиснуло. Ех, смотолока! Віддав я свій голос та й не вступаюся. Став собі за дверима та й пишу, як то голосує. Піп із підошвів на Шубравського, отой Василь із Берберівки, що хотів другої читальні, на Шубравського. Та не бий! Аж плеснув у долоні Павло. Це ще байка, розповідає Сенько. Прийшов Хрунь та й голосує. Але ж бо то почитують якогось Івана Підогнаного. А то приходить голосувати Мошко Райфур, той, що шкіри продає на малім ринку. Гей, люди! Гей, люди! Не знаю, чи я би тепер на таке зважився, але тоді якийсь мене такий жаль розібрав, така туга, що гадаю собі, як смерть, то й смерть, як шибениця, то й шибениця. Виступив я перед комісією та й кажу, я не зволяю йому голосувати, це не є ніякий Іван Підогнаний, це Мошко Райфур, я його знаю. Ей, як схопиться той комісар, що був у нас на правиборах, та до мене. Мовч, каже, хаме, тебе хто сюди кликав? Берці його, каже, до арешту. А жандар, як із-під землі вродився, уже мене ловить за рукав. Але пан жонца, дай йому Боже здоров'я, визволив. Най пан йому, каже, та й спокій. А до мене, ти, каже, Сеньку, вступися геть звідси. Вивів мене за двері та й каже, зачекай на мене, я тобі маю щось уповісти. Виходжу я на двір поміж наших. Зле, кажу, дуже зле. Піп Тріщин із підошвів та голосує на Шубравського. Не встиг я оце вимовити, а Піп ось де мені над головою каже. Неправда, я ні на кого не голосував, бо нема такого кандидата, як би я собі бажав. Кажу, паноче, один із нас бреше, та не я. Ось у мене карточка, як то голосував. Та й тиць йому ту картку перед очі, що я собі записував голоси. А він тоді до нас усіх. Ну, міркуйте собі, сварить. А ви, каже, сякі такі, то я священик та маю голосувати на безбожника? Дивіться, каже, ви закляті радикали, пекло під вами горить. Та зле трафив,
бо люди йому не стерпіли. Ти, кажуть, рабине жидівський, а ти кого пеклом лякаєш? Іди, кажуть, там межи своїх парафіян пейсатих та налякай їх трохи пеклом. Ми не потребуєм, кажуть, факторів до Господа Бога. Як нас гріхи не пустять до неба, то і фактор нам нічого не поможе. Змили йому голову в порядку. Зачекав я на Кранцьовського. Бере він мене на шинок та й ганьбить. То, каже, добре, що ти так твердо своє втримуєш, але, каже, зле, що такий дурний. Я ж тобі присягався, що Соснович не вийде. Твої 2 сотки, каже, поміж жидами. Шкода тебе. Добрий він чоловік, той жонца, тільки щось йому пороблено. Водить його якась біда світами, та лиш колись почуємо, що застряг у бульбоні. Петро Оском'юк, що досі дивився в газету, тепер глипає з-під лоба. Чи слухачі вже забули, що Сенько втікав із хати розперезаний. Завважує по їх обличчю, що вони сумують ураз із Сеньком і не знають, як його потішити. Береться він сам до цієї штуки, одначе завдає Сенькові лиш більшого жалю. «Ото раз! Та й такі суми платили за голос!» – говорить Петро. «Ой, платили! Вірну вам правду кажу, що платили. Отако на долоні показав мені 2 сотки. Ти такі новенькі, сині. Панна змальована на них із вінком, та й написано і по-нашому – 100 корон. Ех, смотолока!» «Та й отак підійшов без чоловіка, що міг би злакомитись», – обізвався Війт, а очі в нього ледве помітно сміхалися. Сенько кинувся на лаві, неначе чого налякався, і справив до Війта обі долоні. «Що ви це говорите?» – крикнув з розпукою в голосі. «А дай Боже, щоб я додому не зайшов, щоб я своїх дітей не побачив». «Не кланіться, Сеньку, не кланіться», – заговорив хутко Павло Гаєвий. «Якби ми були думали, що ви злакомитесь на гроші, були б вас не вибирали». Щоби закінчити розмову на цю тему, обернувся Павло Гаєвий до Петра Оском'юка. «Читай, Петре, газету!» «Читай, брате, читай!» – промовив Сенько з тою самою розпукою, як перше до Війта. «Ой, читай, читай!» Махав рукою над вухом, буцім обгонився від чогось. Петро Оском'юк був читальняний читець. Ніхто так не знав прочитати газету, як він. Вивчився читати гладко ще тоді, як пас у пануця худобу та жбурляв камінням у корови. Він прочитував цілу газету від заголовка аж до оповісток. Та й читальники слухали терпеливо від початку до кінця. Таке читання, звичайно, перебивав хтось, що приходив до крамниці за справунком. Але це ніщо не значило, бо, залагодивши справунок, читав Петро далі, не дбаючи про те, чи слухачі розуміють гаразд прочитане. Зрештою, і він, і всі інші читальники привикли вже до того, що не можна всього вирозуміти докладно. Оповісток слухали так само уважно, як і інших газетних статей. А Війт покористувався навіть такою одною оповісткою. Спровадив собі із Відня 100 штук за 1 коронну 50 сотиків, а між тими штуками стінний годинник. Прийшло йому з Відня цілих 100 штук – шпилька, ниточка, перо, папірчик тощо. А поміж тим стінний годинник з бляшки з дротяним маятником. Лиш кружечка на маятнику не було. Певне, забули вислати. Та Війт собі порадив. Зложив на дротик намість кружка малу барабульку. Та й воно цикало. Ще цикає й досі,
хоч Війтів Петрусь кидає в те піском, камінцями та тим, що лишень здужує підняти із землі. Ще Петро Оском'юк не встиг дочитати до живого, ніби до такого місця, щоби всі притакували, як до крамниці війшов панотець. Держав з привички обі руки на животі, аби людям було вигідно цілувати. Отже, цією вигодою покористувався лише Війт, що вважав себе за панотцевого приятеля. Інші читальники від часу виборів забули, нащо Господь обдарував панотців руками. Але наш панотець видко не переймив ще від отця тріщина його ідей, бо не лаяв за те мужиків ні свиньми, ні безбожниками, ні масохістами. По нім було пізнати, що має якусь важну справу зорудувати, бо як тільки Петро Оском'юк узявся читати, то панотець йому перебив. «Лиши, то пусте. Неважука нема?» «Нема», – відповів Війт. «Але прошу, нехай панотець сідають, він зараз прийде». «Хм», – сказав панотець і сів. Якась біда не давала йому супокоєм і хвильки посидіти. Знов перебив Оском'юкові. «Лиши, то пусте. А може би за неважуком післати, бо я страх не маю часу». «Підіть котрий», – говорив Війт і чухався в голову. Знав добре, що нікотрий не піде, хіба він самий. «Ага, нехай би котрий пішов», – обізвався Гаєвий і ледве помітно сміявся очима. «А ти тим часом, Петре, читай далі». Петро читав, Війт журився, а панотець вертівся на лаві, немов би сидів на грані. Аж ось надійшов Неважук. Війт повеселів, а панотець схопився з лави і побіг просто до Неважука. Неважук також хлоп високий, то панотець мусив задрати голову догори, аби дивитися йому в очі. «Лиши, то пусте», – говорив панотець і махав рукою в той бік, де стояв за лядою Петро Оском'юк. «От Неважук скаже нам щось цікавіше». Петро зупинився з пустим, а панотець аж усміхався з удоволення. Як уже йому вдалося поконати той упертий сміх, тоді заговорив до Неважука поважно. «Ти мені вчора казав, що капрал сварить більше вояків від капітана. Де ж це може бути? Адже капітан старший від капрала». Неважук пояснив, що хоч капітан старший, то зате не пробуває раз на раз із вояками. «Ага», – буцім дивувався панотець, – «тепер розумію. А як же капітан сварить?» «Та як? Погано», – відповідає Неважук якось нерадо. «Погано. Певне, що погано. Сварки прекрасної ніде не найдеш. А ти кажи, як саме погано?» «Погано, та й годі. Як же я буду це казати? Чи то мені зрештою голови держиться, то вже давно минулося». «От куди він мені заїхав», – говорить панотець трохи сердито. «Це не може бути, аби ти геть усе забув, адже мусиш щось тямити». «Та як я маю це говорити?» – аж просився Неважук. «Погано, та й тільки». «Він усе своє», – сердився панотець. «Я вже чув це, що погано, а ти кажи як?» Неважук тільки соромливо всміхається і мовчить. Панотець догадується причини його мовчанки. Уважає за свій обов'язок додати йому сміливості. «То нема стиду в такі речі. Ти говори правду, як було». «Та як мав сварити?» – зважується вже Неважук на відповідь. «Du verfluchter Hund!» тощо. По Неважукові пізнати, що він ці слова кинув відчіпного і не думає їх більше повторювати.
«Ду фертфлюхтергунд?» – запитався врадований пан отець, буцім не дослухався гаразд. «Та так. Ду ферфлюхтергунд, то буцім ти проклята собако. Хе-хе-хе». З цими словами обернувся пан отець до решти читальників. «Но, а ще як?» Неважук здобувся тепер на найбільшу простацьку лайку. Думав, що в такий спосіб скараскається напасті. «Та як? Матір твою!» «Матір твою?» – буцім не вірить пан отець. «Та так?» «Матір твою!» – переказав отець і таки заходився від сміху. «А ти сварив?» «Я й бив». «Навіть бив?» Знов переказування і щирий сміх. «Та ніщо тобі ніхто за те не казав?» Спомини про військову службу, про час безжурної молодості додають Неважукові охоти, і він розповідає вже із своєї волі, без примусу. «Мало що хибувало, а був би мене один новобранець засадив до гарнізонного арешту. Чоловік усе чоловіком, роз'їв своє серце з тими новобранцями, бо не беруться науки, та й не одного шарнув у лице. Бо якщо зле зроблять, то я відбираю за них ганьбу. Але один мудрагель стає на мене до рапорту, бешверується, що я його бив. Питається мене капітан, чи правда, а я кажу, що ні. А мужик дурний був та й буде. Намість мовчати, а він каже, що я кожного б'ю. Закликав капітан усіх рекрутів і питається: «Б'є вас капрал Неважук?» А вони всі в один голос: «Ні!» Капітан тоді до того, що бешверувався: «Не бреши другий раз, 6 годин шпанги!» Отак він виграв зо мною. Але це ще не решта. Приходить неділя по розказі, та йдуть всі на спацер. Лишаюся лиш я та й той, що бешверувався. Думаю собі, не буду я мати неділі, але й ти не будеш мати. Іду до його ліжка, кажу, що штрозак зле напханий, немає кантів. Бери, кажу, та набивай. Я собі сів на лавку при столі, а він товче буком свій штрозак. Минає година, я й не дивлюся на його роботу, лиш в одно кажу, що зле. А він проситься: «Бийте вже, каже, пане капраль, лиш пустіть». Ні, говорю, бити при войську не вольно. А він уплач: «Бийте, пане капраль». «Таки просився, аби бити?» – дивувався пан отець. «Просився». «Просився, аби його бити?» – переказував пан отець та й сміявся щиро, як мала дитина. Потім випитував Неважука про всякі сорти військової сварки. Усе йшло гладко. Неважук відповідав, пан отець перепитував ще раз. Неважук потакував, а пан отець переказував другим і тішився. Лиш не могли обидва порозумітися на тій точці, чи вояк відповідає коли на сварку старшому. Неважук казав, що ні, а пан отець уперся, що це не може бути. Він був певний, що старшому забракло би концепту до сварки, якби так вояк ані телень. Пан отець знав, що непитаному не вільно говорити. Отже, все-таки був переконаний, що старший десь, певно, не раз та сам спонукує вояка до відповіді, аби знайти собі причину до продовження сварки. Отож на цій точці не могли обидва порозумітися. А саме, Неважук не розумів панотця, а пан отець знов не хотів свою думку сказати зовсім виразно. Зачали навіть оба перечитися. В кінці пан отець дав спокій тій справі, лишаючи її на другий раз.
Постановив обдумати собі на самоті це питання так виразно, щоби Неважук його вирозумів докладно. На тепер перейшов пан отець до іншої матерії, бо на вечерю ще було час. «А мене би приймили до войська, якби я подався?» – сказав пан отець і прижмурив трохи очі, щоби йому було легше фантазувати. У його думках виринає неначе з-під землі ціла компанія війська. Стоїть у два ряди. Пан отець, ніби капітан, ходить перед першим рядом і сварить. Зачинав від крайнього. Його сварить за те, що гудзики зле пришиті. Другого – за те, що рушниця негаразд вичищена. І так кожного аж до останку. Потім дає команду «Керт ойх!» Примітка. По-німецьки кругом. Переходить на другий бік і має вже другий ряд напереді, а перший ззаду. Знов зачинає від крайнього. Але Неважук не здогадувався, які мрії гуляють у панотцевій голові при повищім питанні. Він бере річ по правді і так також відповідає на панотцеве питання. «Та куди вам, паноче, до войська? Ви вже старенький, а там треба молодого». «Що то старенький?» – дивується панотець. «Я ще потрапив би». Він думає сварити, але не каже цього вголос. Та Петро Гаєвий зливає його студеною водою. Підсміхається якось хитро і каже: «Нас, паноче, муштруватимуть уже отам, на цвинтарі». «Я ще не хочу вмирати», – говорить панотець і попадає в легкий сум. Потім нагадує собі, що вже час на вечерю. Відходить, але не забуває сказати Неважукові, аби завтра прийшов. Та Павло Гаєвий не був рад із панотцевих відвідин. Він таки крикнув панотцеві навздогін: «Адже ж ваш Іван також служив при войську. Нехай панотець його випитаються». Цілу ту подію бачила Пазя з-за дверей. Затямила собі кожне слово і понесла те все до їмості. А панотець вертався сумуючи. Йому ще досі не приходила ніколи думка про смерть. Як же? Він пестій долі та мав би вмирати. Так таки покинути цей світ і лягти в могилу? Дивно. Одначе натяк Гаєвого про смерть не давав йому супокою. Дійсно, панотцеві літа вже не віщують довгого життя. З другого боку, панотець чується зовсім молодий. Життя перейшло йому дуже легенько, тож він і не чув його тягаря на собі. Воно так небагато дало панотцеві змісту, що здавалося ще дуже коротеньким. Буцім панотець недавно лиш зачав жити. Правда, сварив уже всякого, навіть малу дитину сварив і чужу чужиницю, французьку Бонну. А все-таки не хотілося панотцеві вірити, що на цім та вже і кінець. Панотець затямив собі слова Гаєвого про Івана. Це справді було би не зле випитуватися Івана. Йому ж можна було завдавати ще ті самі питання, що вже на них відповідав Неважук. А попри те, хто знає, чи не вдалося б звідати і за такі речі, за які Неважук не знав. І з такими думками пішов на другий день панотець до стайні. Одначе Іван, як звичайно, показався супроти паннуця свинею. Хоч у якій делікатній формі ставляв панотець свої питання, отже таки не одержав на них відповіді. З Івана було тільки й бесіди, що «Ідіть питайтеся його», ніби капітана. «Чого ви моєї голови причепилися?» Панотець розсердився. «Я його питаюся, як чоловіка, а він...» «То не питайтеся», перебив Іван. «А я, бігме, скажу їмості, як ти мене тут честуєш». «То кажіть, чи я бороню?»
Та ми з тобою, Іване, шлюбу не брали. Можемо розлучитися. А хоч би й сьогодні, то я надбаю. Він таки не дбав. Такий був завзятий, що був би йшов на очевидну смерть, а не вмів нікому стерпіти. Уже як пан отець відходив від нього, то він таки не переставав відказувати. Проклинав ніби себе самого. Аби мене шлях трафив з такою роботою, бодай же я до завтра не діждав. Пан отець ішов лютий і засоромлений. Але його вдача хутко забувати те, що йому не миле, стала йому і тепер у пригоді. Ще минуло кілька день. Сльота не переставала. Очевидно, рік був якийсь незвичайний. Так як та вогкість прошибала всякого аж до самих костей, так само нудьга добиралася вже до найвитривалішого. Від позіхання аж роти людей боліли. Всі поробились якісь заспані, ліниві, ледве ноги за собою волочили. А Юсько, той, що пошту приносить до панотця, та лінувався вже до хати входити. Він мав наказано подавати пошту завсіди до рук їмості. Виконував цей наказ досі бездоганно, а тепер озьми та ткни всі письма панотцеві в руки. Лиш через те, що побачив панотця на дворі, та не хотілося йому потягнутися ще кілька кроків до кухні. Не підозрівав Юсько, якої біди накоїть своїм непослухом їмостиному наказові. Панотець побачив лист, до нього заадресований, розпечатав його і прочитав. Своїм очам не вірив, читав ще раз. Потім свиснув аж тричі і побіг до кухні. «А ходи ж сюди! А ходи ж!» – говорив борзенько до їмості. Їмость глипнула на нього і перелякалася, бо панотець був блідий. «Що сталося?» «Та кажу ж тобі, ходи сюди!» – говорив панотець і скривився так, неначе його боліло в животі. Як прийшли, то панотець подав їмості письмо. «На, читай!» А як їмось читала, то панотець приповідав і свистав. «Фіть? Ой-ой-ой! На, маєш! Твій син! Фіть? Я казав іти на теологію. Коли ж бо ні, ніхто мене не послухає. Фіть?» Писала Галя і зять до коханих родичів, що Славко не поробив ніяких іспитів, що його свідоцтва не є ніякі свідоцтва, а тільки так собі кусник паперу, записаного Славковою рукою, що він не думає братися за науку, бо не має до того покликання. Та зате тут, у Занозові, є вчителька, панна Броня Смажак, що вона вподобала собі Славка, а він її, що вже обоє дали собі слово подружитися. Усе в найбільшім порядку, не достає тільки молодятам до щастя, дозволу і благословенства родичів, бо свій дозвіл Галя і зять уже дали заздалегідь. Нехай же кохані родичі спроможуться на якнайбільший поспіх та передадуть свою думку про цю справу зустне або письменно. Першою думкою їмості по прочитанню цього листа було: «А бодай же того Юська дідько вхопив. Саме тепер він мусив доручити пошту панотцеві». Їмусь була зла, але на Юська. Коли б не він, то Славко міг би оженитися тричі, і панотець не дізнався би про те. А так не знати, що діяти. Чи думати про молодого там, у Занозові, чи забавляти старого тут, у Вороничах. Але нехай старий тим часом дає собі раду сам. Їм вже постановила займитися долею молодого. З такою постановою справилася вийти, щоби на самоті все гаразд передумати. «Та куди йдеш? Куди йдеш?» – кричав панотець, скривився,
тріпав руками і підскакував хутенько на однім місці. До знаку, як та маленька дитина, що має наглу, потайну потребу, а не може найти пригожого місця. «Іду відповісти щось на лист», – відповіла їмость супокійно. Пан отець не переставав тріпатися і кривитися. «А я казав іти на теологію, коли ж бо ніхто не хоче мене послухати?» «Я виджу, що ти хочеш сваритися, а я тепер на це не маю часу». «Але бо я казав іти на теологію», – вердував пан отець безупину. «А може, ліпше до войська? Там мав би з кого допитуватися, як там сварять». По цих словах їмость вийшла. Замкнулась у Славковій кімнатці, що біля кухні. Їй було Славка дуже жаль. «Бідолашний», – думала їмость. Кілько він мусив зазнати мук лише через те, що не хотів признатися, аби не засмутити матері. Пішов у чужі сторони, як бідна сирітка, та й рятувався, як міг. Кинувся на шию першій ліпшій. Їмость усміхнулася жалісно при цій думці. Вона знала ту панну Бронцю. Властиво, не виділа її ніколи, але чула про неї дуже багато. Броня була навчителькою таки в цім повіті, завзятуща полька. Та попри те розходилась про неї велика неслава. Вона буцім мала дуже близьке, недозволене знакомство із шкільним інспектором, а те знакомство не лишилося без живих наслідків. Інспектора перенесено аж на Покуття, а панна Броня через півроку та й попленталася за ним. На їмостин рахунок Броня та має бути навіть старша літами від Славка. Ах, та ляшка проклята, вона відібрала їй сина. Їмось сердилася. І що ж тут діяти? У кого поради шукати? Коби хоч було з ким розмовитися. Їмось знає дуже добре, що незабаром пан отець жалуватиметься перед нею, шукатиме в неї потіхи. Перед ким же вона пожалується, хто її потішить? Той Дибко, той Дибко. Ба де він тепер? Що з ним діється? Чи хоч жиє ще на Божім світі? Увиджається він їмості все ще таки молодим, майже як її Славко. Ніхто її не зрозуміє. Зрозуміла би тільки Потурайчинова мати. Якби так їмость її знала, пішла би до її бідненької хачини та й сказала б: «І мені хотять відняти сина». Більше не говорила б ані слова. Бо їмось немає того звичаю, щоби розповідати людям усі таємниці. Отже, тепер почуває потребу хоч трошечки відкрити своє серце. Вона знає, що ніхто її не годен порадити, що вона сама мусить знайти якусь раду, та й таки найде її. Але ця подія, така незвичайна, так міцно доторкнулась їмостиної душі, що конче треба перед кимось хоч однісіньке словечко сказати. Бо чи подумана це річ, щоб її син зав'язував собі світ із такою ляшкою, що про неї і добре слово сказати годі? А Галя та й зять також, як ті нерозумні діти. Він собі її вподобав. Де ж ти міг собі її вподобати? Ти вподобав собі її достоту так, як та бідна сирітка мусить уподобати собі службу в дворі, коли дома нема що раз укусити. Невже ж і коло її сина такі злидні? У прирівнянні до цієї примусової женячки здавалось їй ті Славкові вигадані іспити такою марницею, що вона про них навіть думати не хотіла. Міряли те все своїм жіноцьким світоглядом, що зав'язати собі світ – це важніша справа, аніж здобути спосіб до життя. Закі зважилася на якусь одну постанову, одяглася, взяла парасолю і пішла до Кранцьовської. Вона знала, що Кранцьовська була завсіди приязна до Славка.
що навиділа його, через те була певна, що її слово найде в серці Кранцьовської щирий відгомін. Коли Славко оставив Кранцьовську засумований, то вона догадалася доразу, що ніякі оправдання їй нічого не поможуть, що Славко таки погнівається на неї. Заки була хора, то це її дратувало, але як подужала, то була рада з того, бо що їй найгіршого могло статися? В найгіршім разі прийшлося б їй перепрошувати його. Це ж для неї не становило нічого неприємного, а може ще і поготів. Усякі перепросини затісняють лиш приязнь поміж загніваними, дають їм змогу пізнати себе ближче. Кранцьовська ж була певна, що Славко погнівався на неї зовсім не з ненависті, але власне для того, що її навидів. Отож і перепросини підуть їй дуже гладко. Вона була би дуже радо зарядила сходини зо Славком зараз тоді, як поздоровіла, та тільки перебила їй у цім її тета, що якраз приїхала до неї трохи на селі побути. Тітка приїздила щороку в тім часі на віддих. Пробувала в неї майже цілий місяць, і за той час Кранцьовська щодня наїдалася страху, що ось Славко з'явиться та й знов дорікатиме їй за те, що нема нагоди зустрічатися з нею на самоті. Але Славко не приходив. Мабуть, тому, була в неї така думка, що тітка сидить їй на голові. Видко, хлопець порозумнішав та знає, коли можна, а коли ні. Скоро тітка від'їхала, то Кранцьовська дожидала Славка щоднини. Одначе за той час устигла вже трохи відвикнути від нього. Правда, вона бажала собі зустріти його десь, але сама визначувати сходини не могла вже так легко засміливитися. Мала надію, що він здогадається та сам прийде. Коли ж він не приходив, то вона раз у раз уявляла собі його забурмосаного, надутого та й думала притім: «Люба, стара дитино, не гнівайся, ось я завтра піду і перепрошу тебе». Отже те завтра відскакувало все на позавтра. Кранцьовська зволікала, сама не знаючи для чого. Тим часом настала сльота, що годі і носа на двір указати. Кранцьовська дожидала, аж сльота трохи уйметься, тоді придумає собі причину відвідати панотця та й при тій нагоді заманить Славка до себе. Одначе ця безперестанкова сльота не тільки зупиняла Кранцьовську виконати свою постанову, але надто денервувала її. Приходили такі дні, що Кранцьовській було зовсім не до любощів. Її подруг зараз по виборах завдав собі нову вандрівку і не міг виконати її до сьогодні. Хоч перед тим здавалося Кранцьовській, що вона вже до того звикла, та що знакомство зо Славком заглагоїть їй усі прикрості з тої причини, отже тепер навіяла сльота на її душу давню журу. Кранцьовська забувала вже за Славка та й журилася. Отакою застала її їмость. «Ох, лишіть, пані, нехай я тут посиджу», – просилась їмость, коли Кранцьовська забирала її з дитячого покою до світлиці. «Я так промокла, що не хочу наносити вам вогкості до всіх кімнат». Але Кранцьовська не згодилася на те, затягла їмость майже силоміць до світлиці. Так була заклопотана їмостиним приходом, що майже не чула її оправдування за нанесення вогкості. Через те, що їмость Славкова мати, що він схожий на свою матір. Ця обставина викликала нараз у голові Кранцьовської думку, що її заходи зустрітися зо Славком – річ заборонена. Такі думки не приходили їй до голови при мужеві. А ще повиділося Кранцьовській, що їмостин прихід та стоїть як-небудь у зв'язку з тими її заходами.
Вона боялася попросту допустити їмось до слова, щоби не почути від неї докорів за Славка. Через те, коли вже засіли в світлиці, намагалася Кранцьовська якомога найширше розповідати їмості про свою гризоту із-за нової вандрівки її чоловіка. Буцім просилась у їмості, що «бачиш, яка я нещаслива, чого ти від мене хочеш?» Їмось завважила те заклопотання, але вона собі пояснила його тим, що Кранцьовська журиться новою вандрівкою. Це якраз переконало їмость, що Кранцьовський тепер не до слухання чужих жалів. Отже, це переконання не відвело її від того, щоби не пожалуватись. Їмость мала тепер таке почування, як та людина, що попаде нараз у велику потребу та й біжить, спотикаючись і розтручуючи прохожих, просто до доброго знакомого зичити грошей. Добре знакомий, не догадуючись навіть, чого та людина прийшла до нього, зачинає жалуватися перед нею, що тепер тяжкі часи, немає при душі ані зламаного гроша. А людина з потребою в ту ж мить благає його: «Бійся Бога, чоловіче, позич мені хоч яку сотку». Отак же і їмость заговорила. «Знаєте, пані, Славко поїхав до Галі». «Поїхав?» – дивувалася Кранцьовська, а те заклопотання її ще більше росло. Вона вже боялась, що Славко признався перед їмостю до всього, що навіть дізнався відкись про її потаємні думки і висповідався в них перед матір'ю. А там зловила його якась вчителька, Броня Смажак, і вже обоє дали собі слово побратись. То не штука старшій панні здурити молодого хлопця, що ще не має ніякого досвіду. Та й тільки. Більше їмось не говорила, хоч як ішла сюди, то мала намір відкрити перед Кранцьовською цілу свою душу. Цих кілька слів вистачило їй зовсім, щоби вспокоїтись. Тепер бачила ясно, як і що їй робити. Не потребувала ні від кого помочі ані поради. Її вдача не признаватися перед ніким до своєї жури, що була на хвильку її оставила, вернулася тепер знову на давнє місце. Кранцьовська зблідла і заломила руки. Сама не знала чого, але перелякалася так, що серце їй завмерло в грудях. «Що ви, пані, кажете? Броня? Смажак?» – говорила, ледве переводячи дух. «Адже це буде та сама, що вчителювала в нашім повіті?» «Та сама!» «То як же це може бути? Хіба ж пані її не знають? Не чули пані нічого про неї? Адже вона мала з інспектором дитину, та й задушила її. Про це ж знає ціле місто, цілий повіт». Аж губи їй поблідли. Дивилася на їмость великими, непритомними очима. Потім ухопилася руками за голову і говорила з притиском кожне слово. «Пані, я догадуюсь, я знаю допевне, в який спосіб вона зловила пана Славка». Була переконана, що в той самий спосіб, як Варвара. Не тільки була переконана, але тепер у своїй уяві навіть бачила докладно, як Броня примилюється Славкові, як його підмовляє. «Яка ж я була дурна!» – думалось їй. «Я боялася поговору, не слави. Я боялася, що, пристаючи з ним, затеряю зовсім супокій душевний. А тепер маєш супокій, радуйся ним». «Ех, яка ж я була дурна!» – забулася і сказала вголос. Але зараз тямилася. «Яка ж я була дурна, що я не сказала панові Славкові, що то за зілячко та панна Броня. Адже ми не раз розмовляли з паном Славком про неї». Їмость мовчала. Не надіялася найти в Кранцьовській такої щирої дорадниці. Ще трохи, та й прийшлося б їмості вспокоювати Кранцьовську,
щоби так дуже не побивалася над Славковим нещастям. Кранцьовська ж узяла їмості її мовчанку за зле. «Прошу ж вас, пані», – благала вона їмость, – «не легковажте собі цієї справи. Коли ви мати, коли ви любите свого сина, то вашим обов'язком є доконче зарадити якось цьому лихові. Адже це був би чистий скандал для пана Славка. Чи вона йому під пару? Чи пан Славко потребує цього? Нехай пані не зволікають, аби не було потім запізно». «Але ж розуміється, – оправдувалась їмость, – я до цього не допущу ніяким світом». Кранцьовська нахилилася до неї, заглядала їй маленько в очі і цікаво допитувала. Як же, що ж пані думаєте зробити?» «Просто поїду до Занозова та й виб'ю йому ті нісенітниці з голови. Я, власне, прийшла». «А найліпше, – перебила Кранцьовська, – а найліпше буде забрати пана Славка сюди. Ще й удасться нам усім укупі вговорити його». «Я, власне, прийшла просити, – кінчила їмость, – чи не були би ви, пані, ласкаві позичити мені повозки? Там така сльота, що годі добитися до станції на простім возі. Промокнеш до нитки». Їмось зовсім не того прийшла. Одначе, дивуючись із поведення Кранцьовської, так успокоїлась, що тепер їй ніяково стало, не маючи чим виправдати свій прихід. Кранцьовська встала і справилася вийти. «Але ж, пані ласкава, не тільки повозки, я скажу і коні заложити». Їмості зробилося трохи моторошно, коли побачила, що Кранцьовська злагодилася таки зараз її відвозити. «Та то ще не сьогодні», – сказала не то здивовано, не то несміливо. «Уперед мушу написати до дітей, щоби фіру вислали до станції. Найборше позавтра поїду». Кранцьовська зупинилася. Певне, ліпше вперед дати знати», – говорила ніби до себе. Вже як їмость відходила, то Кранцьовська ще наказувала їй, щоби не занедбала цієї справи, найліпше розлучити їх, привезти Славка до Воронич. Кранцьовська так розговорилася, що зачала навіть оправдуватися з того, чому вона не може їхати з їмостю. А їмость у цім оправданні догадувалася на своє велике диво такої думки, що Кранцьовська не відмовилася б їхати, коли б тільки їмось цього забажала. Оставшись самотою, сперлася Кранцьовська на поруччя від Совки і задумалася. Була в розпуці, ніщо в житті їй не велося. «Погордив мною, волів іншу, видко, що я вже нічого не варт». Той образ у її душі заворушився, сіпався, брався летіти далеко-далеко, шукав свого оригіналу, та й рвав притім її серце на шматочки. Вона схопилася і побігла до вікна, сперлася ліктями, приклала чоло до шиби і гірко заплакала. А з другого боку зливав ту шибу дрібний густий дощ, неначе промовляв до неї: «Та й ти, небого, берешся супроти мене виливати тої трошки водички?» За той час, коли їмось пробувала в Кранцьовської, то панотець прибігав кілька раз до кухні, допитуючися, де їмось поділася. «Мене лишила, десь пішла собі, так як навмисне, а я журюся. О, як таки журюся!» Панотець наслухав і допевнився вже направду, що таки журиться. Не міг собі пояснити ніяким способом, як воно могло статися, що хтось та зважився завдати йому журу. Це ж може йому завадити. Хто знає, чи тепер озьметься його голови спання, а живота їда? Як же це може бути? Пестій долі, кандидат на многолітнє життя, прочував панотець, що жура не послужить його здоров'ю.
Треба їй збутись якнайхутче. Коли ж боїмось не приходить. Бігав дрібненькими кроками по хаті з одного кута в другий. Таки журюся. Зайшов до своєї канцелярії, став перед бюрком. Отже, журюся. Сів на отоману. А все-таки журюся. Вийшов на веранду, дивився на дощ. Жура мене не покидає. На кожнім місці журиться панотець. Нікому це й нагадці, як панотець журиться. Де їмость? Невже ж він має сам своєю особою та нидіти із жури? Де їмость? Адже він сам самотній у цих хатах із своєю журою. Де ж їмость? Їмость надійшла. Панотець до неї. Де ти ходиш? Я журюся. Лишила мене самого, а я журюся. Не можу собі ради дати. О, таки журюся. Їмость подивилася на свого подруга з ненавистю. Знала, чого він домовляється, шукає потіхи. А властиво бажає собі, щоби всі клопоти, всяка жура перейшли з його голови на їмостину. Тепер вона не мала найменшої охоти вволити його волю. Обвинувачувала його в своїх думках за все те, що сталося зі Славком. Правда, своїм звичаєм не говорила це виразно, але все ж таки натякнула. То добре, треба трохи й пожуритися. На те Бог дав, діти. Кожний лиш боїться, щоби його, сохрань Боже, за ніщо голова не заболіла. Та й при вечері не подобріла їмость. Панотець їв і нараз перестав. Витріщив очі і цямкав губами. Не можу їсти, говорив ніби до себе. Жура мене геть перемогла. Таки не буду їсти. Уже не влазиться? Запиталась їмость також тихенько, буцім не панотця, але кого іншого. Ще не могла позбутися ненависті і тої думки, що ця провина по стороні панотця. Він же повинен був якось допильнувати Славка, адже сам до лиха кінчив якісь університети. Через такі думки робилося гидко їмості, що панотець та допрошується доконечне від неї потіхи. Але панотець не міг це порозуміти, що то вже такий довгий час, а ще ніхто не хоче за нього подбати. Він не привик до цього. Правда, і досі не раз їмость лишала його якийсь час без потіхи, коли була трохи люта. Отже, ніколи так довго, як сьогодні. Панотець дивувався і ставав дуже нетерплячий. «От як вона мені? Що не влазиться?» – говорив із докором. «А мене їда не береться, бо я журюся». «Чи я тебе заставляю, то не журися». Аж уночі діждався панотець того, чого впоминався довше як півдня. Коли перевертався на ліжку з боку на бік, не можучи заснути, думав, що їмось спить. Така думка завдавала йому великого жалю. Зачав голосно нарікати, щоб їмость збудити. «Мене сон не береться, я не годен уснути. Журюся!» – стогнав. Їмость, розуміється, також не спала. Але тепер уже їй відійшла ненависть із серця. Почувалася вже до обов'язку потішити подруга. «Но, не журися», – сказала ласкаво. «Поїдемо обоє до Занозова, та я то вже якось полагоджу». Ці ласкаві слова неначе злизали журу з панотцевого серця. Обернувся до стіни і зараз захаркотів на ціле горло, неначе віз їхав по замерзлій груді. Але як надійшов день, що їхати би до Занозова, то панотець засмутився. Де ж таки? Їхати би майже 2 дні і 1 ніч, тричі пересідатися, товктися 2 локальними залізницями, 2 обіди в дорозі, вечеря в дорозі. Ой-ой-ой,
ані з'їсти, ані виспатися. Та й за що? За яку покуту? За те, що Славко пописав сам свідоцтва? Пан отець побіг до своєї канцелярії. Відчинив бюрко, вийняв усі 3 свідоцтва і важив їх на долоні. Пішли вже золоті ковніри куди гладко. Не буде вже чим налякати пастуха Василька. А свідоцтва дивляться на панотця двокороновими штемпелями і підсміхаються. Чого вони так весело кліпають тими штемпелевими очима? Еге, чого? Якби мали так штемпелеві ротики хоч по одному сотикові, то глумилися б над панотцем. А ти, старий йолопе, думав, що це правдиві свідоцтва? Пан отець прибіг із ними до їмості. Нащо він штемплі попсував? Но, міркуй собі, за 6 корон штемплі. Та й вони вже ні до чого. Треба кинути вогонь, нехай отам попеліють разом із свідоцтвами. Нащо йому було псувати штемплі? Ніщо інше, лиш наважився навмисне зробити мені шкоду. Певно, так собі думав. Чекай, старий батьку, зараз я твої 6 корон кину в болото. Їмось мовчала. Чи лиш удавала, що не слухає панотцевої промови, чи таки зіправди не чула її тому, що прибиралася до подорожі. А це додавало тільки завзяття пановцеві. Став собі біля вікна та й пробував віддирати нігтем штемпель. «Фіть! Таки пропало!» – свиснув панотець. «Хто знає, чи не навмисне він їх так міцно поналіплював?» Подумав хвильку, а лице його прояснилося. Замахав свідоцтвами і сказав: «Отже, я таки не поїду, лишуся дома. Як хочеш, то їдь собі сама». «Чому?» – запиталася їмость. Не здивувалася ані трошки цею панотцевою постановою. Догадалася, що так буде вже тоді, як лиш панотець зачав конозитися з тими свідоцтвами. «Бо я його не хочу знати», – відповів панотець, замахнув свідоцтвами, аж вітер повіяв по хаті, та й притакнув собі завзято головою. «Я його відрікаюся. Він не мій син, а я не його батько. Таку шкоду, таку шкоду. Та ще взяв та попереписував штемплі, на збитки, аби попсувати». Їмось не перечила. Роздумала собі, що панотець лиш їй заважатиме, а помочі з нього не буде ніякої. Зовсім напевне причепиться до Славка за штемплі. А хто знає, чи й з маленькою Олею не посвариться. Але як їмось справилася вже вийти, щоби сісти на віз, то панотець затріпав руками і стрибав на однім місці, як та дитина у великій потребі. «Та ти їдеш! Та ти їдеш? А пазі не скажеш, що має мені варити на обід?» «Не бійся, не помрете з голоду, я вже зарядила». Отже, панотець не дуже вірив, таки побіг до кухні. «Біжи, пазю, їмось кличуть, маю тобі сказати, що будеш мені варити». «Їмось уже мені казали». Панотець затис кулаки і махав ними перед пазаними очима. «Біжи, кажу, їмось кличуть». Розділ 12. Було вже з полудня, коли їмось доїздила до перестанку Занозова. Сльота припинилася, небо прочистилося,
Лиш час до часу налітали ще хмари невеличкі і розливалися по землі рясним дощем. Ніби викапували вже останки небесної води на землю, хоч вона мала вже тої води аж поза вуха. Та не лише земля, але здавалося, що і сонце від цієї сльоти та промокло наскрізь. Геть затеряло свою силу і в ряди годи завмирало. Як тільки небо прочиститься, то воно світить і гріє. Як же заступить його найменша хмарка, ого, вже завмерло. Студений вітрець потягає, настає холод, неначе би там не лишилося ані знаку з теплого сонечка. Отак завмирає ранньої весни бджола в тіні. Летить вона проти сонця, бренить весело. Як же залетить у тінь, дивись, уже закостеніла. Сяде на листок, та й труп бездиханний. На перестанку зліз із гімостю якийсь жид, гарно одягнений, з чорною бородою і з підстриженими пейсами. До нього причепився молодий парубок, загорнений у кожусі, а верх кожуха – чорний сардак. Сардак був так туго натягнений на кожух, що на плечах морщився, а рукави відставали на боки і не могли в ліктях згинатися. Парубок із батогом підбігав за жидом і приповідав: «А чи не з Вороничів?» «Ні», – відповідав жид, не обзираючись. «А може, таки з Вороничів?» – допитувався парубок. «Бо тут фіра на вас чекає». «Я маю свою фіру, дай мені спокій». Парубок став і оглядався заклопотано на всі боки. Їмось здогадалася, що це буде фірман від Галі. «Я з Воронич!» Парубок поглянув на неї і усміхнувся. Він був у баранковій шапці, насуненій аж на брови. «Може бути?» – сказав таким голосом, що треба було догадуватися, що може бути, а може й не бути. Але поїзд рушив, а парубок знявся на пальці, натягнув шию і заглядав до кожного воза. Отворив рот і з якимось острахом водив очима за пробігаючими возами. «Та чого ти ще стоїш? Не віриш мені?» Парубок відповів аж тоді, як поперед його очі промайнув послідній віз. «Ну, а панотець же де?» «Та видиш, що нема?» «Шкода», – сказав парубок і, очевидно, хотів ударитися руками об поле, але не досяг, бо рукави не пускали. «А ми всю надію мали». «Та хто ми?» «Люди в селі. Хотіли видіти панотця з таких далеких сторін». «Чого ж ти хотів від жида?» Парубок знов поглянув цікаво на їмость і всміхнувся. «Я гадав, що це буде панотець». «Тобі що таке? Та з бородою панотець?» – здивувалась їмость. «А чому ж би й ні? З таких далеких сторін ось Буковина під боком, а віти приїздять до міста на ярмарок попи такі бородаті аж ну». Приглядався їмості цікаво і усміхався. Так і видко було, що він би дуже радо побалакав собі з їмостю. «А ти не витріщайся, але забирай пакунки». Коли парубок завважив, що їмось оглядає здивовано віз, то обізвався. «А в нас є повоз, лиш тепер нема і гадки ним їхати. Коні би не витягли таке болото. Ще найлегше би їхати саньми, бо санка не поринає так у болоті. Коли ж бо тут коло колії та не знати, якого лиха понасипали каміння. Так попсували дорогу, що не дай Господи. У сухе не поїдеш, бо камінь стерчить, як кінські голови. А випаде сльота, то дивися, а дорога перевернулася. Болото зверху, камінь на споді. Дорога ніби гладка, а возом крутить, аж скрипить. Але то байка, коби добитися до гостинця. Там за гостинцем то вже дорога наша, камінчика нема і налік. Та на їмось сідають».
Їмось оглядала віз і не знала, з котрого боку вилізти на нього. Це була маленька дерев'яна скринька на 4 колесах, а приступу до неї не було нікуди. «Ось сюди спереду», – показував парубок. «Наїмось зіпруться на коня». «Так же?» Дорога дійсно перевернулася. Зверхи чорне болото, густе, лиш там, де повинна бути колія, виднілися 2 смуги рідкого, розробленого водою болота. Зате на споді, закриті від людського ока, чатували каменюки на колеса і підкидали їх угору. Коні спотикалися, віз скрипів, колеса гримали, а болото шуміло. «То це той інний свят? Та й поганий же він!» – думала собі Їмость, нагадуючи Галині похвали на занозів. Їмость не привикла до таких доріг. Бачила досі лиш піскові дороги і гостинці. На пісках же сльота не псує так доріг. Хіба що місцями змиває пісок та лишає водяні калабані, але зрештою пісок від дощу стає тугіший, а через те дорога твердша. «А мені Ілько!» – хвалився парубок. Обернувся лицем до Їмості, а плечима до коней та й не міг здержатися від сміху. Його дуже кортіло побалакати з Їмостю з таких далеких сторін. Він стільки наслухався від Ганзі про бойків, що хотів доочне переконатися, чи те все правда, що вона розповідала. «Хоч ти, Ілько, та дивися до коней, бо ще заїдеш у рів». Ні, вони додому йдуть просто», – відповів Ілько, але все-таки подивився на коні. Потім подумав хвильку та й говорив далі. «А панич хотіли їхати зо мною по Їмость, та й потому обрадилися». Думав, що цією звісткою спонукає Їмость, аби з ним розмовляла. Але Їмость подумала собі тільки «Бідний, боявся матері», та й мовчала. Їй зробилося жаль Славка, і вона посумніла. Ілько ж помітив, що розмова не зав'яжеться, то обернувся до коней і також мовчав. Їхали так доброї чверть години. Їмості навтямилася така повільна їзда. «А далеко ще?» Ілько борзенько обернувся до неї. «Ось де перед нами гостинець. Переїдемо його впоперек, та й там уже наша дорога. Буде легше, каміння нема. Якби так сухо, то ми би вже давно були дома, а так прийдеться ще з годину їхати». Отже, показалося, що було легше лиш сидіти на возі, натомість для коней хто знає, чи не було тяжче. Віз загряз по самій осі та й хитався, мов човен на воді, а коні западали по самі коліна в болото. Не було найменшої надії приспішити ходи. «А оце вже наші поля!» Ілько показав батогом праворуч. Їмось побачила нивки з обмоклими, обслизлими кукурудзами. Вони поспускали додолу зів'яле листя та й виставили голий лабуз, ніби просушували своє жовте тіло, познімавши одежу. Їмості самій зібралося на балакання з нудьги. «Ще кукурудзи у вас не збирали?» «Котра рання, то зібрали, а котра пізня, то ще ні. А Їмось свою вже зібрали?» «У нас не садять кукурудзи». «Та й у нас ні. А от сіють, то сіяна, не саджена». «Та спромагаються люди так далеко гній возити?» «А де ж це поле виділо гній? Тут іще гною не було, відколи воно. Правда, кукурудза уродить і на гною, може ще ліпше, як без гною». Вона ж родила без гною через те тільки, що була неписьменна та не дочиталася ще господарських книжок, що кукурудза потребує гноєного ґрунту. Як прочитає, то не схоче родити.
З такою розмовою доїхали аж до села. Їмось ахнула, побачивши його. Такий це і не свят? Ціле село на одній купі, в якимось величезнім ярі. Вулички вузенькі, круті, хати стріха в стріху, плоти високі, обліплені гноєм чи болотом. Западня. Сумно у вас, сказала їмость. То лиш у сльоту так, як сухо, то веселіше. Під плотом стояв хлопчик із торбинкою через плечі, з одною босою ногою та й плакав. Чого плачеш, хлопчику? Запиталася їмость. Намість хлопчика відповів Ілько. Це школяр. Іде додому та загубив один чобіт у болоті. Он як онде стерчить із болота. Ілько показав пужалном на дорогу. Іди ж йому подай. Ілько зліз із воза, схопив чобіт за вухо і витяг його разом із купою болота. Бери, Андрійку, чобітки в руки, так борше зайдеш. А Андрійко, як тільки переконався, що Ілько вже на возі та не так хутко злізе, то крикнув за ним. А ти нащо везеш жидівку? Ілько помахав на нього батогом. Ой, а цить же, та то їмость. То така стара їмость? У такій великій хустці, як жидівка. Чекай, чекай, ще я тебе колись зловлю. Крикнув йому навздогін Ілько та й тішився, що хлопець назвав їмость жидівкою. На ганок проти їмості вибіг Радович із кріслом. Приставив крісло біля воза та балакав безупину. Цілуй руці! Га-га! Такі несподівані гості! У нього всі гості називалися несподіваними. В кінці, каже мені Галя, та то вже час, аби мамця приїхали. А то така сльота, а в кінці, чи там також були такі дощі? До нас сьогодні прийшов якийсь жебрак. Кажу вам, мамцю, у кінці такий заболочений, лиш йому очі світяться. Такий мені жаль бідолашного, в кінці. А татко чому не приїхали? Ми хотіли дожидати на мамцю з обідом. У кінці, каже панна Броня, мусимо заждати. Але ждемо годину, другу, нема мамці. В кінці, каже Галя, певне, мамця приїдуть аж другим поїздом. У кінці, чи знають мамця? У нас була така велика індичка, та й учора відкусила їй свиня голову. В кінці запхала голову до хліва, а свиня відкусила. Галя трохи не плакала із жалю. У кінці, відколи Славко в нас, я ще не був у місті. Така кепська дорога. В кінці навіть по панну Броню посилаємо коні, бо годі пішки зайти. А Петро Курандас уже небіжчик. Та мамця його не знали. В кінці він іще молодий чоловік, а багач. Але в кінці тут є ще більші багачі. Не знаю, чи мамця люблять пляшкове пиво. В кінці, може, вже сквасніло. А Славко дуже добре грає преферанса. В кінці, де він так навчився? О, небоже, оженимо, оженимо. Я думав, що татко приїдуть. Хотів порадитися в одній справі. В кінці жадає від мене Гафія Курганюк метрики. Мамця не знають Гафії. То дівчина. Єзус Марія, та перестань уже, Микольцю, мене вуха болять, перебила Галя. Але Микольцю не переставав. Він тішився. А як собака з утіхи відчуває непереможну потребу махати хвостом, так він відчував потребу махати язиком. Помагав їмості роздягатися і не вгавав балакати. Відносив її одіж до шафи, держачи в протягнених руках, обережно, буцім якусь скляну посуду, що боявся, аби її не збити, або буцім якусь нечистоту, що боявся, аби нею не покалякатися. За кожним разом, знімаючи з їмості одежу, схиляв голову, ніби кланяючись, але балакав і балакав. Та хоч не гадай без перестанку в кінці.
Перепрошаю, нарешті, поправився Микольцьо і балакав далі. Намість у кінці говорив уже нарешті, а як помилився, то перепрошав. Як їмость віталася зо Славком, то Микольцьо не дав їй ані слова промовити. Посадив її на крісло, бігав кругом неї, держав руки на животі і тер одною об одну, немов змерз, а притім раз у раз нахилявся, буцім кланявся. Їмості здавалося, що в нього живіт болить, коли він його тисне водно руками. Вона не слухала його промови, водила тільки очима, щоби приглянутися панні Броні. Але Микольцеві слова, що лялися з його рота, як вода з лоточків, заглушували її, неначе хтось клепав косу над її вухами. «Зіправде, голова може розболіти», – подумала їмость. Глипала в той бік, де стояв Славко з Бронею, і не могла з них нікотре добре оглянути, бо Микольцева промова розбивала її увагу на прах. Лиш в ряди годи вдавалось їй визволитися трохи з-під того клепання, і тоді бачила, що ті двоє діють. Славко стояв біля вікна переляканий, споглядав деколи винувато на матір і зараз спускав очі в долину. Думав тепер над своїм забобоном, чи він йому заподіє ще якесь нове лихо, чи вже дасть спокій. Повинен би вже дати спокій. Адже мучив Славка без упину через такі довгі літа, то тепер належався б заслужений відпочинок. Воно буцім на те й виходило, бо саму женячку вважав Славко ні за що інше, як тільки заплатою душевним спокоєм за стілько літ гризоти. Та хоч був певний, бо й суджена його переконувала, що цю женячку проти його волі ніхто не годен розбити, то все-таки боявся забобону. Кілько ж разів переніс він на собі гіркі приклади, що забобон вискакує за вугла несподівано, крадьки, та завдає біль саме тоді, коли ждалося солодощів. Ніхто не годен розбити цієї женячки, а припадок – який-небудь інклюз. Правда, Славкові залежало дуже на тім, аби та женячка таки відбулася. Отже, проте, однако, ані веселився надто нею, ані не горював. Уважав її за конечний, логічний наслідок до теперішніх невдач. Чи він любив свою суджену, то об цім спершу зовсім нічого не знав. Тепер переконаний, що її любить, але зразу навіть не бачив її добре. Усе якось так складалося, що не мав нагоди докладно їй придивитись. Як лиш сюди приїхав, то передусім почув страшний брак місця до порпання ямок. Опісля мав клопіт із тими видуманими свідоцтвами. Бо хоч Микольцьо дав йому слово честі, що не скаже про це Галі нічого, отже таки не втерпів. А властиво не так, щоби сказав це Галі з нетерплячки, лиш забувся і нехотячи вимовився. Одно з другого само вийшло. Бо як розповідав Галі, що при його реверенді обірвалися 3 гудзики, то зараз потім мусив сказати, що Славко не має жодного іспиту. Яка сполука думок могла бути поміж іспитами і гудзиками, це годі вгадати. Може, слово 3? Досить того, що коли Славко йому за теє докоряв, то він розклав руки, перехилив голову на лівий бік, підніс брови вгору, а спідню губу віддув і промовив. «В кінці я тому ніщо не винен, то якось само одно з другого вийшло». Галя докучала Славкові з тої причини, але попри те не вгавала його заохочувати, щоби женився з Бронею. Славко ж не тільки що не мав відваги про це подумати, але надто коли брак іспитів дійшов до загального відома, то соромився навіть поглянути Броні в очі, хоч вона за ним сильно обстала і переконувала Галю, що всякі іспити – це одна велика марниця. Пробувала навіть на самоті переконати про це самого Славка.
Може бути, що хотіла в цей спосіб прихилити собі його серце. Отже, опріч сорому, не викликала в нім інакшого почування. Тоді одного разу вечором, коли Славко сидів із Бронею на самоті, раптом загасло світло. «Але ж, пане Славку, що ви собі думаєте? Ви помиляєтесь, я не така!» – заговорила Броня переляканим голосом. Славко перелякався ще дужче. Не розумів, чого вона хоче від нього, бо він за той час ані не порушився з місця, та й Броні не було далеко ближче до світла, як йому. Він виправдувався, що це, допевне, муха загасила світло, а коли це не помогло, то він уступився від Броні до другої кімнати. Таємниця тої наглої темряви лишилася для Славка нероз'ясненою і по сьогоднішній день. Але потім, намість ямку порпати, ходив Славко до школи. Зразу з Галею, опісля ж сам один. Як настала сльота, то їздив по Броню. А зрештою, Кранцьовська дуже добре знає, як то було. Мужчина такі речі не вміє так складно розповісти. Вийшов з того лист до родичів, та й годі. Плече в плече зо Славком стояла Броня. Майже дорівнювала йому зростом. Через те ненастане Микольцеве клепання могла їм ось тільки завважити, що Броня в червоній блузці, з чорним лискучим волоссям і з чорними очима. Вона тими очима ніби тулялася до їмості, коли на неї дивилася. Вони буцім ніколи не кліпали, не заплющувались, лиш заєдно дивилися. Неначе Броня чогось дожидала, чи радше наслухала, як хтось їй чухає по спині. А те чухання та ніби справляє їй невеличку приємність і невеличкий біль. Чи не цими ж ти очима зловила Славка? Та й умієш ти, небого, дивитися ними наскрізь через людину, подумала їмость, як лиш настала маленька просвітна хвилинка в її голові від Микольцевого клепання. «Єзус, Марія, спам'єнтайся, чоловіче, перестань уже, Микольцю!» – закричала Галя, зриваючись з крісла. «Перепрошаю, нарешті!» – відповів Микольцьо і клепав далі. Галя приступила до Броні і щось їй шепнула. Тоді Броня справилася йти до Микольця. Ішла випростана, неначе той хтось не переставав їй чухати спину. Ішла поволі, широкими кроками. Їмось здогадувалася з цього ходу, що в неї довші ноги, аніж звичайно в жінки. А ще як Броня приблизилася повільним кроком до Микольця і з повагою доторкнулась його плеча, то їмось угадала, що Галя вдавала Бронині рухи на храму у Вороничах. «Отче, будьте ласкаві, адже пані добродійка, може, потребують самі що нам сказати», – сказала Броня і виразно, ніби кожне слово мало якесь важне значення, а притім легенько всміхнулася. Але той усміх на її обличчі щезав сам непомітно без її волі. Ховався десь, як ховається ручай під лід, коли він в однім місці проломиться. По тій усмішці лишалося тільки й знаку, що маленькі ямочки на краю уст, там, де зачинаються губи. Отже, і ті ямки говорили радше про якесь горе, як про веселість. Їмості стало ясно, для чого Галя завсіди намагалася говорити поволі і для чого так раптово переривала сміх. Удавала Броню, але вдавала нездарно. Микольцо перестав, якби ножем відрізав. «А так, у кінці, перепрошаю, нарешті, прошу дуже!» Відступився від їмості і пішов до Славка. «Це в вас найважніша особа, ви її всі слухаєте», – подумала їмость. Тепер із черги хвалилася Галя перед матір'ю новою обстановою в хаті. Їмось же хотіли передовсім потішитися малою Олею.
Показалось, одначе, що Оля спить. Галя знов одержала першинство із своєю обстановою. Водила їмось по всіх покоях і хвалилася. Броня не відступала її і ставала їй у пригоді, піддаючи докладне слово, коли Галя спинялася в розмові і тріпала рукою, силуючись нагадати собі забуте слово. Помешкання було обширніше, як у Вороничах. Меблі всі нові, тільки стояли порозкидані, без порядку, бо Галя подобалась удачі на свого батька та й не могла ніяким способом завести лад у своїм помешканні. Їмось оглядала все і розмовляла з Галею, але попри те посвятила всю свою увагу на обзорини Броні. «Трошки застара для Славка», – подумала їмось, – «але непогана». Броня держалася цілий час дуже поважно. Така повага була їй зовсім до лиця. Вона виходила в неї зовсім природна, не силувана. Хоч балакуча, то однако розмова її не веселила. Здавалося, що всякі радощі приймає з якимсь болем. Усе нагадувало на те, і той усміх, легко пропадаючий, і той дотик чорними очима, буцім ніколи не кліпаючими. Неначе говорила: «Радо віддамся всякій приємності, але вона викликує в мені біль». «Чи не цим саме ти з'єднала собі Славка?» – думала їмость і, розуміється, помилялася, бо Славко не приглянувся навіть добре своїй судженій перед тим. Полюбив її аж після того, коли переконався, що це одинокий спосіб визволитися із своєї недолі. Галі, очевидно, залежало на тім, щоби їмость іще сьогодні приступила до обговорення справи. Бо коли по вечері їмось до цього не забиралася, то Галя сказала таки просто: «І що ж, мамцю, скажете на Славкову женячку?» «Поговорю з ним. Ходи, Славочку, на хвильку», – відповіла їмость і встала, щоби вийти до другої кімнати. Але видко було, що обі приятельки змовилися не лишати Славка на самоті з матір'ю, бо обі, як на команду, встали і пішли за Славком. Навіть Микольцю пустився йти, але його завернула Галя. Схопила за обі руки і у дверях задержала. «Врудься, Микольцю, це не твоя справа, ти се на тем не розумієш». Славко став собі в тіні там, де було найменше світла. Зараз біля нього сіла Броня, а насупроти них їмость із Галею. «Сідай, Славочку, чого стоїш?» – питалася їмость. Хотіла видіти його в світлі, але Славко намість сідати приступився тільки ближче до Броні і зловився руками за поруччя від її крісла. «Боязливий жених», – подумала їмость, і зробилося їй трохи смішно. Через те промовила, ніби жартуючи: «Скажи ж нам, що на себе». Славко натис на поруччя так міцно, аж крісло разом із Бронею задрижало. «То ми писали», – обізвався Славко, перехилився через поруччя і знов випростувався. «Я читала, але хотіла б з тебе щось більше почути». Крісло зателіпалося так міцно, аж Броня мимохідь відвернула голову і глипнула Славкові в очі. Він якось дивно хитав головою, неначе намагався з усеї сили щось проликнути, а те щось застрягло в горлі і не хотіло ані до середини, ані на двір. Броні повиділося, що не стань вона йому тепер до помочі, то він, проковтнувши те щось, крикне: «Я тому нічого не винен, то ці обі мене присилували». Лиш із боязні перед такою розв'язкою справи зважилася Броня вже тепер заговорити, хоч постанова в неї була зовсім інакша. Думала вдавати перед їмостю дуже смирну і не обзиватися доти, доки сама їмость цього не забажає. На це діло вивчила навіть Славка,
як і що має говорити, але він, очевидно, пролик тепер мовчуна і удавився. Хоч не радо, а все-таки мусила Броня свою смирність відставити набік. Отже, їмость не взяла їй цього за зле. Бо як тільки вздріла такого боязливого жениха, то хоч зразу це її смішило, то опісля стало їй його жаль. Вона і сама була б йому пішла на підмогу, коли би це було можливо. «Та ми, прошу, пані добродійки», – зачала Броня трохи несміливо. Однако ж зараз по кількох словах набралася знову свого звичайного спокою і певності. «Та ми, а властиво пан Славко освідчився мені, і я його прийняла». Славко перехилився через поруччя, потім випростувався, а в кінці голосно подув носом і потермосив кріслом. «Бідолашний!» Аж легше зітхнув, що вона за нього відповіла. Подумала їмость і мимохідь почула в своїм серці вдяку для Броні. «То все дуже красно, панно Броню, але я довідалася, що ви, пані, завзята полька. Боюся, щоби з цієї причини не було коли між вами яких неприємностей. Не знаю, чи то буде для Славка вигідно відсуратися своєї родини, адже пані знають, що його батько священник». «Але ж, пані добродійко, змилуйтеся!» – перебила Броня і зложила руки, як до молитви. «Хто ж би такі речі міг навіть подумати? Пан Славко не тільки не потребує кого-небудь відсуратися, але противно. Зрештою, ми з паном Славком про це розмовляли. Я дуже радо зміню для нього обряд латинський. Ми змовилися, що аж по шлюбі, а саме через те, що в нас була така постанова, аби я вистаралася для пана Славка о посаду урядника при завдатковій касі. Це для мене легко прийде, бо я через інспектора і старосту найду послуг у дирекції. А як зміню обряд, то, знаєте, пані добродійко, все воно не так. Коли ж від мене зажадає мій суджений, або хоч би його родина, щоби я змінила обряд перед шлюбом, то я зроблю це, не надумаючись ані хвильки. Прошу пані, мій батько змінив грецький обряд задля моєї матері. Чому ж я не мала б це зробити задля свого мужа?» Галя аж очі витріщила таке почувши. Своїм вухам не вірила. Вона зловила тепер Броню на брехні. Або тепер брехала, або збрехала ще тоді, як розповідала Галі, що її батько був чехом і що вона властиво називається Смаржак, а не Смажак. Невже ж тутешні мужики мали би рацію, прозиваючи Броню табакою, через те, що слово «смажик» означає висушений у печі на зелено тютюн? Галя набралася до Броні такої віри, що ніколи не була би подумала, що вона там може також брехати. «А я завзята полька?» – говорила Броня далі, та й усміхнулася. Але усміх так само несподівано щез, як і об'явився на її обличчі. «Я завзята полька? Був такий час, що я мусила нею бути. Інакше я ніколи не була б іменована сталою вчителькою. Але тепер прошу запитатися ласкаво Галі». «Але ж, мамунцю, панна Броня найбільша наша приятюлька», – поквапилася Галя потвердити Бронені слова. Їмось задумалася. Вона мала більше замітів проти Броні, та й то замітів досить терпких і неприємних. Отже, важилося, чи виходити з ними. Всі стояли на стороні Броні, чому ж би їй виступати проти неї? Їй, що властиво почувала до Броні вдяку за те, що вона прихильна для Славка. Таку саму вдяку, як тоді на храму для Вишневички за те, що Вишневичка заговорила до її сина як до скінченого інтелігентного чоловіка. Одначе Кранцьовська.
Їм ось нагадала собі, з яким завзятком клала їй Кранцьовська на серце, щоби не занедбала справи. Коли ви мати, коли ви любите свого сина, вона ж йому не під пару. Чи вже Славко ліпшої не варт? Ці слова Кранцьовської обзивалися їмості в грудях. Невже ж вона не мала б відваги звідатися докладно про все? Бачу, панно Броню, що ви за Славком дбаєте. Обходила їмость подалеки. Але повірте мені, старій жінці, що треба і за собою подбати. Мужчини всі однакі. Вони люблять жінок, поки жінки молоді, а як лиш жінка трохи поморщиться, тоді шукають собі інших. Чи не застановилися пані перед тим, що Славко не буде ліпший? Мужчини так борзо не старіються, як ми. Ах, пані добродійка думають про наш вік? Догадалася Броня. Так, панно Броню. В такім разі позвольте, пані добродійко, сказати мені пару слів. Прошу дуже. Я не тільки думала над цим, але й обговорювала з паном Славком цю справу дуже докладно. Тепер Славко витріщив очі і дивувався, що вона так гладко бреше, бо він не говорив з нею про літа ані одного слова. «Правда», – розповідала Броня, – «я молодша від пана Славка ледве кілька місяців. Коли би жив і був тут той піп, що її хрестив, був би також витріщив очі і дивувався, що вона так гладко бреше. Бо вона не то, що не була молодша від Славка кілька місяців, але була навіть старша від нього 1,5 року. Але нехай пані добродійка скажуть щиру правду, чи відповідно було би для пана Славка женитися з дитиною. Адже пані добродійка мусить так само добре знати вдачу пана Славка, як я її пізнала. Хоч пан Славко тут між нами і слухає нашу розмову, то я таки не вагаюся сказати при нім, що мужчини із ліпшим серцем я ще в своїм житті не зустрічала. Не знаю, кому чи чому має завдячити пан Славко свою вдачу, чи свому походженню, чи вихованню, але те можу напевне сказати, що ліпший мужчина під сонцем не найдеться. Славку, поцілуй йон. Примітка. Поцілуй її. Адже чуєш, як вона тебе хвалить? Крикнула Галя. Але Славко потермосив кріслом і гладив поруччя від крісла так міцно, аж воно засвистало. Мені вистачить, як пан Славко щось доброго про мене подумає, сказала Броня, взяла його руку з поруччя і притиснула її на хвильку до свого лиця. І, власне, це його добре серце може йому зашкодити, бо пан Славко, опріч жінки, потребує щирого приятеля. Потребує такої людини з досвідом, щоби любила його і опікувалася ним не тільки як жінка, але також як рідна мати. Чи вдасть любити так пана Славка панночка молода, що опріч забави ще нічого в житті не мала нагоди навчитися, панночка, що потребує ще сама проводу і опіки, то за це не можу ручити. Їмось трохи не притакувала Брониній промові. Ці слова неначе були вичитані із серця їмостиного. Але Кранцьовська, адже це жінка постороння. Що би їй залежало на тім, чи Славко побереться з Бронею чи ні? Та й вона знає докладно Броню. Отже, таки нічого доброго про неї не сказала. А радше, тільки як їмості промовити це слово до Броні? Завдати їй такий біль, коли вона так Славка пізнала і так його любить? А тримайся, хлопче, тримайся! Це промовив Микольцьо. Стояв у дверях і махав кулаком на Славка. Галя схопилася, зловила свого чоловіка за рамена і випроводила до другої хати. «Прошу тебе, вступися! Ідь до дзєцька!»
Примітка. Іди до дитини. Зачинила за ним двері і защіпила на гачок. Прошу говорити, обізвалася до їмості. Уже тепер не прийде. А то не посидющий. Хвільки не може витшимаць. Коли б Галя не була промовила «прошу говорити», то хто знає, чи їмось була би так хутко зважилася на слово. А так Галина принука заставила їмось обізватися, не надумуючись. Коли ж уже раз зачала говорити, то мусила кінчити, хоч це їй було дуже немило. Воліла би була здержатися до завтра з цією мовою. Я ще одну річ мала вас, панно Броню, запитатися. Знаєте, панно Броню, в таких справах не можна забавлятися в ніякій таємниці. Треба вивести все на чисту воду. Для того не погнівайтеся, коли моє питання буде для вас трохи неприємне. Я не маю наміру нікого ображати, але ви самі, панно Броню, мусите признати, що я, як мати, маю попросту обов'язок розвідатися про все. Я чула, не знаю кілько втім правди, але чи Славко пані знає за ваше попереднє життя? Броня трохи щервонілася і спустила очі в долину. Але лиш на одну хвилину. Потім знову піднесла очі на їмость і дивилася на неї зовсім спокійно. Тепер же їмость не могла витерпіти її погляду і відвернула трохи голову набік. Я це розумію, пані Добродійко, що вашим обов'язком є про все розвідатися, говорила Броня спокійно, а все-таки далеко тихше, як перед тим. Буцім боялася, щоби хто із сусідньої кімнати не підслухав їх розмови. І так само, як перед паном Славком, я би не робила ніякої таємниці з мого попереднього життя. Так не думаю робити таємниці перед панею Добродійкою. Я висповідалася зі всього перед паном Славком, і він мені простив мої гріхи. Не хочу себе виправдувати. Може бути, що я провинилася, але я тоді жила в таких обставинах, що годі мені було інакше поступити. Я прошу, пані Добродійко, кругла сирота. Я лишилася змалечку без ніякої опіки. Мусила розуму набиратися сама своїми силами. А надто прошу пані, я була би стратила хліб, коли б була зважилася супротивитися підмові. Та кілько я була причасна до того гріха, це мені тут не подобає казати. Це занадто речі інтимні. Однако ж я все розповіла панові Славкові, і нехай він тут засвідчить, чи мій поневільний поступок кидає зле світло на мій характер. Зупинилася на хвильку, ніби дожидаючи Славкового слова. Її очі над усяке сподівання закліпали, а вона їх витирала хустинкою. Отже, Славко мовчав. Він чув від неї страшну історію про те, як шкільний інспектор її знасилував. Однісінький раз. Як вона потім думала собі смерть заподіяти, як налагодила собі тріла із сірників, але скляночка з отрутою розбилася, і нічого з того не вийшло. Як потім хотіла віддати під суд того ж інспектора, але їй загрозили втратою вчительства. Чув це все Славко від неї та, може, й вірив. Отже, тепер не здогадався промовити за нею хоч одно слово. Не здогадався сказати матері, що він, довідавшись від Броні про ті інтимні гріхи, простив їй, бо переконався, що вона не повинна. «Та йолоп же ти!» – подумала Броня і говорила далі. «Я вчителювала на селі, самісінька, молода дівчина, без досвіду, без ніякої оборони. А він, мій ворог лютий, узявся мене підмовляти. Коли ж я на це не хотіла пристати ніяким світом, то він послужився своєю фізичною силою, щоби мене зломити. Я хотіла віддати його до криміналу, але що ж без того було вийшло? Що сталося вже, вернутися не могло. Я була б стратила посаду,
А він, хто знає, чи не викрутився б якось. Так маю хоч тільки з того, що той тяжкий ворог мій боїться мене та все зробить для мене, що забажаю. І коли би тепер пан Славко був готовий виконати свою постанову і обняти посаду урядника при касі, то я би кожної хвилі була іменована вчителькою в тім самім місці. Послідні слова сказала буцім від нехотя. Буцім не мала наміру показувати їмості, що вона забезпечила вже прожиток для себе з Славком. «Я привела на світ дитину», – говорила Броня ще тихішим голосом, як досі. «Пан біг її забрав, але пляма лишилася на мені, це не перечу. Люди не дивляться на те, чи я сама собі рану завдала, чи хто інший мені заподіяв, але кажуть, що є рана на тілі. Кожний тепер може мені дати догану, а я не маю чим оборонитися, бо не годна перед кожним розкрити свою душу. Перед одним тільки чоловіком я її розкрила, і той чоловік сказав, що хоче мене мати своєю. Переконався, що я для нього щира і лишуся такою до смерті». Знов ті очі, що, здавалося, неначе вони ніколи не зажмурюються, закліпали, а Броня їх витерла хустиною. Говорила тепер щиро, і повиділось їй, що вона зіправди має постанову лишитися Славкові вірною до смерті, хоч інспектора впевняла, що йде заміж на те, аби мати покришку. Бо приходилось їм обом уже дуже скрутно. Хотіли їх знову розлучити, перенести на іншу посаду або його, або її. Та, розбалакавшись перед їмостю, надумалася, що вже час їй піти на спочинок, плюнути на всіх інспекторів і лишитися при Славкові. Та самісінька щирість обгорнула і їмостину душу. Нехай би стало перед нею тепер 100 кранцьовських, то не спонукали б її до того, щоби запитатися Броні, чи це правда, що вона ту дитину задушила. Та не тільки то. Вона цієї хвилі була б дуже радо поблагословила обох. Нехай діється те, що мусило діятись. Але Броня сама провинилася, що так не сталося. Говорила далі, зовсім без потреби. «Хоч пан Славко вже повнолітній та може сам собою запоряджувати. Отже, проте я не хочу ставати на заваді між ним і його родиною. Коли моя сплямлена особа заважує кому...» Вона встала і приступила до Славка. «То я звільняю пана Славка від цієї особи. Нехай пан Славко відречеться цієї особи». При цім слові обняла його і, глипнувши крадьки на їмость, притулила свою голову до його рамени. «Та й тої дитини, що я ношу під своїм серцем від нього». Ще раз глипнула крадьки на їмость і розплакалася. Плакала щиро. Плакала для того, що без потреби ляпнула дурницю, бо вона брехала. Ніякої дитини не почувала під своїм серцем. Та й не така вона дурна, щоби допустити до живого наслідку. Попеклася на гарячим, тепер на студене дує. Але ті слова вирвалися їй нехотячи. Вона мала їх приготовані для Славка, але не для його матері. Та в розгарі промови перехопилася. Тепер бачила по їмості, що цею вигаданою нісенітницею все попсувала. Так прекрасно все склалося, а то на, маєш. Одно необачне слово розбило всі надії. Тепер латай наново, як знаєш. «Якого чорта я сказала таку дурницю?» – думала Броня і плакала. «Але ж, Бронцю, успокойся!» – скричала Галя. Та й їмость її вговорювала. А Славко стратив рівновагу, лупав переляканими очима кругом себе та й махав пальцями в повітрі, намагаючись зловити поруччя від крісла, що вихопилось йому з рук. Відтак поступився дрібними кроками трохи назад, найшов загублену рівновагу і силувався визволитися від обіймів своєї судженої.
почував тепер у собі обі неприємності. Одну ту, яку зазнав тоді, коли на очах пазі падав з лавки, а другу, коли мучився невигідним сидінням, як Кранцьовська його обнімала. Опріч цього всього горів цілий із сорому перед матір'ю за те, що вона довідалася про його вчинок. Коли Славкові не вдалося визволитися легким способом, то він таки сіпнувся, лишив Броню на Божу волю, а сам, нахилившись, побіг широкими кроками до дверей. Тікав так, як тоді від Кранцьовської, коли не вдалося йому виманити від неї поцілунок. «Славно! Славно!» – кричав на нього Микольцьо і плескав у долоні. «Жених! Жених! У кінці пиймо пиво!» Наляв 2 склянки пива і показував Славкові на густу піну, що аж переливалася через верх. «Як сметана!» Але Славко, все ще похилений, зігнув голову в долину і ударився долонею в потилицю. «Йой, там таке!» – зашептав до Микольця і показав зуби, ніби сміявся. До знаку, як тоді до забобону. А Броня, витираючи хустиною очі, сіла знову на крісло і читала на їм остинім обличчі, немов на таблиці. «Та тебе немого мій син не брав, силоміць!» Так стояло там написано. Але опріч того бачила їмость у своїй уяві Кранцьовську. Вона стояла за Бронею там, де перше Славко, і показувала з погордою пальцем на Броню. «Я догадуюся, я знаю, напевне, як вона його зловила!» Броня ж у душі лютилася сама на себе. «Нащо я це говорила? Який дідько заставляв мене так брехати? І як із цієї біди вилізти?» Всі 3 мовчали, і усім 3 було на душі моторошно. Броня силувалась щось придумати, щось сказати таке, аби цілу справу заглагоїти. Отже, не могла нічого придумати. Про дитину вона вже говорила в секреті Галі, говорили і Славкові. Мала навіть намір сказати їмості, але не тепер. Лишила собі цей спосіб добуття Славка аж на самий остаток, аж на той випадок, якби треба було загрозити скандалом. А то з того всього скандалу вже єсть, а хісна з цього ніякого. Але сказати щось треба конче. Може би так? Тепер я вже маю досвід, і коли би мене який мужчина хотів узяти силоміць, то я найшла би в собі тільки волі, щоби спротивитись. Одначе супроти просьби того чоловіка, якого я полюбила, не могла остоятися. Ні, це також нісенітниця. Новий скандал. Так роздумувала собі Броня і не находила в своїй голові ніякої придатної постанови. А їмось не могла їй того дарувати, що вона в такий спосіб підійшла їй сина. Їмось не знала виправдання на такі речі, бо і вона любилася та й згадує свого любого і до сьогодні, але до такого була би ніколи не допустилася. Найкоротше неспокоїлася Галя. І їй було зразу маркотно, але трохи згоді обгорнула її нетерплячка. Вона була переконана, що мати мусить згодитися, і дожидала лиш на те, аби ця комедія вже раз покінчилася. Як же побачила, що ніхто інший не береться її кінчити, то вона сама взялася до того. «Ну, мамцю, як же буде? Говорім уже раз виразно, без чулості». Примітка. Без сентиментів. Сказала, розсміялася голосно і раптом перервала сміх. «Та що ж? Я ніщо проти того не маю, але ти знаєш, що в Славка є ще батько». Батько, як мамця скажуть, так буде. Ніби ми не знаємо, що татко завше їзде за радою мамці». «Не дуже так батько мене слухає, як вам здається. От і тепер іще мушу поговорити зо Славком за батька».
А Броня подумала: «Ага, ти хочеш говорити з Ославком на самоті. Але що ти сьогодні закрутиш, те я завтра розкручу». На тім і покінчили, що їмось поговорить іще з Ославком про батька. Як лиш увійшли до другої кімнати, то Микольцо прискочив до Броні, вхопив її на руки і підніс догори. «Го-го! Не дамо дівувати, не дамо дівувати! В кінці напиймося пива! Мамцю, дивіться, чиста сметана! А в кінці, перепрошаю, нарешті, як Славко ожениться, підуть до міста та й будуть проходжатись отак попід пахи». Загнув праве рам'я та і ходив по хаті військовим кроком, показуючи, як Славко походжатиме з Бронею. «А в кінці ми з Галею приїздитимемо до них 2-3 рази на тиждень. Повозкою, добрими кіньми!» Удавав їзду, бігаючи по хаті. Отже, повозки не міг удати, вдавав лиш доброго коня, намагаючись зігнути шию в каблуку. «А в кінці, перепрошаю, нарешті для нас має бути завсіди прилагоджене добре пиво. Цілий окоцім, ціле пільзно. В кінці поп'ємося, як секретар від ради повітової. Знають, мамця, чудовий чоловік, чудовий». Став розповідати їмості, які мав пригоди той секретар по п'яному. Потім зійшов на те, що він чобіт не носить ніколи, лиш черевики, що Галя перестала на сніданок пити каву, а п'є лиш гарбату, бо не хоче бути товста, що в них на стодолі була пара бузьків та й вивела 3 молодих, але одно скинула з гнізда, що дяк найшов на дорозі стару підкову, приніс її до Микольця, бо думав, що то його коні загубили. Такий ретельний. І клепав, і клепав. «Єзус Марія, перестань уже, Микольцю, бо мене вуха болять!» уговкувала його Галя. Не було такого способу, щоби заманити Славка на розмову про батька в 4 очі з їмостю. Як лише хто підступав до нього, аби намовити його до цієї розмови, то він здвигав раптовно плечима, випускав з-поміж віддутих губів якийсь дивний голос «бв» і тікав у противний бік. Соромився матері, а притім боявся Забобону. Був переконаний, що Забобон зачинає вже показувати свої примхи, а на це переконання мав Славко видні докази, як на долоні. Він знав, що йому належиться заплата за його дотеперішню гризоту. Знав також, що цю заплату одержав в особі Броні. Але з другого боку був певний, що за поодинокі часткові хвилини радощів ждуть його такі ж частини смутку. Таких радісних хвилин зазнав досі дуже багато. Тепер прийшла черга на всілякі неприємності. Одну вже й переніс на собі, коли через неуважливість Броні аж мусив тікати з родинної конференції. Другої ж неприємності вже не хотів цього вечора перебути. Зрештою, через те, що вважав себе так, якби переможцем над дотеперішніми життєвими невзгодинами, та брався Славко перехитрити свій Забобон. Старався навмисне спровадити на себе малі неприємності, щоби тим самим збутися великих. Волів, щоби на нього гнівалися за те, що не хоче йти на розмову, аніж би почути від матері щось таке, що розвіяло би всі його плани і надії. Для того тікав і не хотів послухати ніякої намови. Ще мав такий вигляд, що при втечі може вдаритися в коліно, а це же також неприємність. Радше перенести не знати, який великий біль у коліні, аніж довідатися від матері про перешкоди побратися з Бронею. Ця суджена, що врятувала його від такого страшного клопоту, та варта в нього стільки, щоби витерпіти задля неї біль хоч у коліні. Не вдалося їмості і на другий день поговорити з Ославком на самоті. Він за нічим іншим не пантрував, лиш за тим,
чиїмось припадково не злагодилося взяти його на розмову. Коли ж помітив по їмості найменшу признаку такого наміру, то зараз щезав із хати. Це не завдавало йому багато труду, бо на дворі прояснилося зовсім, сонце пригрівало, а по боках дороги показалися сухі стежки. Міг утікати світ за очі, але він у таку далеку дорогу не випускався. Забігав найдалі до школи і ховався під крила своєї судженої. Отже, і там не найшов сподіваного спокою, бо Галя шепнула Броні, щоби намовляла Славка, нехай буде супроти матері чимніший. Школа стояла серед села, недалеко церкви. Дістатися ж туди, як на дворі болото, було дуже тяжко, бо дорога вела поперек невеличкого яру, що через нього протікав малий каламутний потічок. Правда, на цім потічку стояв вербовий споруча місточок, але пробратися до нього сухою ногою було годі, бо в тім потоці напоювали пастухи худобу, згонили її перед містком у долину на потік. Через те худоба так розмішувала дорогу і всувала береги, що в цім місці в найбільшу посуху стояло заєдно болото. Славко знав його обминати. Недалеко містка перелазив через пліт у город, заходив у лозину, що росла над потоком, продирався крізь ту лозину, перестрибав у найвужчім місці потік і за містком перелазив знов на дорогу. Отакими зусиллями добирався Славко і на третій день до школи. Вона стояла над яром і різнилася тим від інших мужицьких хат, що була з ганком на побілених стовпах і з дзвінком над стріхою, зараз біля димника, та обведена намість плотом парканом із дощок. На лихо збудована була з дуже доброго матеріалу, бо хоч дуже стара, то не вимагала навіть ніякої направи. Через те громада, хоч і бачила, що їх школа вже затісна на тільки дітей, та не хотіла ніяк виставляти нову. Помешкання вчителя було також тісненьке. Ще для Броні воно вистачало, але жонатий чоловік не мав би де поміститися із родиною. Кухня така маленька, що як 3 люда в ній стало, то на 4 вже не було місця. І в такій кухні від стіни майже до порога простягалася велика старосвітська піч. Зараз із кухнею межувала вузенька кімната, де стояло ліжко, супроти нього софа, побіч 2 крісла, а на іншу обстанову не було вже місця. Аж за цією кімнатою находилася більша хата, буцім світлиця, з 2 вікнами, де вже містився стіл, комода, кілька крісел, шафа тощо. Славко війшов через кухню, бо спереду не хотів заходити, аби діти не виділи. У кухні, як щоднини, так і сьогодні, застав 9-літню дівчинку Гапку, що послуговувала Бронці. Це була дівчина дуже жвава і кілька раз вздрівала Славка, то так і вмирала зо сміху. Вона завсіди зазирала скрізь дірочку від ключа до тої вузенької кімнати, де пересиджував Славко з Бронею. Виділа всі їх найпотаємніші вчинки. Чула найсердечнішу розмову і сміялася до загину. З нею провадив Славко щоднини одну й ту саму розмову. «Чого ти, Гапко, смієшся?» Гапка відвертала голову, закривала рот і ніс рукавом та й відповідала. «А де ж я сміюся?» Притім, загачений на хвилину сміх проривався з її грудей голосним реготом, і вона втікала в кут та аж товкла головою до стіни зо сміхи. Заки приступила Броня до властивої речі, себто щоби намовити Славка поговорити на самоті з матір'ю, позволила йому вперед на звичайні пестощі. Обіймалася з ним, цілувалася, як звичайно водиться поміж судженими, коли ніхто на них не дивиться, опріч Гапки крізь дірочку. Славко любив таки Броню. Раз для того, що вона визволила його з тої тяжкої неволі,
в якій він томився і мучився через кілька літ, а друге, що вона поступала з ним так, як він привик по межі львівських дівчат, що ловили його попід мурами. Тепер же завважив навіть, що вона дуже гарна. Ті чорні очі неначе завсіди втворені, що вдивлюються і туляться до його чола, лиця, губів, та вони топили йому серце, немов віск. Та болюча, застигаюча на губах усмішка, та вливала в його груди якесь тепло, якесь бажання пригортати Броню до себе. А якими милими, якими чарівними здавалися йому пікантні слова, що виходили з тих губок, які кінчилися маленечкими ямками. «Ти дуже красна», – говорив їй Славко, не зводячи з неї очей. «Сподобалося тобі?» – запиталася вона якось віднехотя. Тоді Славко хвилину подумав, ніби чогось вагався. Потім нахилив голову і витріщив з-під лоба на свою суджену перелякані очі. «А я який?» – обізвався з якоюсь розпукою в голосі і виговорив ті слова так хутко, що його суджена більше догадалась, аніж вирозуміла їх. Дожидаючи відповіді, Славко спустив очі в долину і, щоби чимось зайнятися, щипав пальцями кінець свого носа. «Та й ти для мене красний», – відповіла суджена, а на кінцях її губів показалися маленькі ямки від легенької усмішки. Славко приємно засоромився. Вона пригорнула його до себе, назвала коханим дурником і взяла намовляти, щоби поговорив з матір'ю. Він здвиг раптовно плечима і віддув губи. Випустив з-поміж них дивний голос, але він не подобав уже на «бв», лиш більше на «умб». Одначе суджена доти не перестала намовляти, доки не стало на її. Переконувала його, що вперед треба покористуватися всіма добрими способами, а потім, як не вдіється нічого по добру, то підуть на упір. Вона йому втім поможе, а коли він їй тепер послухає, то після вона сама воюватиме. О, вона знає всілякі способи, про які йому й не сниться. Навіть не скаже йому про них тепер. Аж як прийде на це пора, то сам побачить і не надивується, що вона така відважна. Славко дався переконати. Йому нараз засіяла в голові чудова думка. «Адже я вже не є невільник. Я вже визволився з того невільництва. Чого ж мені ще боятися? Хто мені що зробить?» Пішов від Броні просто до матері. Отже, дорогою роздумував собі, що осторожність ніколи не завадить, бо нема таких ясних справ, котрі би забобон не міг обернути в темряву. Це вже не раз зазнав Славко на собі. От хоч би й тоді, коли думав про самогубство. Здавалось йому, що вже нічого гіршого не годен йому забобон удіяти. Аж показалося, що неправда. Тож осторожність ніколи не завадить. Цю осторожність придумав собі Славко таки на дорозі. Вона ж була ось яка. Славко постановив найти собі самому тепер якусь неприємність, щоби тим самим не стріла його більша неприємність перед лицем матері. Хотів попередити події. В той спосіб кине 2 гриби в борщ, і його теорія матиме надолуження, і він сам не попадеться в сильце. Таку ж неприємність легко знайти так і тут, на дорозі. Славко піде просто на місток, не обходитиме його через город. Залізе в болото, поваляється, промочить черевики та й... Хіба ж це належить до приємності? Лиш відважно наперед. Адже він уже не є невільник. І не надіявся Славко такої великої неприємності, яку знайшов у болоті перед містком. Болото загусло, вхопило його за ноги, як руками. Заліз по самі коліна, витягав за ногами цілі тачки болота.
Воно шелестіло, цмокало, а як Славкові вдалося витягнути ногу, то воно дивувалось якимось підземляним голосом «Хав!». Як вийшов на сухе, то ледве-ледве тягнув ноги за собою, такий тягар почіплявся до них. За кожним поступом облітало потрохи болото і значило за Славком дорогу мокрими чорними купками. А все ж таки йшов неначе в мокрих, обслизлих кайданах. «Отже, я вже не є невільник», – думав Славко. «Тепер можу поговорити з матір'ю. Одну неприємність я вже перебув, друга мене не так борзо стріне». «Славку, Славку, де ти так заліз?» – кричав на нього Микольцьо. «У кінці чекай, не йди такий до хати. Гандзю, ходи, обчистиш панича». Гандзя обтесувала Славкові штани з болота патиком. Але це не набагато придалося. Таки треба було змінити спідню гардеробу зовсім. Багатий на одну неприємність більше, приступив Славко відважно до розмови з матір'ю. «Що ж ти, Славочку, навіть не цікавий довідатись, що чувати дома?» – докоряла йому злегенька їмость. Славко думав і нарешті запитався. «А лорд що робить?» «А що ж би? Розгонить кури та й наносить блохи до хати». Знов задумався Славко глибоко. Потім зігнув голову і глипнув на їмось переляканими очима. «А Кранцьовська?» – запитався так хутко, що їмось не вирозуміла. «Хто?» «Кранцьовська!» – повторив Славко з розпукою. Їмості неначе прояснилося в голові. Отже, не хотіла ще вірити своєму здогадові. «Не знаю», – відповіла, трохи вагаючись, і пильно вдивилася в обличчя Славка. Завважила по нім, що він осердився. «Як то? Не приходила ані раз? Не питалася за мною?» Їмость вагувалася, чи сказати йому правду чи ні. Ще таки не була певна, чи здогад її правдивий. Отже, на всякий випадок, Броня не здавалась їй уже такою злою, як перше. Їмось постановила скрити правду перед Славком. «Вона має свою грижу. Де їй тепер до відвідин? Кранцьовський знов пішов блудом по селах». Давно забута гризота присалася знов до Славкового серця. «Отже таки зрадниця, підла зрадниця», – думав Славко. «Лиш дурила мене, та й годі». Почував ненависть до Кранцьовської. «А ти, Славочку, не поїхав би додому? Поїдь, поїдь. Таку справу, як ти задумав, та не можна робити так на галай-на-балай». Він здвиг раптом плечима, віддув губи і пропустив поміж них оба дивні голоси – «бв» і «умб». Ні за що в світі не поїхав би тепер додому. На те місце, де стільки мук зазнав. Тут йому дуже добре, навіть ямки не потребує порпати. Їсти в волю, спати до хвороби тяжкої, відвідини Броні, тарахкотання Микольця, вечором грав карти. Які ж добра більше може дати людське життя? Адже це той ідеал, про який він мріяв тих безсонних ночей у Вороничах. Їмось не силувала його, щоби їхав з нею. Вона так як згодилася вже на нову Славкову долю, хоч не казала це нікому. Йому треба такої жінки, щоби опікувалася ним, як рідна мати, думала їмость. А Броня вже поважна та і дуже розумна. Що там людські поговори? З тим і від'їхала їмость, обіцяючи переконати панноця та написати дітям якнайбільше про вислід на мови. Але всі вже знали, який той вислід буде. Тим-то ввечір при склянці пива поклонявся Микольцю добрим здоров'ям новоженцям. «У кінці, як лист на дереві, як квітки на городі,
так ви й любіться, молодята. Нехай у кінці щастя вас ніколи не опустить, бо в кінці, перепрошаю, нарешті, бажання ваші сповнилися. Ми будемо приїздити до вас 2-3 рази на тиждень. А пам'ятай, Славку, та й ви, панно Броню, цілий окоцім, ціле пільзно. В кінці, перепрошаю, нарешті запросимо секретаря з Ради повітової, чи трапить по півночі до дверей, як ми його напоїмо. Запросимо. Микольцьо став вичисляти всіх знайомих і про кожного розповідав, що він робитиме, як уп'ється. «Єзус, Марія, кінчи вже, Микольцю, бо мене вуха болять. Кажи, многая літа, та й досить з них». «Многая літа!» – закінчив Микольцьо, воляючи Галину волю. Бронця ж поїхала на другий день до міста сповістити інспектора, що все склалося гаразд. А Їмость приїхала додому з полудня. Застала панноця, що злагодився вийти в село. «Знаєш, із Славком не так зле, як здавалося». Панотець стояв з капелюхом у руках і майже підніс одну ногу, аби зачати похід. Та як почув Їмостині слова, то зупинився. «Не відміняють штемплів, я вже розвідувався». «Дай уже спокій з тими штемплями, коби лиш стільки шкоди». Панотець приступився ближче до Їмості та й шептав до неї. «Кажу тобі, стидаюся показати пастухові на очі. Бігме, стидаюся. Обходжу його, втікаю перед ним». Нагадав собі, що має пильну урудку, та й налякався. «Ой, та то тепер днина година, а я так не маю часу, так не маю часу». Таки вибіг із хати. Подріботав борзенько просто в поле. Там орав Неважук під жито. Припізнився, сльота не дала впору зробити, а то ще й барабуля не викопана. Неважук підгонив коні. «Гайда! Нема коли спочивати, праця пропадає». А панотець підбігав за плугом, як лошак. То з цього боку, то з того. Спотикався по борознах та розплугах, а все випитувався в Неважука про військові звичаї. Неважук кидав у відповідь по слову, не зупиняючись у роботі ані на хвилинку. «Нехай панотець вибачають, бо час уже пізній». Як? – перепитував панотець. «Бога?» «Та так, такий якийсь нарід поганий, серби, чи кровате, чи мара їх знає, то клянуть у Господа Бога так, як ми в матір, а з них найбільше при воську майорів та оберщів. Вйо, маленькі, нема коли спочивати». Скоро панотець зміркував, що Неважук уже досить нарозповідався, а сонечко ще не заходить, то брався Неважукові віддячити. Розповідав йому, як давно били в школі. Кожний школяр мусив говорити в школі і поза школою по-німецьки. Як же котрого зловили на тім, що говорить інакше, зараз йому шпрайцайхен, таку табличку, в руки. Тепер бігай із тою табличкою доти, аж доки не пощаститься спіймати другого такого, що не хоче по-німецьки балакати. Приходиться на другий день у школі. «Ану, в котрого, хлопці, шпрайцайхен?» Зараз його на лавку, лягай і б'ють. «Такий нарід битий», – дивується Неважук. Але те оповідання не йшло панотцеві гладко. Він зупинявся, припочивав, віддихувався. А все через те, що не здужував так хутко скакати по борознах за плугом. Застарий уже на лошака. Їмось знала, що їй прийдеться ще потішити панноця за його сором перед пастухом. Така вже її доля. Нагадала собі, як її перших 2 дітей умерло, то й тоді вона мусила панноця потішити,
Хоч один Бог знає, як вона тоді сама потребувала потіхи. Та нічого було їй діяти. Пан отець причепився і товк усе одної тої самої, що йому жаль, він не може собі ради дати. Ані їсти, ані спати не годен. Доти товк, доти її ссав, аж доки вона його не потішила. Отаке ж саме буде тепер і з тим соромом перед пастухом. Погане, дуже погане таке життя. Їм ось почулося одним одна на цілім широкім світі. Сама самісінька, бо й до Кранцьовської їй тепер годі вказатися. Що ж вона Кранцьовській скаже? Чи не ліпше було дійсно забрати Славка додому? Коли йому треба матері, то нехай буде під опікою рідної матері. Нехай їмості здається, що він каліка, що не годен на себе заробити, що треба його вдержувати до самої смерті. Як же ж воно можна так покинути сина на поталу невідомій долі? Адже тут пустка, навкруги пустка. Є люди, але ні однісінької живої душі. Був одним один Славко, та й не осталося по нім ані сліду. Що ж їй тепер діяти? Невже прийдеться сидіти, заложивши руки, так дожидати смерті з косою? Нема ж і надії ні на що інше. З такими думками лягла їмось спати. Отже, не вснула ані на волос. Утік сон за ліси, за гори. Збудив натомість у думках їмості всі спомини пережитого і перебутого. Не зазнала спочинку, але напитала собі тою неспаною нічкою болю голови. На другий день рано вийшла їмось на свіже повітря. Чи не перестане від того боліти голова? На дворі стояла тиха осіння погода. Небо чисте, ані однісінької хмарки. Сонце зійшло ясне, наче викупалось в росі. Та й роси ж тої, роси! Немов проїдала їмостині черевики та гризла ноги, аж холодом проймало. Попри вузькій загінці мужицького жита пішла їмось аж до лісу. Чатиня встелило пісок густо-густо. Отже, на соснах ані знаку від того. Вони зеленіють так, як зеленіли літом. Аж ось в однім місці встелена земля пожовклим листям. Відки його тільки? Їмось підглядала, перебирала очима дерево за деревом. Он стоїть берізка, сама одна поміж стільки соснами. Тоненька вона та марна, але висока, як і всі дерева навкруги неї. Зняла вгору безлисті гілячки, бідна сирітка поміж чужим народом. Доки зеленіла широким листям, то ніхто її не назирав. Аж тепер її побачили, як постелила свій лист кругом себе по землі, а сама заціпеніла на довгий мертвецький сон зимовий. Їмості здавалося, що ця берізка – її Славко. Свіже повітря помогло їмості. Вертаючи назад додому, вона вже позбулася болю голови. Але думки її нічого веселого їй не віщували. Таки треба дожидатися смерті з косою. Життя її закінчене до самого верху. Нічого проти долі бунтуватися. Правда, не такі вона надії мала на Славка. Та що діяти? Не знати, чи є така душа на світі, якій поводиться так, як вона собі цього бажає, думала їмость, а легенький сум обгортав її душу. Постановила таки сьогодні написати до дітей, що батько згоджується, нехай означає час шлюбу, коли новоженцям буде догідно. Пропало! Іди, Славку, межелюде! Чому ти маєш бути ліпший, як другі? Ах, які ж ті мужчини всі ні до чого! Так роздумувала їмость і нараз побачила перед собою Дибка, молодого в тих літах, що Славко. Виділа докладно лишень його обличчя, решта ж його статі ховалася в тумані.
а обличчя неначе всвяться, кругом нього горить проміння веселкою. Їмось протерла очі рукою. «Ах, це ти, небого!» Стерла з повіків сльозу, що мінилася проти сонця красками веселки. З нею разом стерла їмось із свого серця всі спомини про Дибка. Знала, що він їй уже ніколи не нагадається. Чи він досі жив? Про це байдуже. Сьогодні ж він умер для їмості. Старе її серце не потребуватиме ні від кого ніякої розради. Стояла біля тих вузьких загонів мужицького жита. Густе воно, як щітка. Їмось здивувалася дивним дивом. І як вона цього перше не помітила? Адже це мужицьке жито та зродило через ніч ягоди. На кождім листочку, але що називається на кождім, на кожнісіньким, на самім кінчику, по ягідці. Та ще які ягоди? Голубі, голубі, одна в одну. Голубі, як небо, ще краще від неба. Бо та голуба краска жиє, світить голубими вогниками. Аж за очі ловить, аж скобочив очі. Не таке яскраве небо, не такі яскраві зірки нічної пори на нім. А ось одна ягідка горить. Горить полумінню, червоним світлом, рожевим, жовтим, синім, голубим. Розлилася в тім світлі, не пізнаєш, де кінчиться ягідка, а де починається полумінь. За нею займилася друга, а там третя. Якийсь невидний палій робить пожежу між ними, і вони перекидаються в найкраще каміння. Нема йому назви, ані ціни нема. За ніякі скарби світу не купити їх. А он, поміж листочками, їмось аж налякалася. Там видно зорю, як вона хитається між небом і землею. Як піднесеться до неба, то світить голубим світлом. Як же спуститься на землю, то горить усілякими красками. Це падуча зірка. Небо не хоче її задержати, та бо і земля не приймає. Тож паде вона в долину і піднімається вгору, раз у раз. Відкіля ж вони взялися тут, ті ягоди? Ніде їх тут не було, лиш роса на їх місці. Вони стояли у боднях у Божій коморі, там, на небесах. Ніщо інше, лиш певне якесь непосидюще та збиточне янголятко не мало інакшої роботи та закралося до Божої комори. Понабирало тих ягідок повнісінькі пазушки, злинуло нічної пори понад мужицькі жита, та й ну шкоду робити, розсівати та розкидати ті ягоди повними пригорщами, аби шкода була. Сіє, сіє, сіє. Навмисне, на збитки, навмисне. Мало ж воно велику втіху з такої забави. Але за радощами поступає слід у слід сум і гризота. Ой, чи не виб'ють же в небі те янголятко порядно за таку пустоту, за те, що змарнувало тільки добра, порозкидавши його поміж мужиків. 1910-1911 роки.